Книга 3. Пастирі. Унія була нашим історичним ярмом, і що тільки сліпий не баче, що питання віри не мали тут ніякої ваги, що то була міра державна, міра стисків на нашу народну душу, гедота, від котрої кожен з русинів мусить одвернутись. Павло Грабовський. Розділ 1. Терлецький розкриває карти. Вони зустрілися за храмом, звідки відкривалися краєвиди Покрученої Луги і Святогорського монастиря по той біч річки. Запізніла весна надолужувала прогаяне, велетенська чаша заплави аж бухкала свіжою зеленню. От замочка, будинку єпископа, що тулився за соборним храмом, вони попрямували до Гродського уряду. Біля ринкового майдану на них чекала потрібна людина. З-поміж гайдуків Терлецького в Яцка було двоє своїх. Люди перевірені, спілкувався з ними багато літ. Але сьогодні заявився поки що один. «Оце він і є, Новоша!» – прошепотів Яцко, і вони зупинилися на розі майдану. Верещака не приїхав, затримався у Фалемичах, невеликому сільці Терлецького під Володимиром. Яцко познайомив гайдука із Таранухою та Ростопчею. «З ними матимеш справу», – сказав він. «Бо зустрічатися мені з тобою доведеться рідко. О, Господи, краще б я знову подався на січ». «А діти, хіба від того Юлині легше?» «Ховайся, як тать», – розхвилювався Яцко, «наче і вдома, а порізно». Завдяки отцю Танасу Яцка влаштували до Володимирської старостинської варти, усе ще побоювалося четвертинських. Новоша, опасистий літній гайдук, нетерпляче погладжував довгі вуса. «Не варто жебисто нас бачили разом», – сказав він. «То запам'ятав?» – спитав у нього Яцко. «Так». Гайдук поскакав до храму, там біля виїзних воріт чекали карету луцького владики. Тарануха, Ростопча і Яцко лишилися самі. У помешканні Володимирського старостинського уряду зібрався люд з усього міста. Сірома збилися на задах, іменитіші терлися коло судейського столу. Тарануха і Ростопча загубилися між незнайомих гайдуків та випадкових зівак, що збіглися на видовисько. Перекидалися словами. «Кажуть, луцький владика робитиме заяву. І дари будуть? Жди одних. Обдерти ото вони можуть». Опівдні стало зовсім тісно. Спершу до судейського столу пробилися гайдуки Терлецького. Серед них Тарануха і Ростопча побачили і Новошу. Згодом посунуло Луцько та Володимирське духовенство. Кирило та Іпатій у темному чернечому вбранні нічим не виділялися з-поміж святих отців, хіба що мали на грудях масивніші хрести, що переливалися щирим золотом. Біля владик стовбичив довгий юнак із сухотошним обличчям. Він не відривав погляду від єпископів, його очі якось божевільно горіли. «Хто він?» – шепнув Карпо. «Звідки я знаю?» – повів рукою Тарануха. За столом уже сиділи Володимирський підстароста Федір Загоровський, суддя Павлович, урядники, гродські возні, владики та крилошани соборних храмів Іоанна Богослова і Мстислава. Духовенство збилося кучно, як чорне груддя, кинуте грабарем.
Суддя Павлович заходився читати орендний лист, виданий луцьким єпископом Станіславу Кандибі, Володимирському писареві на церковний маєток Володиради, оцінений владикою у 2000 польських злотих. Судейський зал наповнився тривожним шепотом, коли зачув, що Терлецькому потрібні гроші для того, щоб погасити витрати на мандрівку до Рима. «Я, Кирило Терлецький, – читав Павлович, – милістю Божою екзарх, єпископ Луцький та Острозький, ми, капітула або крилошани церкви святого Іоанна Богослова, знаменуємо листом нашим і ж за пильним старанням Його королівської милості і панів рад, духовних і світських, давно погоджена згода межі двома церквами – східною і західною, через час немалий у вірі розірваних, а визнанням пастиря з верхнього, намісника апостольського, найсвятішого Папи Римського, до з'єдночення і до скутку прийшла». «То що за згода така прийшла?» – підштовхнув розтопчат Тарануху. «Я нічого не розібрав». «Каже, що відбулося з'єднання церков східної і західної». «Під главенством папеським». «З якого це часу Папа Римський став главою нашим?» «Терлецького екзархом Константинопольський патріарх призначив». «Людоньки, то поглум!» – загорлав якийсь городянин на увесь голос. «Зрада! Я не хочу під вашого папу!» «Ми теж!» Піднявся такий гармидер, що суддя припинив читання і промовисто глянув на старшого варти. Гайдуки запрацювали ліктями, пробираючись у глибину судейського залу. Натовп стих, і знову Павлович забубонів. «З'єднання те утверджене і послушенство біскупові найвищому віддане нами отцем Іпатієм Потієм, єпископом Володимирським та єпископом Луцьким. Його королівська милість для оддання послушенства найсвятішому Папі Римському послати рачив посольство поважне, а на різні потреби подорожні позволити рачив з маєтків церковних оренд до часу певного завести. Маєтності, коли оренда вийде, до церкви Божої вернутися мають». Тарануха уже не слухав суддю. «Виходить, давно вирішили, нас не питаючись, навіть про витрати дорожні подбали і з королем домовились». «Як ти гадаєш, сам їхатиме чи із Потієм?» – тихо спитав Карпо. З почутого зрозуміти було важко, чи владика Кирило поїде сам, чи удвох. Потій і тут схитрував. «Коли удвох, мав би і цей щось закладати». «А як це вони, без собору?» – пролізла між побратимів чиясь голова. «Чому мене не спитали, чи хочу я під їхнього папежа?» Тарануха зневажливо дивився на вище духовенство обох єпархій. Бачив, як вони задоволено потирають руки, либонь, чують вигоду. Та й король на їхньому боці, а його завжди буде зверху. Було видно, що владика Кирило заграє із Потієм. Та воно й не дивно, Потій мав неабияку вагу. Володимирські єпископи користувалися на соборах правом старшинства, вважалися намісниками київського митрополита. Тільки непевне становище владики Мелетія призвело до того, що екзархом став луцький владика. Терлецький усе це знав, тому і шукав підтримки Потія. У помешканні стояла важка тиша. Люди призвичаювалися до страшної новини, до владичої зради. «Писано у Володимирі», – завершував суддя Павлович, «року 1594-го, місяця травня 21-го дня. У листа того печатей 4 і підписи: Кирило Терлецький, Божою милістю єпископ власною рукою, Іоанн Вацюта, протопоп Луцький,
Козьма Михайловський, Крилошанин Луцький та ще 4. Карпо вороже позиркував на духовенство, яке уже зібралося виходити. Тарануха поклав руку на плече товариша. «Тримайся! Добре й те, що зізналися нарешті. Хто вони є?» «Це він наробив, усе він». «Хто?» «Князь Острозький. Обидва владики його родичі, ти сам мені казав. І той настановлені князем». Тимко не заперечував. Яцько чекав на них, щоб попрощатися. Він мешкав при старостинському дворі разом із іншими козаками. «Який є самотній, братці!» «Розпустив нюні, як стара баба», – поплескав його по плечу Ростопча. «Нічого, звикнеш, друже». Кілька днів Яцько ховався у млині під Жидичином. Про його з'яву знали тільки Стах та Юлина. Ведучи коня заповіддя, Тарануха відстав. Ще був під враженням збориська у помешканні старостинського уряду. Отже, владика Кирило пішов на відкриту. Що тепер, бланкети? Значить, боротьба тільки починається. Коли промайнули за спиною останні двори вулиці і дорога пірнула в ліс, що під Володимиром, Яцько залишив побратимів. «Ви ж коли буватимете в Жидичині?» «Міг би й не нагадувати», – сказав Карпо. «Бувай!» Тарануха і Ростопча поскакали на Луцьк. Розділ 2. Зустріч. Мелешка й не сподівалася, що Тимко та Карпо повернуться на Волинь. А вони вже тиждень як у Луцьку, і всі ці дні Тарануха думав про неї. Відчував, що зустрічей буде небагато, тому, йдучи на побачення, трохи сумував. Ось воно, знайоме подвір'я. Як і колись, збираючись до Кракова, пані Юзя просушувала свій осінній дорожній туалет на розтяжках. Як і тоді, під навісом били копитами коні, тільки на подвір'ї не було нікого, крім гайдука на воротях, який підозріло оглядав незнайомого шляхтича. «Пані вдома, гайдуче?» Той ствердно буркнув. «А пан?» «Пана Яроша нема». Тарануха попрямував до стулкових скляних дверей, за якими майнула жіноча постать. То була Стефка. «Я до пані, дівчино!» Стефка одразу впізнала симпатичного шляхтича, який колись ущипнув її, і повела широкими сходами на другий поверх. Про Мелешку не зважився запитати. Знайома вітальня з ліпкою та золотим розписом, люстри, прозорі штори на вікнах. Але не було килимів, замість них на стінах висіли картини, обрамлені масивними золотими багетами. «Пані любить робити обнови?» Але Стефки вже поряд не було. Пані Юзя з'явилася несподівано, в білому атласному халаті, який так пасував їй, довголикій красуні. Здавалося, вона ще погарнішала, тендітна і принадна, з чарівною усмішкою. «Де ви пропадали, пане Тимоше?» Тарануха поцілував їй руку. «Прошу вибачення великодушно, чарівна пані. Живемо в часи, коли не підвладні навіть собі. Ви поїхали до Кракова, і я змушений був гайнути в степи. На кресах довелося схрестити шаблі з козаками. Щойно повернувся до Луцька і одразу прилетів до вас, щоб засвідчити свою прихильність милій пані». Тимко подав їй пакунок. «Це мій подарунок, пані, з далеких степів». Пані Юзя діловито видобула з пакунка шкурки чорних лисиць. Її щоки спалахнули рум'янцем, очі заблищали від захвату. «Матка боска, пан Тимош уполював таке диво, він справді файний мисливець». Аж потягнулася до нього пані Юзя. «Чи до лиця мені така фетарка?» Обвила однією шкуркою свою біляву голівку якось скісно, з вигадкою. Їй справді пасувало чорне хутро, воно ще більше відтіняло вроду.
Ви чарівна, пані Юзьо!» «О!» Відчував її гаряче дихання зовсім близько. Пані Юзя ледь не торкалася щокою його уст. Тимко мимоволі відхилився, і вона те відчула. «Цікаво, ласкава пані, а де ж це забарився пан Броник?» – обережно спитав Тимко. «Я ж давно бачив його!» Вона ще не втрачала надії приворожити козакове серце, хоч робила те цілком тверезо. Та на нього не діяли її жіночі чари. Часто поглядаючи на вхідні двері, він не помічав залицянь. «Пан Броник у короні», – з погордою відповіла пані Юзя. «Заліковує рани, які одержав у сутичці з бидлом». Раптом тихо прочинилися двері, і на порозі виросла Мелешка. У гарній сукні та білому фартушку вона видалася ще вродливішою. Він підвівся і ступив їй назустріч. «Я, пані...» – мовила дівчина і затнулася. Пані Юзя зиркнула на покоївку, яка, мов заворожена, прямувала до козака. Вона зрозуміла все. «Ти нам зараз не потрібна, ходи собі!» Холодно кинула Мелешці, обернулася і скоромовкою заговорила до Тимка. «А для вас, пане Тимоше, в мене завжди широко відчинені двері. Коли щось треба, приходьте, допоможу». «Ви така добра, пані Юзю!» – схилив голову Тимко і вийшов. Мелешка на хвильку вирвалася з покоїв Терлецьких і заспішила додому. І тут, удома, як і там, у вітальні пані Юзі полинула до Тимка, не помічаючи нічого. Він теж розгубився, простягнув до неї руки, а дівчина впала йому на груди і голосно заплакала. «Ну що ти, оближ!» – заспокоював її Тимко. Мелешка підвела голову. «Боже, побачила тебе і...» Нічого, не хвилюйся!» Ще заспокоював дівчину Тимко. «Ти приїхав, а я мушу знову йти туди», – сказала вона. «Я ж днюю і ночую у Терлецьких, завжди треба бути під рукою. Пані начеб і добра, але досить комусь із гостей глянути на покоївку, як уже біда. І мені, і гостю». Тимко проводжав Мелешку до покоїв Терлецьких. Брели навмання, петляючи вузькими луцькими вуличками. Зупинилися на Кривому мосту. «Я тут часто простоювала», – тихо зронила вона, але не сказала чому. Розділ 3. Жидичинський монастир. Мирській особі до келії ченця заходити боронилось. Так велів закон Василя Великого. Тому отець Танас приймав людей у так званій Чорній келії, яка була в одному помешканні із робітнею управителя монастиря Григорія Балабана на березі Стиру. Зумисно чи випадково, але всі, хто приїжджав до нього, проходили саме через робітню управителя, де вічно товкся і пан Григорій Балабан. У Чорній келії прийняв отець Танас і побратимів. Тарануха розповідав про володимирські події. Ростопча обернувся до віконця і мовчав, висунувши під лаву важкі сакви. Мерехтливий вогник каганця, який чадів на божниці, ледь похитував густі сутінки. «Я знаю, про що йдеться в орендному листі», – сказав отець Танас. «Відпис уже пішов до князя Василя Костянтина. Чи варто, отче, нам отут стерчати, коли владики на відкриту пішли?» Несподівано навіть для себе самого спитав Тимко. «Нащо тепер слідкувати за ними?» На подвір'я через Чорну келію прослизнув пан Григорій. За ним ледве встигали два осаули із сусіднього села Кульчина. Отець Танас провів їх примруженим поглядом і заперечив Таранусі. «Вони відкрито проголосили унію. А хто про те знає? Сотня-дві служивого люду, які скажуть про орендний лист, може тільки своїм ближнім сусідам.
Навіть у Володимирі про те не всі знають. Ми ще потрібні, отроки. Попереджувати зло, а головне – не пропустити владик до Рима». Тарануха зрозумів, що сказав не те. Навпаки, тепер у них ще більше роботи. Кілька владик, дбаючи про власні вигоди, пішли проти усіх, усупереч волі тисяч, отже, треба негайно стати упоперек злочину. «Про незаконність унії ми повинні довести кожному мирянину», – провадив далі отець Танас. «А ще про те, що русини ніколи не тягнулися до Рима і ніколи не підуть за папою. Ти чого мовчиш, Карпе?» «Напалюй їх усіх!» – рішуче відгукнувся Ростопча. До робітні повернувся пан Григорій Балабан з кількома ченцями. Немає від нього спокою нікому, все шастає туди-сюди, колошкає всю монастирську братію. «Пам'ятайте, отроки, що унію хочуть насадити проти волі мирян», – закінчив отець Танас. «І насадять, якщо ми їх не зупинимо». У кам'яній церкві, яка стояла посеред монастиря, почалася вечірня служба. Туди потекли ченці, через ворота зрідка завертали селяни. Пішов і отець Танас, Тарануха і Ростопча, залишивши Стахові сакви для Юлини. До самої Крупи, маєтності князя під Луцьком, проводжали чату надвірних козаків Острозького, яка за чиїмсь приїжджала до монастиря. Дорога петляла лісом, він аж бренів весняними соками, але Тимко з Карпом не помічали навколишньої краси. Козаки розповідали про братів Наливайків. Один із них виявився приятелем Дрона, їхнього земляка, який кілька літ служив у Северина Наливайка. У Карпа аж запалахкотіли очі. Незабаром за пагорка визирнула Крупа, чимале князівське село з церквою та фільварком у центрі. Тарануха і Ростопча зупинили коней. Час вертати назад, поки не зачинилися міські ворота. Розділ 4. Пані Юзя. Вони зустрілися у писарському будиночку, схованому в заростях владичого саду. Новоша завжди мав новини. Він розповідав, що Терлецький злякався повсюдного невдоволення парафіян, а його крилошани обурливо почали ставитися до унії. «А що чувати про бланкети?» – спитав Тарануха. «Видно, не для нас бланкети», – відповів Новоша. «Свої секрети владика розкриває тільки перед братом Ярошем та братовою». «Братовою, кажеш?» – зрадів Тимко. «Панею Юзею?» Вони довго спостерігали за владичим подвір'ям. Гладкий Оликий стояв біля чорної келії в оточенні слуг. Він давав їм якісь вказівки. «Отой крайній! Кухар владики Войтіх!» – прошепотів Новоша. «А поруч нього Василь Коростель. А лисоголовий – то Клим Сила. Їхніми руками владика чинить усі злочини». «Лисоголового, сиріч Клима Силу, десь я уже бачив», – почав пригадувати Тимко, але думка про пані Юзю, яку подав Новоша, виявилася сильнішою. «Значить, братова найближча до владики людина?» Новоша кивнув головою. Тимко відчував, що пані Юзя прийме його холодно, але він знав, як викликати у неї прихильність до себе. На першому плані у вельможної стояв практичний розрахунок. Ось на ньому й треба усе розіграти. І діяти навальніше, більше буде шансів на успіх. Вона приймала його в тій же вітальні. Хотіла щось сказати, мабуть, ущипливе, та він випередив, як і за першої зустрічі поклав перед нею гірку горностаєвого хутра. «Пані Юзя дуже любить це хутро», – почав Тимко. «Пані Юзя матиме, що забажає. Пані Юзя матиме речі, які цікавлять мого патрона. Десь, кажуть, є у владики Кирила якісь бланкети. Такі собі подейкують аркушики паперу з підписами і печатками інших владик.
А розповідали мені про те люди високого роду. Я й сам до пуття не збагну, що воно і нащо, але вони дуже хотіли б їх придбати, оті бланкети. Чи хоч принаймні побачити. Я знаю, що ви могли б чимось зарадити, чи не так? О, та ви, бачу, дуже ділова людина. Тендітне личко пані Юзі спохмурніло, але одразу і розпогодилось. Вона, певно, боялася, що він сприйме ту її похмурість за недобрий знак. Я попробую, пане Тимоше, щиро заговорила пані. Є у владики шкатула, яку він пильно береже. Навіть коли кудись їде, то із собою бере. Може, я був нетактовний? Загинався Тимко, шукаючи причини, аби довше побути з панею на самоті. Зрештою, розумієте, я не хотів вас чимось переобтяжувати. Розумієте? Нічого, пане Тимоше, хай це вас не хвилює. Ви такі добрі були до мене. Ось ці шкурочки. Ах. Я чекатиму вас ближчим часом, можливо, навіть завтра. Вона ласкаво всміхнулася і подала йому руку. Тугу білу руку. Тимко припав губами до неї. Він прийшов увечері наступного дня. Пані Юзя його чекала, і це видно було, як нетерпляче ходила із кутка в куток вітальні. «Ось, пане Тимоше, маєте один такий бланкет», – подала аркуш Таранусі. «Він списаний рукою владики, а чистих у шкатулі нема». Пані Юзя, мабуть, подумала, що шляхтич розчарувався, а Тимкові тільки цього й треба. Він перехопив аркушик з руки пані Юзі. То був бланкет із посланням до Сигізмунда III, на яке король дав відповідь на початку позаминулого року. Терлецький його зіпсував, а може вирішив щось переінакшити, хоча текст подавався повністю. Тарануха гарячково перебіг його очима. «Ми, єпископи, що підписалися нижче, визнаємо пастирем нашим і главою намісника святого Петра Папу Римського, але волимо, щоб залишені були нам усі церемонії, служби і порядки, які здавна церква наша східна мала, і щоб його королівська милість нас грамотами забезпечив, і артикули, котрі нами будуть подані, утвердив, а ми зобов'язуємося ходити під владою і благословенням Отця Папи, і лист цей із підписами і печатками дали ми брату нашому старшому отцю Кирилові Терлецькому, екзарху і єпископу Луцькому і Острозькому. Підписали Кирило Терлецький, Гедеон Львівський, Леонтій Пінський і Діонісій Холмський. «Пані Юзя», – сказав Тимко, лагідно усміхаючись, – «була до мене дуже прихильна. Може, вони дозволять узяти цей аркушик на деякий час. Я неодмінно його поверну, неодмінно. І ще маленьке прохання. Чи немає, бува, у владики білих бланкетів?» «Мам сумніви, пане Тимошу», – так само лагідно відповіла пані Юзя. «Певно, нема». Отже, в шкатулі луцького владики чистих бланкетів нема. Той, переписаний начисто, потрапив до короля. А куди поділися ще два? «Я ваш вічний боржник, пані Юзю», – подякував Тимко і вийшов. Пані Юзя розшукала Карпа тут, на конюшні, біля кліті, наповненої свіжим луговим сіном. Він саме підгодовував коні, не помічаючи її, і стиха мугикав, згадуючи свої шляхи дороги. Ой у полі сніжок трясе, ой там козак коня пасе, дрівці ломить і шаблею вогонь робить. Вона замилувалася дуже міцно складеним козаком. «Так тебе, виявляється, Карпом зовуть? Ти мені припав до вподоби!» Ростопча здивовано обернувся на голос несподіваної гості. Він був на 2 голови вищий од неї. Пані Юзя дивилася на нього вгору, закотивши в небо свої красиві очі.
пойняті ласкою і теплом. «Ти мені подобаєшся, гайдуче!» Вона підійшла до козака. Від нього дихало свіжим сіном і дужою чоловічою силою. «Давно шукала зустрічі з тобою, ох!» Розтопча мовчки зграбастав її у свої вузлуваті руки і кинув на сіно. Розділ 5. Отець Наум. За горбів долинула стрілянина. Вона хутко наростала, мабуть, нападникам чинили опір. То там згойднулися дими, а стрілянина поступово стихла. Отець Наум залишив свою ниву і заспішив до села. Обабіч шляху зеленіли хліба, а жита вже половіли. «Хто ж то напав на село?» – думав отець Наум, занепокоєно споглядаючи дими. «Невже орда? Не могли ж вони з'явитися отак зненацька? Адже поруч Володимир, Луцьк, Дубно, Кременець – великі міста з доброю охороною». Невдовзі він побачив кілька десятків вершників, що скакали йому назустріч. Священик одразу впізнав. Це були пани Оранські. Усі три – Ян, Тимофій та Михайло. Поперед вершників котило кілька селянських возів, на сіні лежали поранені чи забиті. Пани Оранські хилилися до уніатів, водили дружбу з луцьким старостою паном Семашком і були вхожі до обох владик. Старший Ян уже прийняв католицьку віру. Оранські повсюди мали підтримку, навіть у короля, тому нікого не боялися. На землі Юрія Чарторийського, свого недруга, наскакували вони не вперше. І взагалі у повіті влаштовували страшенні погроми. Відтак передбачливий князь Юрій тримав у своїх селах постійну охорону. А цього разу бешкетники змушені були тікати через горби на свою Орань. Помітивши довгу постать священика в рясі, Оранські повернули йому назустріч. Отець Наум, людина спокійної вдачі, зупинився на шляху. «Ти ба, піп!» – осадив коня перед священником Ян. «Православний?» «У селі нашому нема католицької церкви, ви самі знаєте», – відповів отець Наум. «А його княжа милість – пан мій православний». «100 дяблів твому панові й тобі з ним», – почав заводитися старший Оранський. «Але надто ти балакучий. Отходну проспівай, отче, там один поранений конає». «То мій обов'язок, ваша чи наша людина, усі рівні перед Богом», – побрів до возів отець Наум. Та виявилося, не треба було співати. Той, що на возі, помер. «Бийте його!» – розлютовано заверещав Оранський старший, і всі накинулися на священника. Мордували його, як хотіли, а потім непритомного вкинули на підводу і подались доОрані. В замку прикували священника ланцюгом до покійника і замкнули у підземеллі. Розділ 6. Незаконний собор. 5 років тому владики Православної церкви постановили щорічно у день Іоанна Хрестителя збиратися в богоспасенному граді Бресті. Якщо не приїхав, сплачуй штраф, а за повторну неявку позбудешся церковного сану. Цієї весни Рогоза також розіслав грамоти на черговий собор, а в середині червня
обране духовенство покотило до загубленого в дрімучих білоруських лісах Бреста. «Цікаво, чого вони вибрали для соборів таке далеке місто?» – дивувався Новоша, перехилившись у сідлі до Верещаки. «Не знаю. Мабуть, тому, що стоїть на кордоні усіх земель». «Може, і тому. А чого білорусів Литвинами називають?» Владика дозволяв гайдукам не лише баляндрасити, а навіть співати, аби трималися купи та напиячили в подорожніх шинках. Всі вже звикли, що Новоша і Верещака їдуть разом позад єпископської карети. Були вони давні приятелі. Обидва мали на глушці в Нижньому Замкові сякі такі житла з ґрунтом, великі родини. Та й служили у владики ще звідтоді, коли він осів у Луцьку. Прийшли до Терлецького по набожності, та й згодом, розкумекавши, хто він є, лишилися, бо мали з того добру вигоду. Владика платив і Григорій Балабан. Урвалося було, коли зник Яцко, а тепер, слава Богу, знову вирівнялось. «Їде святе воїнство, по всіх дорогах їде», – сказав Новоша. «Але чомусь переважно на візках», – відзначив Верещака. «І чернечої братії та мирян цього літа багато». У Бресті гайдуки осіли подвір'я якогось міщанина, котрий віддав Терлецькому свій будинок. Поруч синіла притока Бугу, звідси до соборного храму рукою подати. Біля храму ховалися в зеленій кам'яниці Потія. Там в окремому флігелі завжди зупинявся і митрополит. Під час соборів у них було предостатньо всілякого клопоту, а у Потія найбільше, бо митрополит перекладав на його плечі влаштування приїжджих. «Прислухайся, про що говоритимуть, бо я буду в бігах», – сказав Новоша Верещаці. «Це дуже потрібно і важливо». Новоша з двома гайдуками, які охороняли владику, і справді завжди бігали за своїм єпископом, а цього разу особливо. Собор відкрився 24-го, а Терлецький прибув напередодні і чомусь спішно почав відвідувати отців церкви. Довго сидів у митрополита, потім у Потія, далі гайнув по братчиках. Лице владики Кирила освітлювала хитрувата усмішка, але в його маленьких очах спостережливий Новоша вловив якусь занепокоєність. Стурбованість владики, мабуть, посилювалася збільшенням числа депутатів от братств. Приїхали вже представники Одвілинського, Львівського, Красноставського, Гольшанського, Городецького, Галицького, Бельського братств. На собор зголосилися місцеві братчики. Це, певно, вперше зібралося їх отак багато, до того ж у повному складі. Терлецький розшукав львівських братчиків, довго про щось перемовлявся. Тоді подався до віленських, але ті прийняли його холодно. «Задумав щось владика», – поділився своїми спостереженнями Новоша, коли вернулися на постій. «Голодрига наказав збиратися додому», – повідомив його Верещака. «Увечері і поїдемо. І ще одне. Владика для чогось відрядив гінця до Львова». З усього видно, Терлецький готував щось підступне. Наступного ранку владика Іпатій виголосив у соборній церкві проповідь на текст «Азм єсмь пастир добрий». Після проповіді запитав прихожан: «Чи так я говорю?» У ствердному шумі один голос викрикнув: «Владика про себе рече!» Щинилася колотнеча. Хулителя схопили, поставили перед собором, але невідомий не заспокоювався. «Ти нас добру навчаєш, а сам зло чиниш. Дітей малих нерозумних на попів ставиш, і від них по 7 кіп гребеш». Його били, кому не ліньки, а потім посадили до в'язниці на ланцюг. Та біда, як кажуть, за бідою ходить. Перед початком собору міський староста передав листа від краківського архібіскупа.
примаса королівського, який керував справами в короні за відсутності короля. Примас заявляв, що згідно з постановою Сейму нинішній собор вважається незаконним, оскільки зібраний поза волею короля. Сигізмунд III якраз перебував у Швеції. Примас висловлював невдоволення діями митрополита. І все ж одразу після молитви почали собор. Розчинили царські врата, поклали на аналой Євангеліє. Митрополит опустився на центральне місце на амвоні. Поруч нього вмостилися владика Іпатій та архімандрити, протопопи, ігумени, священники, архідиякони, делегати від братств. На собор прибуло і поважне духовенство. Але владики не з'їхались. Кудись зник і Терлецький. Учора всі його бачили, в соборну грамоту навіть ім'я його ввели, а він уночі зник. Почався собор. Львівське братство виклало чергову скаргу на свого владику, і собор засудив його. Піддали осудові також ігумена Унивського монастиря Феодосія Терлецького. Віленське братство запропонувало, щоб на Україні постійно перебував екзарх, посланий від патріарха. Братства вимагали чітко визначити їхні права, особливо стосовно ставлення до місцевих духовних властей. Митрополит Рогоза позбавив Гедеона Балабана єпископського стану та кафедри, затверджував різні артикули, а сам занепокоєно спозирав порожні владичі місця. Надто дружно вони не приїхали. Напевно, кимось були попереджені, що примас опротестує собор. Він розумів, це змова, і навіть здогадувався, що до того спонукав Терлецький. А про що свідчить останній вчинок владики? Він же втік з міста ще минулого вечора. Знаючи лисячу вдачу Терлецького, митрополит зрозумів, що він готує якусь нову підлоту. Пізніше дослідники унії писатимуть, що Терлецький приїздив тоді до Бреста для споглядання дій собору, а не для участі в ньому. А тим часом владика, втомлений і розбитий, уже добувався Луцька. Їхали навіть уночі. У Торчині 4-й раз поміняли коней. «Швидше! Швидше!» – покрикував на кучера Терлецький, а слідом за каретою підганяли своїх коней і гайдуки. Нарешті перебралися поромом на лівий берег Стиру. Карета, не заїжджаючи в Луцьк, чимдуж погнала на Жидичин. Знайомі пейзажі подіяли заспокійливо. Слава Богові, вдома. 200-верстний шлях від Бреста до Луцька лишився за спиною. «Ох, і здорово ж я їх піддурив», – думав, переводячи дух, Терлецький. «У соборну грамоту мене внесли, а підпису не буде. Та й що підписувати? Власний вирок?» Звернули за порослий вербами річковий викрут Стиру, і на прибережному узвищі несподівано виріс Жидичинський монастир, давня мрія Терлецького. «Золоте яйце» – так називали його із незапам'ятних часів. Яйце – це цупко тримає владика Гедеон. «Але тепер ти у моїх руках, владико», – заскриготів зубами Терлецький. «Як захочу, так тобою і покручу. Дай Бог, і до монастиря доберуся». А ось і він, Гедеон, власною персоною. Вже встиг прискочити, хоч од Львова до Жидичина шлях теж не близький. Припекло, отче, як почув, що тобі готують на соборі. Здоровенний, як ведмідь, владика Гедеон у супроводі сухорлявого небожа і гурту крилошан чекали карету Терлецького під високими воротами монастиря. «З благополучним прибуттям, владико Кириле!» – привітався Гедеон. На обличчі Балабана роблена усмішка, а очі занепокоєні. Він сторожко дивився на приїжджого, а той ледве стояв на ногах. Геть задерев'яніли від довгої дороги. «Прошу до святої обителі, владико, і хай Господь Бог тебе не забуває», – почав Балабан єлейно, але до кінця не витримав.
З добрими чи поганими вістями?» Терлецький витримав паузу. «На жаль, із поганими, отче Гедеоне, чи як тебе лиш називати. Ти позбавлений єпископства митрополитом, затим і послано до тебе гінця». «Як? Позбавлений?» Вони піднялися сходами на широкий балкон двоповерхової архімандричої оселі, де Гедеон мав свої опочивальні. Там, просто на балконі, чекав на них пізній сніданок. Ченці, які супроводжували львівського владику, лишилися внизу. «Як же тепер бути, владико Кириле?» «Сам усю дорогу думав, владико Гедеоне», – діловито, аж ніби змовницьки мовив Терлецький. «І придумав, захищу я тебе, отче. А якщо не я, король захистить. Пам'ятай, його королівська милість всесильна». «О, нехай продовжить йому віку Господь», – перехрестився Гедеон. Терлецький розповів про свої наміри і, одержавши згоду, перехилився через пузаті дерев'яні перильця до гайдука Голодриги. «Роби, як домовились, та не барися». «Слухаю, владико». «А тепер можна і перекусити», – зиркнув на Гедеона Терлецький. «Поки прибуде возний. Хочу, щоб запам'ятав ти, що єдиний наш порятунок – поріднитися з Римом, визнати його верховенство. Тільки за таких умов лишимося пастирями, не боячись кожум'яків і свинопасів». Саме тоді, в Жидичині, Терлецький остаточно схилив Гедеона до унії. Тільки вони приклалися до сніданку, як прибув із Луцька возний. Між владиками відбулася розмова, зафіксована в документах. «А чи були ви, владико, на соборі у Бресті?» – спитав Гедеон. «Кажуть, що бучний був собор, а про нього нічого не відаю». «Був я у Бресті, але не на соборі», – відповів Терлецький. «Їздив туди у власних справах та справах брата Яроша. Люди розпустили чутку, що повинен відбутися якийсь собор. Чутка підтвердилася. Я зустрівся із Володимирським владикою і, повірите, дуже був обурений, що мене, єпископа, про те не повідомили. У владики застав кількох простих попів, якраз говорили про собор. Володимирський отець сказав, що Сеймова конституція забороняє усілякі з'їзди та собори на випадок відсутності короля. А вони... Був, кажуть, і лист королівського примаса, який пропонував митрополитові відкласти собор, оскільки король у від'їзді. Лихо наше, та й годі. «А листи, якісь соборні чи судові листи?» – несподівано спитав Гедеон. «Листи?» – викруглив очі Терлецький. «Мені до них немає ніякого діла. А хоч би й були, то я не поставив би під ними ні свого підпису, ні печатки». «Тобто вони не дійсні, як недійсний і собор?» – підкинув господар. «Отак, пане возний, і запишіть до луцьких гродських книг». Сніданок закінчували втрьох, а потім заспішили із Жидичинського монастиря кудись на захід. Отець Танас полегшено зітхнув, побачивши на візку Стаха. «Що в обителі діється, отроче?» – поцікавився, забираючись на воза. Довготелесий конюх відповів. «Уперше на віку поруч двох владик побачив, ще й возного. Підписали, що Берестейський собор недійсний». «А то правда, що владику Гедеона одгородили від церкви?» Здивований Стах ствердно кивнув головою. Аж до самого Жидичина чернець не обмовився жодним словом. Не пішов він і до трапезної, коли прибули туди, а почвалав до своєї келії через балкон, де кілька годин тому владики перегорнули ще одну з чорних сторінок нашої історії. Розділ 7. Сокальський з'їзд. Коні, мабуть, відчули запах річки, затупотіли прудкіше.
Пожвавішали і гайдуки, гнані шаленим алюром останніх днів. Новоша штовхнув Верещаку, який дрімав у сідлі. Певно, верст 400 відкотили, якщо проміряти сюди од Бреста. А може і більше. Владика Гедеон перейшов до карети Терлецького. Давня неприязнь до нього лишалась, але що він міг удіяти? Тільки він, Терлецький, захистив його від братчиків, правда, великою ціною. «Пам'ятай, отче, за унії ми станемо справжніми пастирями», – настановницьки мовив Терлецький. «Король і папа завжди підтримають нас, якщо залишимо східних патріархів». «А що паства скаже?» «Паства – вівці. Куди направиш, туди і підуть». Їхньої розмови ніхто не чув. До кучера слова не долітали. От гайдуків відділяла карета балабана, яка плуганилася в порожні. Зблиснула річка, і відкрилось широке понизя, де розкинувся Сокаль з церквами, замком, кам'яними будівлями. Якийсь гайдук розповідав про невдалу сокальську битву князя Острозького, батька київського воєводи, із 40-тисячною ордою Кагли-Багатиря. Ординці засіли на високому березі, у них було в 10 більше війська, і вони перемогли. Загинули тоді 3 князі корецькі, князь Василь Четвертинський, молодший син польського гетьмана. Владичий поїзд звернув до церкви. Коло будинку приходського священника стояли 2 прибиті дорожньою пилюкою карети. Просто подвір'я втомлено форкали прив'язані до возів змилені коні. «Владики уже тут!» – задоволено потер долоні Терлецький. Балабан навіть не поглянув за віконце. Він був похмурий, як осінній степ. Але що робити? Така випала йому доля. А в Божій обителі на них уже очікували холмський владика Діонісій та Михайло Перемишльський. «Якщо пан Голодрига згодний, то я стану на варту першим», – запропонував Новоша. «У мене тут у Сокалі є добрий приятель. Хочу увечері збігати на якусь чарчину». Голодрига кивнув головою і пішов. А Новоша вибрав місце поблизу прочиненого вікна. Звідси проглядалися вхідні двері до обителі, і добре було чути владичі голоси. «Дозвольте мені, яко екзархові, розпочати з'їзд. Митрополит наш, привелебний отець Михайло, узяв на себе великий гріх, скликавши у Бресті собор за відсутності короля. Ми поділяємо думку примаса, який виступив проти, але митрополит на заборону не зважив. Рішення згаданого собору, який сьогодні ще триває, недійсні. Отож я зібрав вас, ієрархів Західноруської церкви, щоб ви те підтвердили». Голос Терлецького на якусь мить притих, а тоді почав наростати. «Недійсна й намова на брата нашого у Христі владику Гедеона, якого митрополит лишив єпископського сану. Ми скасовуємо ту постанову. Чи так я речу, пастирі?» «Скасовуємо, екзарше!» Новоша невесело усміхнувся. «Захищають Гедеона, бо самі потонули в гріхах». Допитливий гайдук знав багато не лише про свого владику. Єпископи Леонтій і Діонісій очолювали кафедри, а жили із своїми дружинами. Коли б знав те патріарх, то відразу позбавив би їх духовних посад. А про владику Кирила нічого й казати. «Раджу вам, владики, – провадив далі Терлецький, – шукати ласки не в патріарха, який тепер безсилий, бо від султана залежний. Ласки треба шукати в папи Римського. До нього ми повинні звертатися як до старшого пастиря і першопрестольника». Терлецького гаряче підтримав владика Діонісій. Він давно мріяв про унію. Щось невпевнене прорік Михайло Перемишльський також був у немилості митрополита. До них приєднався львівський владика.
і всі загули, як ситі джмелі. Нам би тільки підтримка його королівської милості. Буде, це я беру на себе, запевнив Терлецький. Басовито відгукнувся владика Діонісій. Без отця митрополита нам на папу не вийти. Він може скасувати наші рішення. Істину глаголиш, колего, підкинув Перемишльський. Тобі, яко екзарху, вставив своє слово львівський владика, треба знайти спільну мову з отцем Михайлом. Знову зайшла мова про собор. До нього уніати кілька віків прив'язуватимуть першу постанову про прийняття унії та рішення послати до Рима єпископів, аби висловили покору папі. Терлецький заговорив про нові бланкети. Новоша напружив слух. Щоби схилити отця митрополита на наш бік, я змушений писати йому послання, просити його благословення на унію, а для цього мені треба бланкети. Потім у покоях приходського священика запала довга мовчанка. Владики підписували бланкети та скріплювали їх своїми печатками. Новоша присів на якусь колоду і ще більше напружив слух. «Отож, пане екзарше», – несподівано задудонів Діонісій, – «шукай спершу згоди із його милістю отцем Михайлом. До речі, добре було б затягти до нашого гурту і Володимирського владику». «Владика Іпатій – наша людина», – твердо сказав на те Кирило Терлецький. «Але ж паства проти нас!» Новоша упізнав голос Гедеона Балабана. «Що паства?» – вигукнув Діонісій. «Головне – пастирі!» Розділ 8. Непереконливі докази. Слідом за юрбою мирян Тарануха зайшов до приміщення луцького уряду і сів на лаві під стіною. Сагакій казав, що тут очікується якесь важливе повідомлення. Недарма ж оповістили весь жондовий люд міста. Пробив час, і в залі виріс низенький Терлецький, за яким тупцяло десяток крилошан у розшитих золотом ризах. Вони наче похизовувалися один перед одним. Владика урочисто поклав перед луцьким урядом, як він назвав, екстракт давньої грамоти короля Олександра, занесеної колись до Львівської Гродської книги. Виписом тим владика Кирило думав узаконити грамоту Владислава III про об'єднання Східної церкви із Західною на Флорентійському соборі. Текст читав підстароста Матей Стемпковський. Латину він знав добре, хоча часто плутав слова і робив довгі паузи. Воно й не дивно. Написана у першій половині минулого віку грамота мала багато незрозумілих слів і була дуже кучерявою за стилем. Так що прочитане розуміли одиниці. Тарануха теж ледве вхоплював суть сказаного. У грамоті короля Владислава III говорилось: «Церква східна руського і грецького віросповідання, яка довгі часи з'єднана була у вірі і святих таїнствах від Римської Святої Церкви, має тепер єдність, котрої бракувало. Ми постановляємо, щоб церква і клір грецького і руського віросповідування перебували під захистом влади нашої і покровительством римським. Усі свободи, звичаї і привілеї надаємо і схвалюємо грамотою цією, згідно з якою особи духовного стану у церквах королівств наших, польського, угорському та інших, за звичаєм римським нехай моляться і втішаються. І щоб не порушувалися звичаї та не чинилися протидії в будь-яких володіннях наших. Дано в Будді перед очима Господніми року 1443 місяця марця 23-го дня». Люди розмовляли.
І де він роздобув оту порохняву? У біскупа Бернарда Мацієвського. Кажуть, бігає до нього щодня, а може і зі Львова привезено, от Соліковського. Чули ж, львівський владика Гедеон знову в Жидичині. Мабуть, він і привіз. Може. Крилошани теж стиха розмовляли. І таке говорили, що владиці варто було прислухатись. Папа Інокентій III взагалі піддав нашу церкву анафемі. Хіба можна про те забувати? Хитрощами перемогли протестантів, а тепер узялися і за нас. Єзуїти, усе наше хулі піддають. Говорили з притиском, намагаючись переконати один одного. У протопопа Івони Вацюти аж щелепи ходили попід цупкою шкірою. На жондових лавах також заворушився шепіт. Прихильники унії хоробрі, бо відчувають за спиною підтримку. Чули? Сам король за них. Єзуїти заправляють і королем. Духовник у нього Петро Скарга, то найспритніший із єзуїтів. Кажуть, митрополит теж підписав унію. Підпише і він. А потім знову заговорили про Флорентійську унію. Тарануха багато чув про неї, отож прихильники унії брали сьогодні за основу постанову Флорентійського собору, твердили, що на ньому за згоду патріархів та грецького імператора Східна церква назавжди об'єдналася із католицьким костьолом, визнала над собою владу папи, що там погоджені були догмати, які розділяли обидві віри, що Східній церкві залишили недоторканими церковні обряди за древніми звичаями. Захисники православ'я дотримувались іншої думки. Вони доводили, що постанова Флорентійського собору була вимушена і що не прийняли її ні Греція, ні Росія. Для об'єднання церков, казали вони, треба рішення Вселенського собору з участю східних патріархів, яким російська православна церква підкорялася більше 600 літ. Казали і про те, що для об'єднання не досить згоди одного лиш духовенства. Треба враховувати і думку світських осіб та посполитого люду. Про наругу римської курії говорилося так багато, що вона уявлялася Таранусі велетенською потворою, яка розпласталася на всю Західну Європу і простягає свої щупальці далі, на схід. Вже полонила Річ Посполиту, тепер лізе на Україну та Білорусію, одірвала їх від митрополії Московської, а тепер хоче кинути обох у служниці папі Римському. Тимко знав з розповіді отця Танаса, що Флорентійська унія проголошувалась, коли Грецька імперія переживала важкі часи під владою турецького султана. Неспроможні захистити себе, греки звернулися за допомогою до папи. Але робило це не півдесятка владик. Грецький імператор, їдучи до Рима, узяв із собою 700 духовних осіб. Ісідор, поставлений у Царграді на російську митрополію – 100. Від римської курії, крім папи, в соборі брали участь 11 кардиналів і 150 єпископів. Засідали вони 2 роки, але остаточного рішення так і не виробили. Отже, Флорентійська унія була незаконною. Вирвали її латиняни підступом, і собор не був уселенським. Грецький імператор Іоанн так і помер православним, а Ісідора після повернення на російську землю Великий князь Василь на першій же літургії проголосив лжепастирем і кинув у темницю. Під старосту ніхто не слухав. Лише владика Кирило, склавши руки на животику, схвально похилитував головою на гугнявий голос Матея Стемпковського, хоч усі знали, що латини Терлецький не розумів. А в Жидичинському монастирі 3-й день нудив світом владика Гедеон. Бродив цвинтарем за виярком, де стояла оселя управителя. Виходив за ворота і міряв своїми чоботиськами мальовничі береги стиру.
Потім знову забирався на другий поверх своєї архімандричої обителі і уклякав у розкішній опочивальні. Небіж владики, управитель Григорій довгий і худий, на зерці блукав за владикою і скрушно хитав головою. Тоді не витримав і поплентався до келії отця Танаса. «Дозволь потривожити тебе, отче! Маю справу, яка вельми гнітить мою душу». Управитель зупинився коло вікна і знову побачив Гедеона. Той горбився в одному підряснику за чернечими келіями поблизу схилу річки, бездумно спозиркував кудись на зелену потойбічну заплаву. «Ох, болить мені душа за отця Гедеона!» – скривився Небіж. «Гірко слухати про наругу, яку чинять над ним братчики та митрополит Михайло. Відлучення від кафедри позбавило спокою владику. Дуже страждає його справедлива душа, вірна помислам і благодаті Божій». Видно було, що пан Григорій справді тривожився. Управитель розповів ченцю таке, що той і не знав. Виявляється, крім протесту владики, записаного до луцьких гродських книг, були ще два протести єпископського повіреного Єремії Бориславського у Бресті. І Єремія написав, що то злосні фортелі і поклепи на владику, сказав Григорій. Не забув і про кривди отця митрополита, причинені Феодосію Терлецькому, ігумену Унивського монастиря. Управитель перегнувся через віконну лутку, спостерігаючи за владикою, який стояв біля монастирської огорожі, що опускалася вибалком до стиру. «Думаю, що то підступи пана Терлецького, хоч він і видає себе за благодійника владики», – ще палкіше заговорив управитель. «Я не вірю жодному йому слову. Він і отця митрополита проти владики наставляє, щоб зломити його. Відчув у ньому ворога, той заходився цькувати, а князь Василь Костянтин того не бачить». Нарешті Небіж владики сів на лаву проти отця Танаса, гостро глянув у вічі ченця. «Болить мені, що його княжа милість Василь Костянтин, не відаючи, хто є хто, сприяє тому, що владика Гедеон справді може стати ворогом нашої церкви. Я знаю, отче, про твою прихильність до князя, нашого благодійника. Отож і прошу, допоможи владиці Гедеону не збитися із праведного шляху. Рятуй владику, отче, бо він загине. У нашому роду зрадників не було». «Розділяю твої тривоги, пане Григорію», – сказав отець Танас, заспокоюючи розхвильованого управителя. Коли Тарануха і Ростопча привезли до Жидичина випис грамоти короля Олександра, отець Танас сказав: «Збираймося, други мої, на острог, і я поїду». Розділ 9. Острог. Отець Танас трясся у візку. Тарануха і Ростопча за візком у сідлах. Монах помітно зістарився, відколи вони не бачились. Карпо мовчав. А Тимка ось уже кілька днів змагала тривога по Мелешці. Дівчину зненацька кудись поділа підступна пані Юзя. Ще й тішилося, спостерігаючи, як потерпає козак. Пригрівало літнє сонце, і довкола стояла первозданна степова тиша. Хіба що зрідка порушували її поодинокі пташині перегуки.
Отець Танас дрімав у візку. «Люблю дорогу, стільки ж то неба над головою», – озвався Ростопча. Тарануха мляво усміхнувся. Бач, Карпо розчулився, хоч те за ним спостерігалося дуже рідко. Чи, бува, не вплинула пані Юзя? «От вам і острог», – обернувся до козаків візник. Вони плуганилися на трав'янистий кряж. Місцевість довкруг острога горбиста і дуже мальовнича. Багато лісів, а в долинах – річок. Візник показував башти княжого замку, який стояв на шпилі найвищої гори. На зелених узвищах і косогорах перемигували бляхою церкви, але найбільше вражав Богоявленський собор на сусідній горі. «Звідси якраз видно, де Вілія впадає у горень», – провадив візник. «Туди дивіться, на околицю». Через Луцькі ворота вони проникли до передмістя. Річка розривала місто на дві половини. На правому, низинному, рідко заселеному березі паслася худоба. Покрученими вуличками вибралися на Судну гору. Візник розповідав про острозьких, прізвище яких походить від назви міста. Згори виразно окреслювався красивий міст через урвище. Він тягся до в'їзної брами замку, закутого в граніт мурів і багатометрову товщу наріжних веж. А на підошві гори в тіні вікових дерев сховалася братська школа, академія, висока кам'яниця із шпилястим дахом. Біля неї тулилися ще два шкільних приміщення і якась ротонда над самим урвищем, які відділяли замок від академії. Воно також поросло височенними деревами. Отця Танаса забрали ченці, візник одержав гроші і зник, а Ростопчі і Таранусі відвели келійку із двома лежаками в тісній бурсі братської школи. Заняття в академії уже скінчилися. Спудеї, юнаки і підлітки в довгих свитках, схожих на попівські підрясники, розбрелися хто куди в пошуках поживи. Найбільше їх сновигало ринковою площею під Судною горою, біля перекупок. Ростопча теж подався до торгових рядів, а Тимко зацікавився Острозькою академією. Побував у класах центральної кам'яниці, розмовляв із старим дидискалом, а увечері бродив по келіях бурси, вщерть набитих чубатими спудеями. Стояв там незмовклий галас, сміх і дитячий лемент. Ніч минула неспокійно. Хіба заснеш у такому юрмиську? Снідали на потемнілій від проливних дощів дубовій колоді біля самого урвища Судної гори. А в академії уже вирувало життя. «Що з них вийде? Попи?» – зацікавлено зиркав на спудеїв Ростопча. «Вчені люди будуть, Карпе», – сказав Тимко. «Оце б Миколці сюди, а не ганяти по Холодному Яру». До замкових воріт від урвища десь 200 кроків. Від самісінького ранку вони опущені. Звідти вже прослизнуло кілька дидискалів. Ось вибрався ще один, смаглявий, підтягнутий чоловік середніх літ у темній кіреї і докторській камелавці. «Ось дивись, мабуть, він і є, Кирило Лукарес, ректор академії», – шепнув Тимко. «Кажуть, скінчив 2 університети, володіє 10 мов». Вони ще не знали тоді, що Лукарес незабаром стане главою Вселенської церкви, Константинопольським патріархом, якого єзуїти утоплять в морі. «Ви хто такі будете?» Підсіло до Ростопчі і Таранухи кілька замкових козаків. А як довідались, що приїжджі добре знають Січ, біля дубової колоди зібрався цілий гурт. Найбільше розпитували про Косинського та січове життя. Тарануха ж цікавився Острозькими, найпаче князем Василем Костянтином. Його тут називали Костянтином II, наче короновану особу. І не дарма. На 24-му році життя він уже став володимирським старостою та маршалком Володимирської землі.
Потім одержав воєводство, на якому сидить і донині. «Хе, Острозький тут великий чоловік», – сказав хтось із надвірних козаків. Після смерті Баторія сам римський нунцій ставив його першим кандидатом на польську корону. «Мабуть, тому, що він нашого брата-козака ненавидить?» – підкинув Тарануха. «Тут його теж недолюблюють. Не тільки біднота, а й надвірне козацтво. В часи княжих бенкетів острог вимирає. Люди бояться з хат виходити». «А де Северин Наливайко?» – несподівано спитав Карпо. «Ти його звідки знаєш?» Надвірні козаки умовкли. Лише пізніше, коли порідшав гурт, один сказав: «Не дозволяють нам про Наливайка говорити. Лютий він до панства і військо собі підібрав таке. Але наливайківців поки що терпить братславська шляхта, бо куди їй подітись? Козацтво її одневірних захищає. Ну та це так, між іншим. А якщо відверто, він їм, панам, ще влаштує шарварк». Підійшов служник замкового храму. Він, виявляється, шукає козаків, які прибули із Луцька. «Тут ми, чоловіче Божий, тут!» – відгукнувся Тарануха. «Ходіть за мною, веліли вам збиратися в дорогу». Із острога вибралися через нижні міські ворота і поскакали за візком, що котив уїждженим ґрунтовим шляхом під самим згір'ям Кряжа. «Що не день, то й нова дорога!» – не то ремствував, не то захоплювався Ростопча. «Треба, отроче!» – сказав на те отець Танас. «Князя в острозі зараз нема, тому мушу перебалакати з його духівником, який відбув на свято до Межиріцького монастиря. Ось туди наша дорога». Межиріч недалечко від острога, майже поруч. Монастир зустрів їх високими мурами і всією своєю будовою нагадував фортецю. Із-за зубчатих стін ледве проглядалися церковні бані та гострі дахи будівель. Тимко передав повіддя свого коня Ростопчі і подався за отцем Таносом кам'яною галереєю до розчинених дверей храму. Під стінами галереї тулилося жіноцтво та дітвора з оберемками жовтих квітів-пом'яків, чорнобривців та васильків, упереміж із сухими маковими головками. Люди уступали дорогу старому монахові та козакові, який супроводжував його. У церкві було повно парафіян, також з квітами для освячення. Гуділи голоси попів та дияконів, їм дружно допомагав хор. У людському вирвиську Тарануха загубив отця Танаса. Його і самого винесло назад у галерею, куди посунула паства. Доки він вибирався, з'явився молодий священик з велетенською, відер на 5 срібною чашею. Він співав високим байдужим голосом щось довге і нудне, розмахуючи мокрим кропилом. Із церкви повиносили коругви і хрести. В галереї було гамірно, тісно і святково. «Дозвольте пройти, люди! Пройти дайте!» пробивався під самою стіною Тарануха. Шукаючи Ростопчу, він подався на східний причілок. Звідти доносився якийсь шум. Он воно що! У просторій зеленій впадині, довжиною півверсти, ченці розбили свій господарчий двір. Селяни, зібрані, мабуть, з усього Межиріччя, гарманували монастирський хліб, ганяючи коней по розкиданому збіжжі у центрі впадини. Інші згортали вимолочене зерно у ворохи, треті провіювали його решетами. На затиллі гамарні стояли кілька приміщень для худоби, скирти сіна, а посеред цього велетенського мурашника вищилася якась опецькувата вежа на 4 дерев'яних стовпах, мабуть, сапетка для просушування зерна. Серед оцього гармидеру Тимко нарешті угледів Карпа, махнув йому рукою, щоб чекав, і почав пробиватися до нього. «Чого ж це ви у таке свято та заходилися молотити?» – спитав Тарануха у старого селянина. «Батюшка сказав, що нам Бог простить.
Єхидненько усміхнувся той залишками зубів, а тоді докинув: «А раптом дощ піде?» «Монастирському людові не солодко живеться, козаче», – вставив інший молотник. «Це тобі не панська служба». Тарануха дивився на селян, худющих, запилених, у брудних, подертих полотняних сорочках та закасаних до колін штанях, і йому було дуже шкода цих бідних людей, які, мабуть, щодня отак побиваються за шматок хліба. А поруч мелодійно гули дзвони, але вони не могли розсіяти ту пригніченість, що запанувала у господарчому дворі. Отець Даміан вивів приїжджого ченця на внутрішнє подвір'я. Вони брели уздовж загублених поміж деревами могилок крилошан, удостоєних честі бути похованими біля церкви. «Подобається мені в цьому монастирі, тому й живу в Межиріччі більше, ніж в Острозі». Даміан був протоіреєм Острозького замкового храму. «Спершу просив, щоб і мене поховали тут, а тепер заповів, щоб схоронили в полі. Сюди прийдуть єзуїти, а я не хочу, аби мої кості лежали поруч із уніатами». Отець Танас відразу перейшов до діла. «Ну от, приїхав я до князя, його на місці нема, а справ багато. Я думаю, отче Дам'яне, що навколо львівського владики згущаються хмари. Я напевно знаю, що митрополит не полишив думки позбавити його духовного сану. Не за грецьку церкву дбає митрополит, він розправляється із своїми недругами. А може, його більше непокоїть поведінка львівського владики? Коли б то воно так?» Отець Даміан заходився розповідати про те, чого не знав гість. Виявляється, що після смерті патріарха Єремії його місце зайняв Мелетій Пігас. Дуже вдала заміна. Мелетій обома руками за православ'я, а князь Василь Костянтин таких шанує. Він одразу надіслав новому патріархові похвального листа і закликав не боятися труднощів, твердо стояти на своїх засадах. «О, многії літа земні князеві!» – перехрестився отець Танас. Розділ 10. Дівиця Палажка. Фалемичі – церковна маєтність Терлецьких поблизу Володимира. Відійшли до Луцької єпархії недавно. Єпископ Йона Борзобагатий обміняв її на містечко Харлуб у князів Родзивілів, одержавши додатково 1500 злотих. Але прийшов сюди владика Кирило. Він поставив управителем маєтку свого брата Прокопа, все прибрав до своїх рук. Фалемичі з тих пір зажили недоброї слави. Єпископський урядник отець Сава випустив з-під арешту і дозволив тут поселитися Марочку, слузі владики, вбивці Івана Малишка. Осідали в Фалемичах усілякі покидьки, яких не пускали за Володимирські ворота. Одначе ж владика Кирило дбав про Фалемичі. Звідси він добре бачив, що діється у Володимирі. І сам, коли приїздив до Потія, зупинявся тільки тут. Того вечора до села підкотив однокінний візок і звернув до двору, в якому жив фалемицький підданий Ювко Петрашеня. Приїжджий Адам Закревський, служник шклінського пана Яна Циманського, приятелював із господарем, вони навіть покумались. Отож сам Ювко розпріг коня і делікатненько висадив із візка Палашку, чепорненьку тугу дівицю позаносив до хати поклажу. Уже за вечерею Закревський розповів, що повертаються вони із Копилова. Тамтешній пан Вацлав Подорецький повернув Циманському гроші та дівку-швачку, яку позичав. «Отут і ночуйте, а ми перейдемо до Вількарика», – уклав спати своїх гостей Ювко. А вдосвіта до кімнати, де відпочивали приїжджі, урвалися п'яні гайдуки та владика Кирило.
Адам Закревський не подивувався. Він добре знав бешкети попередника Потія єпископа Феодосія, а вони всі одним миром мазані. З натовпом озброєних слуг Феодосій наскакував на сусідські володіння, чинив розбій на великій дорозі. «Господи, що ж ви робите?» – заволав сонний Закревський. Наступного дня 2 володимирських возних оглянули зґвалтовану Палашку. Вона посвідчила, що усе те вчинив сам Терлецький, а тоді наказав кинути до погреба, звідки ледве втекла. Розділ 11. Де Мелешка? Сагакій аж постарів і метушився по хаті та все шепотів. Пропала дитина, пропала дитина. А як же Тимко? Опріч тривоги за долю дівчини, він відчував і якусь провину, адже Мелешка з його волі пішла служити до пані Юзі. Тарануха вибрав мить, коли Сагакій вийшов, стурбовано запитав у Карпа. «Ти щось говорив про Мелешку із цією Юзею?» «Та говорив!» Усміхається шльондра і мовчить. За вікнами пливла осінь. Стир ніс до Прип'яті опале листя та якесь галуздя. Дні стояли гожі, але ніщо не радувало мешканців невеликого будиночка над річкою. Тарануха терпляче вистояв літургію в костьолі, куди його затягнув пан Стахурський. Вони стовбичили в притворі за лавами. Пан Броник картинно випнув груди, тримаючи руку на ефесі напівоголеної шаблі. Так робив якийсь Длугош багато віків тому. Він оголював меч до половини на літургії і цим начеб виявляв готовність не лише захищати, а й утверджувати католицьку віру. Потім вони побрели до кав'ярні на Ринковій площі. Сіли за столик з видом на Глушець. Крізь вікно щедро світило сонце. У Стахурського був піднесений настрій. Шляхтич довго жив у Кракові і привіз додому цілий міг пліток про таємниці королівського двору. Став ще зухвалішим. Виявляється, навіть король був у нього там за панібрата. Його королівська милість якось помітив мене, бравого лицаря, на розі Краківської вулиці і заходився вітатись, просторікував Стахурський. Я ж йому ледь головою кивнув. То з його вини вельможі захопили Сейм. А там маємо сидіти ми, шляхта, тільки ми наведемо лад у короні. Тарануха усміхнувся подумки. Такі наведуть. А що в короні про Северина Наливайка говорять? Стахурського зірвало. Лотар! То був один, тепер інший. Тарануха радів гніву Стахурського. Значить, Наливайко одразу показав їм свою круту вдачу. Це добре. Кажуть, у Братславі розгромив шляхту, що з'їхалась на судові рочки, захопив бар, центр староства, створив там повстанську раду, яка шле в усі кінці України універсали. Вставайте супроти панів. Тепер, міркував Тимко, справи підуть на краще. Тим паче, що Наливайкові допомагають запорожці. Їх зібралось вже чимало. Лобода, Кришевський, Хлопіцький ждали Шаулу. Шляхта тремтить по всьому покордонні. Претвич вивіз із Теребовлі свою родину та коштовності. Повідомляв Заславському про події у Вінниці. Який там жах, як шляхта тікає з домів своїх, і не опишеш. Острозький послав у Межибош свого слугу, щоб стежив за подіями у козацькому стані. Наливайко, як і Косинський, входив у спілку з селянами та міською черню, повсюди нищив актові книги. У протилежному кутку кав'ярні назрівала бійка. Вона повернула Тимка до дійсності. Він же пішов сюди лиш тому, що розраховував дізнатися про Мелешку від Стахурського, а пан Броник бубонів своє. Він знову ганив короля, мовляв, надто вже той любить улесливість.
а ще відзначається бездарою у державних справах. Дуже дрібної душі чоловік. Тимко слухав його неуважно. Про те, що король веде Річ Посполиту до занепаду, що ухвали сеймів не виконуються, казна порожня, наймане військо небоєздатне. Тарануха намагався обірвати базікання Стахурського. «У нас є добра закуска, то чи не випити нам ще по якійсь?» Шинкар приніс горілки, і вони знову приклалися до чарок. Тимко нагадав про Мелешку. «Не байдужа мені та дівчина, пане Бронику. Куди пані Юзя її спровадила?» Стахурський іронічно всміхнувся і пообіцяв довідатись. Через кілька днів пан Броник повідомив, що нібито Мелешка зараз перебуває в одному із маєтків Терлецького, десь аж у коронних землях. Це повідомлення не заспокоїло Тимка, навпаки, ще більше розтривожило, бо зрештою все полишилося у якійсь загадковій невідомості. Розділ 12. Митрополит Рогоза. Кажуть, Єремію мучили сумніви, коли він висвячував Михайла Рогозу на митрополита. Тоді патріарх сказав: «Якщо він буде достойний, то по вашому глаголу. Якщо ж виявиться негідним, то не я буду винний». Патріарх не міг відмовити знатним віленцям, які просили надати найвищу митрополії звання невідомому мінському архімандриту. Відтоді минуло 5 років, цілком достатній строк, щоб скласти думку про церковного діяча, від якого залежало, бути чи не бути унії на Україні. Сьогодні всі уже бачили, що слабохарактерний і нерішучий верховний пастир митрополії не відповідає своєму високому призначенню. Але в Рогози була на те інша думка. Живучи в старовинному Новогрудках, оточеному дрімучими білоруськими лісами та болотами, він любив ходити до ветхої церкви Бориса і Гліба на околиці містечка, тішив там своє честолюбство. Сумніви патріарха, а потім призначення екзархом Терлецького, який контролював і митрополита, Рогоза сприйняв як особисту образу, недовіру до нього. Їхні взаємини не склалися з перших місяців. Рогоза навіть відмовився сплатити кількасот талерів за перебування в Замойську. Більше того, він почав протидіяти патріархові, особливо коли знайшов спільника в особі екзарха Терлецького. Обом їм було чого боятися патріарха, котрий не терпів будь-якого порушення церковних канонів. Ледве владика Кирило довідався від Замойського про лист митрополита проти Балабана, як одразу розгорнув бурхливу діяльність. Найперше він кинувся до Потія. Стояв грудень, але снігу ще не було. Порошила нудна, нездорова мжичка. Владика кутався у ведмежу шубу з високим коміром, віддавшись самотнім думам. Голодрига, старший охорони, за переправою в Красному зиркнув у віконце карети, чекаючи вказівок. Але Терлецький гримнув на нього. «Ньо, кляті!» – горлав кучер на коней з відкритого передка карети. Терлецький втиснувся у шубу з головою. В ній було тепло, як на печі. Митрополит не доврахував, думаючи знайти в Замойському спільника. Замойський, найосвіченіша у королівстві людина, справді відзначався терплячістю до дисидентів, а може тільки говорив про неї. А владику Кирила голим красномовством не візьмеш. Цей любив слова, підкріплені ділом. Усі цитували слова канцлера, які він сказав інакомислячим. «Я католик і віддав би півжиття за те, щоб і ви стали католиками. Але я віддам усе життя за ваші права і свободи, коли вас стануть насильно робити католиками». Відносили сказане до найвищих чеснот коронного гетьмана. Ті слова справляли враження, але не на Терлецького. «Ти програв, отче Михайле», – подумав про себе владика Кирило.
Замойський справді недолюблює єзуїтів, але він католик і теж прагне унії. Чи піде він проти Балабана, якщо той вирішив порвати із православ'ям? Ніколи. Тепер головне схилити до унії самого митрополита. Момент кращого не знайдеш. Будучи в немилості патріарха, Рогоза потрапив і в немилість короля. Примас уже доповів, що митрополит провів собор, зігнорувавши королівською забороною. Терлецький задоволено позіхнув. Маленькі його очиці злодійкувато поблискували з-під високого ведмежого коміра, отже, все складалося сприятливо. Він плуганився до Володимира з рішучими діями. Разом із владикою Іпатієм придумають, як вирвати в митрополита згоду на унію. Більше від Потія йому нічого не треба. Терлецький видлубався із шуби, откинув шкіряну завісу і виструмив за віконце карети рідку борідку. В мороці розгрузлого шляху ледь вирізблювалися силуети Володимира. Дні тепер короткі, швидко темніло. Владика просунув руку попід завісою і поманив ближчого гайдука. «Новоша, передай Голодризі, щоб повертав до брата Прокопа, а сам збігай до владики Потія, скажи, що прибуду вранці». Гайдук поскакав до міста, а довгий владичий поїзд звернув на Фалемічі. 2 грудня 1594 року владика Потій і Кирило Терлецький склали текст відомої Соборної грамоти, де говорилося, що вони наміряються одійти від Східної церкви, відтак підкорятимуться тільки папі Римському. Працювали в улюбленій світелці Володимирського владики. Чернетка грамоти вже була готова. Владика Кирило, зіпершись спиною на лутку вікна, неквапливо читав її Потію. «Як підписувати будемо, владико Кириле?» – озвався по всьому Потій. Терлецький видобув із Євангелія 2 чистих бланкети із підписами і печатками, показав їх Потію. Були ці бланкети з перших берестейських, засунув їх колись до книжки і сам ледве знайшов. А Сокальський тримав осібно, у шкатулі. «Чиї ж поставимо підписи, опріч наших?» – спитав Терлецький. «Може, отця митрополита?» «Мудро думаєш, владико Кириле». Але вони чомусь не довели справу до кінця. Так і дійшла вона до наших днів. Фіктивна грамота неіснуючого собору, написана від імені митрополита і всіх владик, а підписана лише 2. Наступного ранку владика Кирило вже котив у литовські краї, до Новогрудок. Гайдуки стиха чортихалися, але Терлецький з ніг до голови закутаний у ведмежу шубу того не чув. Думки снували навколо договірних статей, які він повинен був вручити королю від імені всіх єпископів. Там, зокрема, говорилось: «Ми, єпископи, одностайно погодились, хочемо приступити до об'єднання віри і пастиря визнаємо, тільки просимо, щоб господар забезпечив нас своєю грамотою і артикули нижче описані утвердити на вічні часи рачив». Договірні статті писали на 2-му бланкеті, бо вони адресувалися його королівській милості. «Але все те буде потім», – роздумував Терлецький. «Зараз треба схилити до унії митрополита». Як він, Рогоза, дістав Митру, так ніхто й не знає. Кажуть, його рекомендувала шляхта та кілька сенаторів, що випадково були у Вільні, коли туди приїжджав патріарх. Заколисаний дорогою, владика Кирило задрімав. За віконцем карети в сірому мороці мжички пролітали сніжинки. Рогоза виявив Терлецькому королівський прийом. 3 дні жив той у митрополичому будинку, оточеному старим садом біля старовинної церкви Бориса і Гліба. Одлежувався після довгої дороги. За ці 3 дні Рогоза тричі змінював свої наміри, але на прощання таки вписав пункти, які свідчили про його згоду на унію.
Свої умови митрополит просив передати коронному гетьману і канцлеру Яну Замойському. «Тепер ти в моїх руках, голубчику», – шепотів владика Кирило, попрощавшись із митрополитом, який бігав навколо громісткої владичої карети. Розділ 13. Змова. Острівний Торчин завалило снігом зовсім. Владика Кирило прибув сюди перший. Може, і їздив до Торчина тільки того, що тут його любили. Містечкові люди хилилися до свого православного владики. Цю повагу виявляли по-різному. То витягнуть карету із багнища на Міжстрижівському переїзді, то згинаються нижче звичайного і обціловують йому руки. «Бачите, як мене тут шанують?» – хвалився владика гайдукам. Містечко проскочили хутко. Час був пізній, але владика все ж завернув на мить до покоїв Бернара Мацієвського, аби засвідчити свою з'яву. Тут на нього очікувала вечеря. «Яке щастя знову бачити вас, дорогий владико!» – вигукнув запобігливий господар. Біскуп, як завше, був бездоганно поголений, одягнутий у білу сутану, з-під якої сіріли замшеві пантофлі із золотими защіпками. Терлецький відбив низького поклона. «Я завше захоплювався вашою енергією, отче владико!» – правив далі Мацієвський. «З таким досвідом і такою енергією ваше місце між кардиналів». Гість хотів щось заперечити. «Я не перебільшую», – випередив його біскуп. «У вас досвід, якого бракує, скажімо, владиці Потію. У вас принциповість, наполегливість. Між тутешніх владик ви найздібніший. Те помітив і патріарх, поставивши вас екзархом». «Який славний чоловік», – думав Терлецький, поспішаючи коридорами до своєї чотирикімнатної опочивальні. Він тримав тут дворецького, кухаря та двох молоденських покоївок. Потій прикотив до Торчина слідом за Терлецьким. То була ідея владики Кирила – запросити сюди Володимирського єпископа, щоб офіційно утвердити як спільника по унії. Бернар Мацієвський і його зустрів гостинно, зачекав, доки того роздягнув слуга, а тоді повів до високої готичної зали із стрілчастими вікнами, яка займала обидва поверхи. Вона правила за домашній костьол. «Радий познайомитись з вами, владико, хоча знаю вас давно», – підкинув комплімента біскуп. «Багато похвального чув про вас від князя Радзивіла». «Невже?» – протягнув здивований і потішений володимирський владика. Потім згадалася далека молодість, коли він тільки-но повернувся із Краківської академії до Вільни. О, як тоді блідли перед ним молоді вельможі Хоткевичі, Воловичі, Сапеги. Ще пак, адже він задавав тон при дворі великого литовського князя. Згадав і те, як захоплювалися вони тоді протестанти Кальвіном та Лютером. Уже тоді він мріяв про унію. І вже тоді, в далеких 70-х роках, мав свій релігійний ідеал. «Знаєте, пане біскупе, на кого я молився у молодості?» – спохопився Потій. «На папського нунція кардинала Комендонія, який жив тоді при польському королівському дворі. Він перший розповів нам про унію ще до виходу в світ книги Петра Скарги. І з нею, до речі, я вже 20 літ не розлучаюся». «Похвально, владико, похвально!» – заплескав у долоні Мацієвський.
Спосіб ваших думок ми знали давно і завжди цінували. Біскуп усадовив гостя у м'яке бокове крісло, сів і сам заговорив. Вам, людині освіченій, висловлювати думки легше, ніж, скажімо, владиці Кирилові. Якщо казати щиро, то на вас покладаємо надії, саме на вас. Ви Латинську академію кінчали, за вами підуть інші. Мацієвський витримав паузу, ласкаво дивлячись на гостя. Він мав достатню інформацію про Потія, якого вже називали великим подвижником, хранителем прав церковних. Але біскупові було відомо й інше. Колишній каштелян мало знався на догматичних деталях східного віровчення, був байдужий до різниці церков, тому до унії схилився одразу. Мацієвський також дослівно знав, що сказав Потію Терлецький, коли навертав на уніатський шлях. Римська церква давно шукала владиці Кирилові достойного помічника, навпрямець сказав біскуп, і знайшла його у вашій особі. Потій завчено усміхнувся, кивнув головою, хоч йому, чесно кажучи, не подобалася друга роль. Ви станете опорою тутешньої церкви, зрозумів свою помилку Мацієвський. Я доповім про вас його королівській милості. Потій знав, що не доповість, але радів. Біскуп був людиною його кола. Нарешті прийшов владика Кирило, ситий, ублаготворений. Мацієвський запросив і його у затишний куточок зали, яка вражала своєю величчю. Господар закинув слово про львівського архібіскупа Івана Дмитра Соліковського, фанатичного ворога православної церкви. Архібіскупу тяжко із владикою Гедеоном, неврівноваженим чоловіком, сказав Терлецький. Він то горниться до нас, то перекидається назад. Може, його краще опорочувати? Усім нам буде тяжко, зітхнув Потій. Мелетій Пігас піддасть нас анафемі, а братства стануть нашими гонителями. У Луцьку, правда, братства нема і, мабуть, не буде. До розмови ураз втрутився Мацієвський. Головне залучити до унії главу вашого митрополита, бо він і без Мелетія Пігаса може піддати вас анафемі. Я з ним говорив. Терлецький примружив очі. Він вирішив приховати від співрозмовників, що митрополит згоден на унію і навіть подав свої пункти Замойському. Нащо мати суперників, краще самому заправляти усім ділом. Через 2 тижні Рогоза одержав послання від владики Потія, датоване 16 січня 1595 року. «В Бозі, велебний пане і пастирю наш», – писав Володимирський владика. «Давно готував послання до вашої милості, та не виходило. До того ж відав, že до вашої милості поїхав владика Луцький. Але коли тепер з ним уторчені у князя біскупа Луцького зустрілись, то зрозумів, що про свої думки треба вам написати. Уже всі єпископи списалися до єдності приступити з панами-римлянами. Коли велася розмова із князем біскупом Луцьким, то він просив мене і владику Луцького, абихом вашу милість, яко старшого нашого, до того вели. Ще сказав він, що порядку між собою не маємо, що старшого всі слухати і боятися мусять. І порадив нам біскуп, абихмо до вашої милості самі їхали і про все домовилися. А коли ви згодитесь, то маємо біскупа повідомити, тоді ми не тільки від короля, а й від самого папи до вас послів мати будемо, кличучи вас до єдності. Наші старші не тільки нам, а й собі ради не дадуть, тільки колотнечу щиняють, а порядку пусто. Монастирем Печерським пристойніше управляти митрополиту Київському, а не тамтешнім п'яницям-монахам. Бачив також лист у владики Луцького від канцлера коронного Яна Замойського, де пишеться, що король хоче вашу милість бачити
і що владика Луцький має їхати до короля. Але він обіцяв мені не їхати, доки з вами не побачимось. Листа уклінно прошу нікому не показувати, ввіряюсь вашій милості, яко старшому пастирю. Писано в Рожанці рукою власною. Кілька днів Рогоза блукав по митрополичому будинку на околиці Новогрудок, шукаючи Соломонове рішення стосовно одержаного листа від Потія. Вістка, що вже всі єпископи списалися на унію, що владика Кирило збирається до Кракова, ще більше налякала митрополита. А головне, не знав, як сприйняв коронний канцлер його умови. Довго думав і вирішив не поривати ні з ким, odклавши остаточне рішення. Унія йому підходила, бо він не ладив із патріархом. Унію підтримував король, і з цим треба було рахуватись. Але унію затівали одні єпископи, не погодивши з паствою, обранцем якої він був. 20 січня 1595 року Рогоза поклав написати своєму покровителю князю Федорові Скуміну, новогрудському воєводі. Послав йому і копію листа Потія, хоч приховав свою участь в унії. «Милостивий пане воєводе, яко стовпу церкви нашої знати даю про новину, предками нашими і вашою милістю нечувану, про лист, присланий до мене отцями-єпископами з наміром в послушенстві бути з Костьолом Римським. Копію листа вам посилаю, щоб самі побачили і повідомили мені свою думку». Ще просив митрополит не вірити поголосу, що він пристав до унії. Усі хитрували, а Балабан діяв навально. Він зібрав у кінці січня 1595 року єпархіальний собор і на ньому за прикладом владик запропонував визнати Римську церкву. Ми, Божою милістю Гедеон Балабан, а також ми, архімандрити, ігумени, ієромонахи, протопопи, священники із різних воєводств, земель і повітів, зібрані в богоспасенному граді Львові, вважаємо, що розрив церкви Божої шкодить вівцям Христовим, і хочуть вони врятуватися єдністю з Римом, і владу його над усім світом визнаємо. Верховних пастирів просимо, аби те єднання з престолом римським без затримки кінчали. Тим часом владика Кирило котив до Кракова на зустріч із королем. Першим біля карети, як завжди, скакав Новоша. Кілька днів тому він сказав Тимкові, що уже не здатен розібратися в коловерті, яка закрутилася. Розділ 14. Тривоги. Тарануха сидів у Карпа і не хотів повертатися до Луцька. Настрій у нього зіпсувався остаточно. Та ще Сагакій геть розклеївся, ходив у відчаї блідий, наче сам не свій. «Візьми себе в руки!» – радив йому Карпо. «А то став як ганчірка, хоч бери та викручуй!» «Це ти правильно кажеш!» – підтримав його Тимко і несподівано спитав. «А що пані Юзя, мовчить?» Ростопча непевно здвигнув плечима. Пані Юзя тепер, коли Стахурський у вічних роз'їздах, майже щодня прибігала на Сапалаївку. «Скільки не питав її, а вона все мовчить», – озвався Карпо. «Тобі ходити до неї не варто, дуже у цієї жінки загострене самолюбство». На обід їх запросила стара караїмка. «Дивлюся на тебе і серце болить», – поглянула на Тарануху. «Але я знайду твою дівчину, пане Тимоше». Копію соборної грамоти Галицько-руського духовенства у Львові привіз Яцько. Прискакав на Сапалаївку серед білого дня, а звідти із Ростопчею і Таранухою погнали на Жидичин. Неподалік монастиря Яцько звернув до млина. Сюди Стах повинен був викликати Юлину.
а Карпо з Тимком нетерпляче очікували його в чорній келії отця Танаса. До Жидичина дійшли чутки, що Наливайко з 1000 козаків зупинився зимувати в Острополі. Князь Острозький називає його Лотром, але не проганяє. «Нехай би тільки зачепив», – сказав Ростопча. «Але зачекай, лиш настане тепло, пан Северин їм покаже, де раки зимували». Надійшов отець Танас і заклопотано став читати Львівську соборну грамоту. Кілька разів вертався до прізвищ, підписаних унизу. Тарануха симпатизував владиці Гедеону, але його зрада вразила козака. Монах зупинив пана управителя Григорія Балабана, коли той ішов через Чорну до своєї робітні. Подав йому копію грамоти як спільникові. «Прочитай, і хай простить Господь владиці його гріхи». Управитель опустив голову, аж чорний став. «Чи не казав вам, отче Танасе? Братчики загнали його в куток, як озвіра». Тарануха і Ростопча довго чекали на Яцка біля пагорка Святий Дух. Тимкові геть зіпсувався настрій. Усе склалося не так, як гадалося. Він розповів Карпові почуте од новоші. У владики Кирила є ключ від водопійної хвіртки, отож нещодавно люди Терлецького винесли через неї якийсь труп і кинули у глушець. Нарешті з темряви виринув довготелесий стах. Потім Яцко з дружиною. Коротко попрощалися і скочили на коні. І все ж наступного дня Тарануха пішов до пані Юзі, хоч як розраджував Карпо. Вона прийняла його добре, навіть з ноткою докору. «Мій милий мисливець забув до мене дорогу». Зодягнута у довгу сукню, на яку спадали світлі кучері, вона, як завжди, видавалася привабливою. «Чи не цікавить вашого патрона, чого владика поїхав до Кракова?» Зблиснув грайливими очима. «Із чим?» «З 2 бланкетами. Він мені їх сам показував. Один для короля, а другий на папу римського. Там написано, що всі пастирі згодні на унію. А ще владика Кирило хвалився, що тепер бути йому у королівській милості». Тарануха ледве опанував собою, так збентежила його новина. «Слово лицаря!» – вигукнув він. «Пані Юзя за таку звістку матиме файну винагороду. Мого пана цікавить усе, що стосується бланкетів». А про Мелешко він так і не запитав. Того дня козаки подалися на Дубно, а звідти до Острога, де сидів князь Василь Костянтин. Послання Іпатія Потія митрополиту Михайлові Рогозі. «Пане і пастирю наш, ваша милість на мій лист не дала ніякої відповіді, тепер і сам не знаю, як буде далі. Не варто було б вашій милості зневажати цією справою. Бога ради, прошу повідомити мене про ваші наміри. Не знаю, чи писав я у першому листі, що бачив у луцького владики грамоту коронного канцлера, в якій той пише, що король хоче з вами бачитись. Коли до короля їхати будете, ступіть до мене, є на те пильна потреба». Кгдим питав владику Луцького, чого він їде до короля, той відповів під присягою: «Же не відаю, бо не мам жодної справи, ані своєї, ані чужої. Бо зна, що то таке. Одне знаю, що при дворі про мене говорять так: на кого ми розраховували, той виявився гірший всіх. Тому королівських і канцлерівських листів до мене немає, сеймових теж, а луцький владика все те має. Бога ради, поклопочіть, щоб нам в останніх не лишитись. І напишіть мені, це все одно, що камінь у море кинути». Дано з берестя року 1595 місяця лютого 11-го дня. Похвальна королівська грамота Іпатію Потію, привезена з Кракова Кирилом Терлецьким.
Дізналися ми Божою милістю, король польський, про велике бажання ваше до з'єдночення церкви грецької із римської, що віру християнську в єдності і згоді мати хочете, одного пастиря в ній поставити. Господь Бог, од якого йде благо, воздасть вам за те в царстві своєму небесному. А ми, прийнявши вас в оборону королівську, завжди до вас ласкавим і милостивим паном бути хочемо, і святому папі римському ваше старання засвідчимо. Тільки тим мешкати не можна, про що поручили говорити широко з вами єпископу Луцькому, котрому у всьому вірте. Писано в Кракові, року 1595, місяця лютого, 18-го дня. Розділ 15. Милешка. Її схудлу, замучену, тільки очі світяться, привіз старий генляр Караїм із найдальшої маєтності Терлецьких, що під Перемишлем. Уже коли забованів краєвид рідного міста, Мелешка, одягнута по-чоловічому, скочила з коня. «Краю мій, тепер я тебе ніколи більше не залишу!» Мовчун Караїм тепло глянув на неї. Проясніла нарешті дівчина. «Гляньте, там я живу!» Показувала з парома на свій будиночок під стінами окольного града. Караїм буркнув щось нерозбірливе. Стир ніс каламутні води в рівень із високими берегами. Весна видалася ранньою і теплою. Від перевозу Мелешка гайнула уздовж глушця до мосту і зникла десь між торговими рядами. Старий Караїм добродушно усміхнувся їй услід, тримаючи повіддя обох коней. Сагакій розгубився і не знав, як йому бути. Таким Мелешка ще ніколи не бачила батька. «Чого ти, татуню?» – кинулася на шию старому, припадаючи до його запалих грудей. Тимко стояв і розгублено дивився на дівчину. Вона запитливо і вистраждано поглянула на нього. Тимко не зважився обняти її при батькові. Старий Сагакій нарешті оговтався, гайнув до мисника, потім до печі. Тарануха допомагав йому, а Мелешка, хутко переодягнувшись, скочила на лаву, застелену грубою рядниною, і спостерігала за радісною метушнею найрідніших їй людей, яких вона так довго не бачила. «Бійся тепер пані Юзі, дочко!» – сказав Сагакій, пораючись біля столу. «Чого мені її боятися? Хіба я у неї щось украла?» Вона подорослішала, змужніла. Тимко відверто милувався її вродою. За обідом Сагакій і Тимко догоджали Мелешці, а вона, щаслива, сприймала те вдячно і бурхливо. Про свої пригоди особливо не розповсюджувалась, їх притлумила радість зустрічі. «Тримали мене, як в'язня», – коротко кидала. «Двічі тікала, та не вийшло». Або «Були там лихі, особливо економ, але були й добрі, прості ляхи, добрі люди». По обіді Сагакій пішов до своєї канцелярії, а вони лишилися на самоті. Мелешка накинула на плечі вовняну хустку і пильно вивчала Тимка. Він ніяковів і губився. Дівчина несподівано стала доросла, не схожа на ту, яку він знав. «Розкажи про Устинку. Знаю про неї зовсім мало, від тебе та від Карпа», – раптом попросила Мелешка. «Вона була така мужня. Якби я не знала про її відвагу, зломилася б у чужій стороні». Тимко тихо розповідав. Вони сиділи близько одне біля одного, аж поки не споночило за вікнами. Тимко обережно гладив пасмо коси, що спадало на її невеселі очі. Сусідський парубок Гринц, який називав колись Мелешку рудою лискою, зізнався дівчині, що дуже чекав її і що вона йому не байдужа. «Таке сказав Гринц?» – засміялася, переводячи його слова на жарт. «Хай начувається той шляхтич», – зрозумів те по-своєму хлопець, бо запам'ятав Тимка у незвичному одязі.
Розділ 16. 3 листи. Через тиждень князь Острозький уже знав про поїздку Терлецького до Кракова з бланкетами і написав Потію великого листа. Писав, що чув про обіцяну владиці кардинальську мантію та Київську митрополію, якщо він стане уніатом, що на останньому соборі владики нічого не зробили для духовної освіти. Писав миролюбно, бо керувався лише чутками, привезеними із Луцька. Усамітнившись у світелці церковного замочка з котом на колінах, Потій довго роздумував над листом. Заздрив Терлецькому, йому не треба було ховатися. Потім відпустив кота і став до аналоя, за яким звик писати. В листі, датованім серединою березня, він не лише заперечував свою причетність до унії, а й вигороджував Терлецького. «Я дізнався про те, що владика Луцький був у Кракові, але не чув, засвідчую те Богом, щоб він їздив от кого-небудь, а постановляти щось між собою нам і не снилось. Хіба ми того не розуміємо, що хоч би всі єпископи згодилися на унію, а паства не дозволила, то це була б тільки марна праця і безчестя від овець наших. Не могли б ми таке діло робити потаємно, без собору і всієї братії нашої меншої, одноправних слуг по церкві Божій та іншого християнства, особливо ваших милостей, панів християнських». Обставини вимагали рішучих дій, тому Острозький надсилає Володимирському владиці нового листа, дорікає за неправду. Притиснутий до стінки, Потій 25 березня 1595 року пише князеві: «Не відповідаючи нічого на широке послання вашої милості, покірно дякую за пересторогу. Вважаю унію потрібною не для своєї користі, а для примноження хвали Божої. Нагадуєте мені собори Берестейські, що на них постановили були про школи, друкарні та інші справи, церкві Божій потрібні, і що нічого того не виконано. Все те не за мого пастирства починалося, та я б не пошкодував на добру справу залишків свого убогого спадку, хоч немалу частку його дітям віддав, 2 маєтки продавши, а решту пожитку мого убогого ладен розділити, було б тільки добро від того. Щося торкається новин краківських, то, на мій погляд, вони непевні, а коли то й правда, то не примішуйте мене до того, бо не тільки про кардинальство альбо про митрополію не мислю, а часто плачусь, що єпископом став, і ремствую на того, хто умовив мене на те, бачачи, що в світі діється. Про бланкети не знаю, нікому їх не давав. Краківські новини непевні суть. Якщо хтось себе за святого видає, а нас гудить, то немає нічого таємного, яке б не стало явним. Знаю про себе лише те, що нічого не починав. Але коли всі підуть за чимсь добрим без образи сумління, то я бим не хотів позаду лишитись». Відповідь князеві і про Львівський собор. «Мені вдалося застати владику Львівського у Слуцькому монастирі і розпитати. Він Євангелію поклявся, що нічого не відає, що коли й надумають єпископи яку зраду, то він ніколи не буде з ними, навпаки, обіцяв слідкувати за їхніми діями і про все повідомляти мене і вашу княжу милість». Владика Гедеон після собору своєї єпархії поїхав до митрополита Рогози, розраховуючи отримати від нього тепер однодумця, прихильника унії, особливі повноваження проти Львівського братства. Розмовляючи із митрополитом, львівський владика раптом виявив, що Терлецький і Потій тримають свого старшого пастиря у повному незнанні справ стосовно унії. Митрополит ще й сам не прийняв остаточного рішення, не знаючи, як течуть події,
умовляючи Балабана розказати йому всю правду. Та владика Гедеон вирішив діяти інакше. Він запевнив митрополита, що про уній нічого не знає і сам до неї не причетний. Рогоза йому повірив і поновив на єпископській кафедрі та надав права судитися з братством. Зобов'язав також львівського владику слідкувати за прихильниками унії і про все доповідати йому. Не знаючи, що Балабан його обдурив, митрополит у березні місяці писав князю Острозькому: «В монастирі Слуцькому знайшов я владику Львівського, від якого, думаю, не здійметься пожежа, шкідлива церкві нашій східній і всьому православному людові. Він нічого не знає про наміри інших єпископів, цілковитий противник їхнім злим помислам. Присягу в тому на Євангелії дав і обіцяв слідкувати, що робитиметься щодо унії в Польщі, і про все давати знати мені та вашій княжій милості. Тому я знайшов за потрібне знищити вирок Духовного суду, проти нього виданий. Особливо вашій княжій милості, як православному оку церковному, усякими способами належить знати про унію та остерігатися того змія райського і лисиці хитрої, про котрого вам говорив». Розділ 17. На полюванні. Коні розсовували сухостій і вишукували під ним зелену траву, яка уже пробиралася з-під землі. Тарануха і Розтопча завмерли в низинці поміж голих кущів верболозу. Вони навіть не розмовляли. Із протилежного боку до низинки прилягав ліс, а там далі випинався пагорб, який обсіло приміське сільце Чернчиці з дерев'яною церквою в центрі. По праву руку сріблився стир, за річкою даленів Луцьк. У Тимка затекли ноги, але він не ворушився, боявся, щоб не зірвалося полювання. Нарешті їм пофортунило. Дочувся тріск сухого очерету. З плавнів од лісу наближався виводок диких свиней. «Ти що, заснув?» – штовхнув Тимка Карпо. «Я беру вепра!» Тарануха виставив уперед яничарку. Два постріли пролунали одночасно. Виводок з вереском чкурнув назад у плавні, але двоє свиней лишилося там. «Ну і славні!» – милувався Карпо. Вони зв'язали свиням ноги і на жердині перенесли до подвір'я крайнього сільського двору. «Винеси якусь посудину, господарю!» – гукнув Карпо. «І як ми їх до Луцька приправимо?» «До отця Стефана зверніться, хай під воду дасть, він нікому не відмовляє», – порадив Розтопчий селянин, коли той заходився свіжувати здобич. Тарануха їх не чув. Опершись на яничарку, скидав оком за сільський перевіз, де на вигині річки манячіли будиночки Луцького висілка. Він відчував, що довга розлука з Мелешкою ще більше тягнула його до неї. Ловив себе на тому, що увесь час думає про дівчину. «Карпе, я люблю Мелешку!» Якось зненацька вирвалося у нього. Розтопча одірвався від свіжування, здивовано глянув на друга. «Чуєш? Люблю Мелешку!» Уже голосніше повторив. «Хто ж тобі забороняє?» Карпо знову схилився над здобиччю. «Здурів, козак! Краще сходи до попа за підводою!» Тимко аж зітхнув полегшено, що Устинчин брат його не осудив. Стефан Добринський жив при церкві, хоч двір його мало чим відрізнявся від селянських. Та воно й не дивно, надто любив священик заглядати в чарку. Туди і витікав його достаток. Отця Стефана знали в Луцьку всі, знали і шанували, навіть за його слабість. Зайде до будь-чийого двору і вже він за столом. Його так і прозивали «свій чоловік». Піп охоче ходив до людей хрестити дітей, освячувати сумні обіди на поминках. Тимко минув монастирські будівлі, які тулилися до попівського дворища.
Стефан помітив незнайомого козака. Низенький, як усі тут, натоптуваний, добродушний, він запросив Тимка до хати. Але той відмовився, сказав, за чим прийшов. «Ну як же, така мисливська удача!» – всміхнувся священник. «Бери коней і цей ось візок, упряж на стайні. А може, таки зайдеш до хати, був цілий день у плавнях, виголоднів». «Спішу!» – ніяково відказав Тимко, запрягаючи коні. Мимоволі розговорилися. Виявилось, що в отця Стефана був у Луцьку брат, шляхтич, відома людина. Тарануха його знав, той приятелював із Стахурським. Завели про нього мову, потім священик проїхався по владиці. Терлецького він не любив і не приховував того. Але Тимко не підтримав розмови. «Якщо мене не буде удома, то поставити коні і візка на місце», – сказав наостанок отець Стефан. Вони прямували кряжем кудись на схід. Передзахідне сонце світило їм у спину, грало на цівці його яничарки. Мелешка в доладному сірячку привезла його із польських країв. Він облягав дівочу постать і робив її ще стрункішою. Пасем це волосся вибилося з-під хустки, і ним бавився зустрічний вітерець. Тимко мовчав, інколи торкаючись Мелещиного ліктя. Серцем відчувала, що він належав їй. Ще від приїзду те відчула. І така вдячність наповнювала дівочі груди, що їй хотілося злетіти птахою. «Мелешко, ти, мабуть, і не повіриш, яка мені дорога», – прошепотів він. Слухала його, затаївши подих. Долиною весело хлюпотіла яровиця. Вони йшли лісовим кряжем проти її течії аж до самого Теремного. Він ще ніколи тут не бував. Нижче села хлопчаки вудили рибу. Земля уже прогрілася, і береги озера щедро вкрились травою. Не сьогодні-завтра верби викинуть перші листочки. Зупинилися на береговому звищі. Тимко дивився на схід, за ліси. Бачила, душею він в отчому краю. Знову піде туди. Що ж, орлові кривала не зв'яжеш. Але й вона полетить із ним. Вона – орлиця. Розділ 18. Владика Іпатій. Він стояв за аналоєм навпроти вікна з краєвидом на Лугу і Зимнівський монастир. На столі купи літописів у шкіряних оправах та дорогих книг. Сьогодні владику не все влаштовувало. Вийшла накладка із князем Острозьким. Та що поробиш, таке життя. Донині він якось приховував навіть од ближніх, а тепер змушений признатися, що прихильний до унії. Довелось навіть вигороджувати владику Кирила, казати неправду про бланкети. Хай простить йому Господь. Іпатій Потій поторкав кота, який вилежувався на лутці вікна. «Ще побачимо, чи я зверху, правда, друже? Ще побачимо». Він усе частіше звертався до кота. Довіряв йому найпотаємніше, навіть із своєю братовою був скритний, а кіт він нікому нічого не видасть. І Іпатій продовжував. «Ось, бач, як, братику. Владика Кирило Терлецький доручив мені умовити митрополита, а сам нібито візьметься за короля. Хитрий лис. Але скоро картина зміниться. Від нього, цього Кирила, аж дьогтем смердить. Тьху!» Потій уже знав. Отець митрополит сплохував.
повіривши, що владика Гедеон непричетний до унії. Князь ще йому вірить, бо написав про лист Рогози. Тепер в Острозького та Скуміна недовіра до митрополита. Поголос пішов про його прихильність до унії, особливо роздувають те віленські братчики. Митрополит втратив і прихильність львівської громади, повернувши кафедру владиці Гедеону. Усе те треба знати і враховувати, як рече хитромудрий Кирило Терлецький. Іпатій розмірковував далі. Значить так. Луцький владика поїхав до короля, відсторонивши їх обох, бо злякався, що втратить першість. Тепер він увесь час в дорозі, кидається то до короля, то до канцлера, то до папського нунція, але таки привіз йому Потію королівську похвальну грамоту. А що ж пак сказав король Терлецькому стосовно митрополита? Ага, сказав, що до Кракова їхати йому нічого, хай тільки письмово дасть згоду на унію. А владика Кирило та він, Іпатій, повинні приїхати туди одразу після Сейму, в перших числах травня. До від'їзду лишилося 2 тижні, подумки прикинув Потій. Отже, треба встигнути дати належну відповідь о тому жебракові, дидискалові віленському Стефану Зизанію, на його випад проти папи. Відповідь на його катехізис. Книга розійшлася блискавично. Її читають і духовенство, і миряни. Священики по церквах, потрясаючи опусом Зизанія, називають прихильників унії зрадниками. Король наказав митрополитові осуджувати бунтівників своєю духовною владою, передавати їх цивільному судові, а в церкві Віленського братства велів прибрати іконостас із вівтаря, щоб знецінити братство в очах пастви. «Ми, котику, теж скажемо своє слово», – промурмотів услух Потій. «Приїдемо до Кракова і покладемо на стіл його королівській милості свою книгу «Унія греків з костьолом римським». Нехай затямить пан Круль, на що здатний Іпатій Потій». Рукопис книги уже був готовий, Іпатій сів до столу і заходився його перечитувати. Однією рукою гортав, другою гладив кота. «Усе гаразд, котику. Я тут у передмові показав своє ставлення до братчиків, бо ненавидів їх не менше, ніж Балабан чи Терлецький. Але змушений був миритися з їхнім існуванням у Бресті, адже там те братство – діло рук покійного владики Мелетія. Але у Володимирі я не допущу утворення братства. Я тут про все пишу. Послухай лишень, котику. Не думаю, щоб знайшовся християнин, який би не був ображений гіркою кривдою, яку терпимо ми, руські владики. Таке переслідування маємо не у чужих, поган чи єретиків, а от своїх. Люд посполитий, відклавши ремесло своє, дратву, ножиці та шило, і, привласнивши владу пастирську, без пошани ставиться до Слова Божого, по-своєму його переінакшує, вивертає, пастирів своїх соромить та безчестить, зводить наклепи на них. Князь Кунцевич Булига не витримав. Уступив таки небожу і повів його одинака до владики Іпатія. Було тут не лише співчуття, він з усіх сил тужився утримати на рівні свій рід. Але 15-річний хлопець його принижував. Там, у Білій церкві, він під староста проходив як родовий князь, а у Володимирі кожний зустрічний знав, що його небіж Іосафат чоботарює, ганяє по місту та чинить усілякі пакості. На кутку, де живуть Кунцевичі, хлопця з дитинства прозивали Іродом, бо такої жорстокості, як у нього, не було ні в кого. Сьогодні Іосафат роздратував сусідського пса. Собака зірвався і покусав на вулиці дітей. «Позбав мене від нього! Сором людям в очі дивитися!» – голосила братова. «Він і справді Ірод. Привела його нечиста сила на мою сиву голову.
Іосафат мовчав, а очі як дві жарини. «Гаразд, поведу його до владики», – пообіцяв Кунцевич Булига. Іосафат відзначався неабияким дивацтвом. Він міг днями стовбичити в церкві. Мерехтіли свічки, блищало золото та срібло, димів пахучий ладан, і очі довготелесого хлопця горіли божевільним блиском. Іосафат не пропускав жодної відправи, а за духовними особами, надто ж за владикою, коли той бував на службі, брів до самих дверей замочка. Траплялося, що годинами стирчав біля церковної брами, наче канючив милостиню. Кунцевич Булига був саме у Володимирі з почтом старого Острозького, який проїздом на Сейм звернув у якихось справах до свого староства. У князя було обмаль часу, але він вирішив таки прилаштувати небожа. Люди, які зустрічалися їм по дорозі, глузливо усміхалися. Та князь не зважав на них. Ненавидів чернь, бо не забув, як вона ганяла його по Замковій площі, коли на Білу церкву напав Косинський. Низькорослого Булигу ще більше рознесло, котився володимирськими вулицями, як м'яч. І сьогодні був у червоному із відливами камзолі та капелюсі з довгим козирком. Біля дверей володимирського владики стояло і сиділо багато людей. Але Кунцевича Потій прийняв одразу. Спитав про князя Януша, бо дуже хотів його бачити. «Поїхав на Сейм». «От і добре, у Кракові і побачимось», – невідомо чому зрадів владика. Булига випхнув небожа перед себе. «Візьміть його, владико, хлопець молиться на вас, як на Бога. Влаштуйте послушником чи до школи, аби росла дитина». Тонке видовжене лице Іосафата Кунцевича було байдуже і бліде, тільки очі, спрямовані на владику, горіли божевільним вогнем. «Він не пропускає жодної служби в храмі», – вихваляв небожа князь. «Він буде відданим, як приручений вовк, перегризе горло будь-кому». Потій прикинувся, що не розчув останніх слів, хоч вони йому найбільше запам'ятались. «Може, і візьму, пане Даниле», – непевно буркнув владика і твердіше додав. «Таки візьму. Підеш, хлопче, спершу послушником до монастиря при соборі. Почнемо з того, що приходитимеш щодня до дверей моєї приймальні. Стерегтимеш мій спокій і виконуватимеш мої накази». Іосафат Кунцевич догідливо труснув патлатою головою. Яцько нидів у Гайдуцькій Володимирського підстарости. Він уже прочув, що владика Іпатій збирається до Кракова і встиг про те передати до Луцька. Яцько зітхнув. «Господи, і коли усе це закінчиться? Так уже він втомився від бурлацького життя. І це вважай, що в рідному краю. На Січі і то було краще, коли б хоч Тимко з Карпом були ближче. Обіцяли, що скоро будуть разом, але коли те буде?» Йому переказали, що хлопці підкинули Юлині упольованого вепра, і Яцько подумки завдячував їм до сліз. Може, хоч якийсь час родина не голодуватиме. До Гайдуцької увійшов старший. «Збирайся в дорогу», – сказав він Яцькові. «Поїдеш з листом князя до львівського владики. Чогось кличе єпископа сюди». Яцько зрадів такій несподіваній дорозі. Розділ 19. Нові зустрічі. Травень почався на Волині дощами. Лило і лило, наче небо прорвало. Дні стояли похмурі, сірі, повсюди розгасило дороги. Незважаючи на негоду, владики Кирило Терлецький та Іпатій Потій все ж вирушили до Кракова. Їм наперед повідомили, що будуть вони там недовго, бо вдома, мовляв, буде багато якихось невідкладних справ. Про це Тарануха довідався від Броника Стахурського, який також готувався до поїздки в Корону. Шляхтич неприховано хизувався.
Цього разу таки зустрінуся з його королівською милістю. Хіба минулого разу ви не бачились? Не без єхидства спитав Тимко. Стахурський не уловив іронії, а Тарануха спохопився. З цим шляхтичем треба бути обережнішим. Нарешті випогодилось, і вони попрямували за місто. Тимко давно збирався гайнути кудись подалі, щоб побути на самоті з дівчиною. Від Глушецького мосту стежка петляла берегом до верхнього замку. Весняні води переповнили річку, і повінь подеколи підступала аж до звивищ, на яких стояли кам'яні замкові стіни. «Я в чоботах», – сказав Тимко, – «а в тебе он яка благенька взувачка. Скачи прямо на мене». Він легко упіймав її пружне тіло і поніс через воду. Мелешка обхопила його шию і зашепотіла. Стежка розказувала, що в пані Юзі завелися багаті коханці, носять їй подарунки, і натякала про тебе. Він доторкнувся губами її щоки. «Не вір стежці, я і справді підношу пані Юзефі дарунки, але це так треба». «Звичайно, звичайно». Вона більше про те не нагадувала, повірила йому. Була щаслива, бо вистраждала право на це щастя. Коли вийшли на сухе, вона прудко скочила з його рук на траву. «Тимку, розкажи, хто ваші вороги?» Заглянула Тимкові в очі. «Твої, Карпові, Яцкові, отця Танаса. Мушу те знати, щоб коли треба допомогти вам. Ти не думай, що я заслабка». Він завагався. Уже ж раз підвів її, порадивши прислужувати пані Юзі. Користі від того ніякої, тільки поставив дівчину під небезпеку. А проте сказав: «Вороги – це наша спільна біда, Мелешко. Проти Терлецького ми боремося, проти всіх, хто нам чужу віру нав'язує. Вони хочуть порізнити нас із московським людом, применшити наші сили. У нас і так важке ярмо на плечах, а вони хочуть уярмити ще й наші душі. Зрозуміла?» Вона мовчала. «Унія витіснила все. Ординські напади, гніт шляхти, чужої і власної», – докінчив думку Тимко. «Он як!» – оборонила Мелешка, хоч не всі слова дійшли до її свідомості. Вони йшли бережком малого Глушця, що протікав понад замковими стінами і впадав у великий. Двоповерховий будинок, у якому колись жив Острозький, губився у вибалку біля самого замку. Пильна сторожа на стінах побачила молодого шляхтича. Тимко і тепер зодягався під шляхтича. З гарненькою дівчиною, які брели мальовничими виступами берега і закидали їх жартами. Мелешка не звертала на те уваги, вона дивувалася, чому Тимко обрав цей шлях. Його владно тягнуло під замкові стіни, де, на її думку, не було нічого цікавого. «Дійдемо до владичої вежі і назад», – запропонував він, тримаючи дівочу руку в своїй. «Добре, туди і назад». По той біч Глушця лисніли монастирські горби, у понизі яких збиралися ярмарки. Річку щедро вкривали минулорічні очерети та водяна рослинність, на берегах темніли кущі та дерева. «Гарно тут!» – захоплено вигукнула Мелешка. Але Тимко навіть не обернувся на той голос. Він пильно, метр за метром вивчав нижню частину замкової стіни. Нарешті біля владичої вежі щось помітив і, чіпляючись за гілля дерев, подерся вгору. «Ось вона!» – радісно випалив. «Ще й відкрита! Давай руку, Мелешко!» Він потяг її по крутому зривищу вгору, до підошви стіни. Там була водопійна хвіртка, од якої мав ключі тільки владика. Це звідси люди Терлецького нещодавно викинули у Глушець якийсь труп. «Цікаво, куди виходить хвіртка?» – замислився Тимко. «На владичий двір чи нижче? Із замкового двору не видно, вихід перекривають городні». «Ходімо через стіну, відкрито ж», – потягнула його вперед Мелешка. «Ей, ви там, унизу!» –
окликнув хтось із сторожі. Чого вам треба? А тобі яке діло, Велексію? Упізнала голос стражника дівчина. Тарануха був у такому напруженні, що, здавалося, ось-ось порозриваються жили. Щомиті на них могли наскочити владика безжалісний до тих, хто намагався розкрити якісь його таємниці. З тим вони і залишили свою мандрівку. Пані Юзя таки побачила їх разом на центральній вулиці. Нічого не сказала, тільки зверхньо посміхнулася. «Ну чого ти злякалася?» – втихомирював збентежену дівчину Тимко. «Що вона тобі зробить?» Тарануха добре знав, що тепер пані Юзя не зачепить ні її, ні його, інакше бо урветься зайве джерело прибутків у вигляді шкурок. Але він підозрював, що вельможну шляхтичку обдаровує ще й владика. Тарануха не знав, що після повернення мелешки між панею Юзею і Карпом відбулася така розмова. «Розтопча, твоя покоївка нарешті вдома. Домовляємось, щоб ти її і пальцем не зачепила, інакше...» Пані Юзя. «Досить, зрозуміла, але ж така крута вимога». Розтопча знав, що шляхтичка піде на все, аби не втратити в його особі моцного парубка. Тож пані Юзя тільки кокетливо знизила оголеними плечима. Більше вони на цю тему не говорили. Розділ 20. Гра продовжується. Від Ратного до Кобрина 80 верст. Ще у Володимирі Потій сів до важкої карети Терлецького, та так і не вилазив, хоч розмовляли вони мало. Владики щойно повернулися з Кракова, де мали таємні переговори із єзуїтами і зробили багато уступок на шкоду православній церкві. Король начебто погодився з їхніми вимогами, а тим часом пункти Рогози надіслав папі. Вернулися із наказом скласти грамоту на ім'я того ж таки папи, погодити її з митрополитом і готуватися до поїздки в Рим. Уступки єзуїтам і були причиною мовчанки владик. Вони почували себе незручно перед спільниками по унії, які ще не знали, що їхні посланці погодилися із латинянами на все. То була поразка, а згадувати про неї завжди неприємно. Владика Кирило лише раз торкнувся болючої теми. «Тільки б не здумали вимагати служби в церкві на латині». Потій внутрішньо торжествував. Король нарешті побачить, хто є хто, і книга його буде видрукована. Їхали владики другий день, потомилися. Білоруські землі бідні, пісок та пісок вкритий хвойними лісами. Лише у видолах верби та вільшина. «І за що отець митрополит так любить ці краї?» – заговорив Потій. «Я б не сказав, що любить», – заперечив Терлецький. «Отець Михайло марить Печерським монастирем під Києвом, найбільшою обителю в короні. До вигоди він має смак». «А хто його не має?» Замовкли, та ненадовго. «Думаєте, Острозький святий?» Зненацька обернувся до Потія Терлецький. «Він ревно захищає православне духовенство, бо і воно стоїть на сторожі інтересів князя. Тому і б'є себе в груди, кричить про відданість, а насправді дбає про те, що і я, щоб більше урвати для себе. Чи не так говорю?» Подумки Іпатій погодився із владикою Кирилом, хоч вирішив змовчати. Прибули до умовленого місця вчасно, але Михайла Рогозу в містечку не застали. Іона Гоголь, архімандрит Кобринської церкви святого Спаса, догідливо розводив руками. «Нема, нема!» «А мав бути!» – невдоволено буркнув Терлецький. «Крутить нами отець митрополит!» Домовились, що в неділю зустрінуться в Кобрині, і от маєш. Владика Кирило через своїх людей знав, що Рогоза напередодні відбув із Новогрудок. Але куди? Виходить, він знову захитався. Терлецький і Потій жили в Кобрині кілька днів,
але Рогоза так і не приїхав. В ризниці Кобринської церкви вони писали листа Рогозі. Кобринський архімандрит у всьому розділяв погляди владик. Він одразу став на бік унії. За зовнішньою благодушністю і простакуватістю Іона Гоголь приховував хитру вдачу і тверду руку. Лист виходив різкуватий, але митрополит заслуговував того. Рогоза почув, повідав отець Іона, що владики згодилися із єзуїтами у всьому, і жахнувся. Він хотів, щоб у православі все лишилося по-старому, крім підлеглості папі. А вийшло по-іншому. Терлецький і Потій заговорили навперебій. Заплутався наш отець-митрополит. Шукає прихильності у стовпів церкви, а йому уже не вірять. Поставити його на місце – така воля короля. Про це й писати маємо. Ось цей лист. Милостивий отче митрополите, виконуючи волю і письмовий наказ вашої милості, яко старшого нашого, приїхали ми до Кобрина в 5-ту неділю після Пасхи. Та не дочекалися вашої милості і змушені будемо їхати. Не дякуємо вашій милості, що ви зневажаєте нами, братію своєю і чимсь більшим. Згадайте, з чим ви нас відправили і як там вдячно нас приймали. Все, що хотіли, у руках своїх мати будете. Привілеї, грамоти, баніфіцію на печерського архімандрита Кирила Тура. Дивно нам, що ви самі, проте прохаючи, тепер відвертаєтесь від ласки вам даної. Коли б ми знали, де ви перебуваєте, то самі приїхали до вас, а так не знаємо, куди їхати. Тому і просимо пошвидше прибути до Берестя, як для своїх справ, так і для загальних. А не приїдете, то нас згубите, але й самі не воскреснете, бо це не із своїм братом жарти. Писано у Кобрині у вівторок по неділі Самарянина, року 1595-го. Довго перечитували, зважували кожне слово. «Може бути, владико Кириле!» – вигукнув кобринський священик. «А на пакеті варто писати не лише митрополиту, а й архімандриту Києво-Печерському. Якщо вже король пообіцяв, то монастир буде за отцем Михайлом, хоч як там Никифор Тур упирається». Віддавши Іоні Гоголю пакет, єпископи 20 травня 1595 року виїхали до Бреста. Митрополит не приїхав і в Брест. Через кілька тижнів він написав скуміну. «Посилаю до вас слугу Григорія з усіма справами, про які отримав перевірені вісті. Єпископи Луцький, Львівський, Перемишльський, Хелмський, Пінський вирішили приєднатися під моць папеську уже 4 роки тому, на що й привілей королівський у себе мають. Тепер до них приєднався і владика Володимирський. Грамоту королівську, у якій єпископи дали згоду на унію, та умови їхні я послав вашій милості. Узивали і мене до Брестя, писали, що грамоту королівську до мене мають, аби я з ними був. Та я без ради вашої милості і пана воєводи Київського не важився на те, хоч собі на роздуми 6 тижнів узяв. Якщо згоду дам, то король обіцяє велику ласку, за незгоду немилість та утиски всьому християнству обіцяні. Треба буде лишати митрополію, новий митрополит уже є – Терлецький. Хотів би я при вольностях матір нашу церкву лишити, а не під ярмом, аби сте артикули були привілеями варовані, з котрих ваша милість відомість взяти будеш рачив». Розділ 21. Фальшивка. Дослідники унії довго шукали, де написана соборна грамота, вручена папі Римському під час об'єднання церков.
А ще, хто причетний до того історичного акту? Написана вона у Володимирі, а присутніх при тому було троє – Кирило Терлецький, Іпатій Потій та його плямистий кіт. Довготелесий владика Іпатій стояв за аналоєм біля вікна з видом на Лугу та Зимнівський монастир. Дрібний Терлецький снував коло нього. Більше заважав, ніж допомагав. Третій учасник історичного дійства згорнувся калачиком на дивані і дрімав. «Чому ви думаєте, що слово «Отче» не треба вживати?» – конозився Терлецький. «Так і починайте. Пресвятий Отче, пане і пастирю з Верхньої Церкви Христової». «Хай буде по-вашому», – згодився владика Іпатій, невдоволено знизавши плечима. Грамоту склав він, тож хай потішить себе Терлецький, що теж причетний до її написання. Пастори нашої церкви східної, під послушенством яких до часу цього єсмо були, про те об'єднання і згоду помислили і старання своє приклали. До згоди і об'єднання, які раніше церква з церквою західною мали, жебихмо в тій святій згоді під зверхністю і послушенством святині вашої будучи, одними устами і одним серцем могли славити і хвалити Отця, Сина і Святого Духа. «Хай буде!» – без ентузіазму погоджувався владика Кирило. Написане видалось йому надто заумним. «Ану, прочитайте про нас». «Посилаємо до святині вашої, Пресвятий Отче, братію нашу милу, велебних у Бозі Іпатія Потія і Кирила Терлецького, котрим братія наша припоручила єсмо святині вашій чолом ударити». «А як бути із митрополитом?» – спіткнувся на слові Іпатій. «Соборна грамота повинна виходити від нього, а він узяв 6 тижнів на роздуми. А що робити з підписами решти владик?» «Пишемо від його імені та усіх владик», – знайшовся Терлецький. «Хто знатиме, він підписав чи ні? Головне те, що король знає про його схильність до унії. А 6 тижнів хай собі думає, наживає лисину. Та й чи святий папа розпізнає підписи?» «Істина глаголить устами вашими», – зрадів Потій. «А все ж домовимось, чиї підписи ставити». Вони таки були один одного варті. «Де бланкети?» – спитав перегодом владика Іпатій. «Бланкети із собою не вожу, тримаю їх у схові», – похмуро відповів Терлецький. «Приїдете до Торчина, там і завершимо грамоту». Владика Кирило говорив неправду, і з бланкетами він ніколи не розлучався. «Ну і жила», – подумав владика Іпатій. «Слава Господу Богу! За труди наші!» Дружно перехрестилися обидва, повертаючись до багатого кіота в кутку світелки. Ідучи коридорами, зупинилися на мить у передпокої, де покірно сидів на лаві в кутку Іосафат Кунцевич. Тепер чернечий послушник, що миті готовий виконати волю свого господаря. «То є віддана істота, вельми віддана», – сказав Потій уже в трапезній. «Нам треба вірні молоді люди, маємо готувати їх до нової віри. Одним із таких буде він, Іосафат Кунцевич. Пошлю його у Віленську єзуїтську семінарію, у мене там добрі знайомі». Розділ 22. Вузлик розплутується, але
Тимко думав про Наливайка. Навесні Северин знову ходив проти турків, а повертаючись громив своїх панів. Одне його ім'я навівало жах на шляхту. Ховалися, тікали в корону. Стежка знайшла його у конторці Сагакія. «Пані Юзя запрошує вас до себе». «А як не прийду?» – піджартував Тарануха. «Пані Юзя просила завітати до неї цю ж мить». «Он як?» Тарануха пішов, лиш зникла покоївка. Така поквапливість з боку пані Юзі його подивувала. Відчував, що сталося щось важливе, інакше б шляхтичка отак не підганяла. Він пройшов через владичий двір, де ще не затягнулися сліди від кінських копит. Видно, владика з усіма гайдуками щойно кудись поїхав. Як завжди, вишукано одягнена, в світлій сукні з нетутешнього матеріалу, пані Юзя красиво повела рукою, запрошуючи сісти. Час був ранній, але зачіска у неї вражала бездоганністю. «Мій милий мисливець знову кудись зник? Зачарований юною феєю?» Не то запитала, не то дорікнула пані Юзя. «Сподіваюсь зацікавити пана Тимоша бланкетом, який повіз владика до Володимира. Вчора увечері давав мені його читати, правда, підписи і печатки стояли ще не всі». Пані Юзя перегнулася до якоїсь схованки біля фігурного м'якого ложа. «Я встигла зробити відпис, доки владика ходив до храму», – поважно сказала вона. «Єпископ вірить, що він уже митрополит». Тарануха гарячково пробіг очима папір. То була соборна грамота київського митрополита Рогози та групи єпископів папі Клименту VIII про готовність вступити в союз із Римською церквою. Виходить, це її писали владики, зачинившись у Володимирському замочку минулого тижня. Тимка аж у жар вкинуло. «Пані Юзя достойна найвищої нагороди. Певен, що патрон розділить мою думку». Вона гордо підняла голову, знала собі ціну. Безжально гнали коней по Жидичинській дорозі і спинилися лиш під монастирськими воротами. Всі збилися у чорній келії. Копія соборної грамоти, написаної 12 червня 1595 року, ходила з рук в руки, в отця Танаса вони тремтіли. «До того йшло!» – твердив він схвильовано. «Але ж усе це неправда!» – розчарував отця Танаса Ростопча. «Новоша у Кобрині не відставав од владик ні на крок. Пана митрополита вони не діждались. У Бресті теж. Як же він міг підписати грамоту? А писана вона від його імені». «Її писали у Володимирі, Потій і Терлецький», – сказав Тимко. «Хіба забув, що передав Яцько?» До розмови встряв мовчазний пан Григорій. «Не могли підписати грамоту і владики Гедеон та Михайло. Днями ви в цьому переконаєтеся». «Ти ба, Іона Гоголь мелькає у списку аж двічі», – зауважив отець Танас. «Як архімандрит Кобринський та як наречений єпископ Пінський. Але нащо те, коли є підпис єпископа Пінського Леонтія Пельчинського?» «Щоби було більше підписів», – підкинув Тимко. Усі дивилися на отця Танаса. Ще ніколи не бачили його таким схвильованим. «Головне не те», – продовжив священик. «Звідки грамота соборна? Адже цього року собор не збирався». Відступники розуміли, що для такої грамоти треба рішення собору, але ж собор справді не відбувся. Того ж дня Ростопча, прихопивши у крупі десяток надвірних козаків, поскакав з грамотою в Дубно. Повинен був неодмінно розшукати князя, де б він не був. А Тарануха чекав вістей од Яцька з Володимира, куди поїхав Терлецький, і готувався до рішучих дій. Окружне послання
князя Острозького православному духовенству і мирянам у королівстві польському. Від іменитих родичів своїх вихований з молоду в повазі до істинної віри, до кінця вірність збережу м'я. Окрім неї немає іншої віри. Але тепер злохитрими відступами вселукавого диявола мнимі пастирі наші, спокушені славою світу цього і тьмою сластолюбства, митрополит з єпископами на вовків перетворилися, святої Східної церкви оцурались, від патріархів, пастирів наших і учителів вселенських. Отступили і до західних приклались. Тільки ще шкірою лицемірства свого, як овчиною, закривають у собі внутрішнього вовка, потаємно згодились між собою окаянні, яко христопродавець Іуда, умислили всіх благочестивих християн в безвість отторгнути і з собою в погибель потягти. Та Бог не допустить лукавому умислу їхньому здійснитись, якщо тільки в любові християнській і повинності перебувати будемо. Багато шанувальників Східної церкви мене в тутешньому краї за старшого віри православної вважають, хоч сам я себе рівним кожному православному ставлю. Тож даю знать вам, люди, про отступників, зрадників церкви Христової і хочу з вами заодно стояти. Хочу, щоб самі вони потрапили до сітей, які нам готували. Чи може бути, що безсоромніше і беззаконніше їхнього вчинку? 6 чи 7 злонравних людей пастирів своїх, святих патріархів, котрими самі ж поставлені, відкинули нас, правовірних, не питаючи, вважаючи нас безсловесними, котрих можна від істини одірвати і за собою в пагубу потягнути. Замість того, щоб бути світлом, вони стали тьмою, спокусою повсюдною. Якщо татари, вірмени та інші в панстві його королівської милості свою віру охороняють суть, то з більшим правом наша віра хранима бути має, якщо тільки всі ми купно і заодно стояти будемо. Амінь. Літа 1595-го, місяця червня, 24-го дня. Князь Василь Костянтин Острозький. Розділ 23. Владика Гедеон. Приїжджі дворяни та вище духовенство жили у старостинському будинку, а рукодайні слуги та охорона князя зайняли наметами усю площу земляної фортеці. Як завжди, їх було багато. Підстароста Федір Загоровський кудись зник. Справами заправляв Вощатинський, якому князь довіряв. Не було у Володимирі і владики Іпатія Потія. Яцько все ще чекав, що приїдуть Тарануха і Ростопча, але їх чомусь не було. Він захоплювався тим, що вони робили. Он як здорово вийшло у них із соборною грамотою. Офіційно проголошувати мали її в Римі хто зна коли, а Острозький через 12 днів уже знав зміст грамоти і обнародував своє гнівне окружне послання, яке наробило такого шуму, що спокій у короні остаточно лопнув. Все тріщало під ногами уніатів, як молодий нетривкий лід. Кажуть, навіть король стривожився, думає відкласти поїздку владик до Рима. Але Яцько не знав, що зібрало до Володимира стільки люду. Чув, що готувалася якась протестація влади Гедеона. Подейкують також, що Острозький не обмежився окружним посланням, а задумав підірвати відступників зсередини. Протестація мала проходити опівдні, тому приїжджі не знали, куди подіти свій час. Гуртувалися в коридорах старостинського дому, сперечалися по кімнатах. Не з'являлися лише князь та владика Гедеон. Кажуть, що зранку зачинилися у князівських покоях і щось там обговорюють.
У кімнаті Дмитра Кунцевича Булиги щинився цілий шарварок. Все йшло мирно, доки князь бесідував з паном Яцком Бутовичем, хорунжем київським. Та ось до покою увірвався Дем'ян Гулевич і збурив пристрасті навіть такого покладистого чоловіка, як князь Дмитро. У них, Гулевичів, увесь рід такий несамовитий. «Ви теж винний, пане Дмитре!» насідав Дем'ян Гулевич. «Усе прощаєте, а вони й звикли. Я б дня не служив у князя Януша Острозького лише за його зради православ'ю. Хоча йому тепер плювати на нас. Одержав каштелянство краківське, вважай, правою рукою його королівської моці став». Князь Дмитро удавав, що слухає несподіваного гостя. Він увесь час похмуро мовчав. «А батечко князя Януша хіба кращий?» – гримів далі Дем'ян Гулевич, нападаючи уже на князя Василя Костянтина. «Пише окружні грамоти, вовками отступників називає. А хто їх розплодив? Хто владику Кирила пригрів? Хто Володимирську єпископію віддав йому, цьому?» «Заспокойтесь, пане депутате!» – зупинили Гулевича. «Не нам те вирішувати. Ліпше келиха випорожніть». Приміщення старостинського уряду, де минулої весни владика Кирило здавав оренду водоради, набилося людом. Заповнилися всі лави, стояли під вікнами і на проходах. Князь Острозький сидів окремо, в темному дерев'яному кріслі з високою спинкою. Біля нього тулилися найповажніші із приїжджих: пан Миколай Литомирський, старостич Сирацький, князь Дмитро Кунцевич Булига, пани Яцко Бутович, Іван Колусовський, пан Дем'ян Гулевич, депутат воєводства Волинського на трибуналі Люблінському. Протестацію вів Вощатинський. У порівнянні з величезним владикою Гедеоном він видавався хлопчиськом. Єпископ у чернечій рясі, клобукові з наміткою, на грудях золотий хрест. Йому і надали слово. Книга Гродська Володимирська донесла до нас протестацію Гедеона Балабана, проголошену 1 липня 1595 року. Владика сказав таке: «Іждей на з'їзді в Бересті в році 1590 єпископи Кирило, Леонтій, Діонісій та я обрали між себе отця Кирила і ввірили йому 4 бланкети з печатками і підписами рук наших, аби виклав він на них королеві укривдження наші, котрі терпимо од релігії римської». Князь Острозький дивився кудись повз єпископа, наче й не слухав його. Думав невеселе, мабуть, не осилити йому езуїтів, особливо поблизу коронних земель. На покордоні у нього була більша підтримка, навіть від козаків. Знову вони, козаки. О, як він їх ненавидів! Думкою перекинувся сюди, до свого старостинського міста. Навіть потій зрадив. А як плакався, виявляв свою відданість 2 тижні тому, чого не писав у листі. Люди непевні новини про нас розсівали, якобимхо ми уже до римської віри й всьому пристали. Писав, що він чесна людина, котра лише про свою душу дбає, що немало чуток брехливих до ваших благочестивих ушей про декого з нас доносять, наче ми постановляємо щось всупереч вірі і церкві нашій. Писав, що ми такі нещасні, що нас за відступників і єретиків вважають. Лист кінчив словами: «Принижено і злізно прошу, не захоплюйтесь гнівом». А сам віроломна, хитра бестія навіть побоявся зустрітися віч-навіч, утік до Торчина, до Бернара Мацієвського. Кому ж вірите? А владика Гедеон провадив своє далі.
Потім в році 1509-10 в Сокалі на з'їзді ми, владики Кирило, Михайло, Діонісій і я, маючи обтяжливість от митрополита Київського за оскарження людей, знову повірили отцю Кирилу і дали мамрами, сиріч бланкети, 4, аби на них писати до короля, і панів сенаторів про кривди і долеглості численні, котрі сядіють законові і церквам релігії грецької. Владика, видно, був бунтар за духом. Окинув поглядом зал, голос його набрав ще більшої твердості. А тепер мені відомо стало, же отець владика Луцький на тих мамрамах інше до його королівської милості і латинян пише. Проти закону, прав і вольностей наших виступає, а на те мамрамів ми йому не давали і не доручали того чинити. Права і звичаї релігії грецької вирішувати можна лише з дозволу і відома патріархів, синоду Вселенського та згоди посполитих людей, без котрих нічого чинити не можна. Проти того і протестую та прошу протест мій до книг гроцьких вписати. Протестація зробила враження. Повернувся до православ'я і Михайло, владика Перемишльський. А Терлецький того ж дня оскаржив протест львівського єпископа, звинувативши його у наклепі. Через кілька днів після протестації князь Василь Костянтин просив львівських братчиків помиритися із владикою Гедеоном. «Вельце милі і ласкаві пани, браття церкви Божої у Львові», – писав він. «Зустрівшись у Володимирі з отцем владикою Львівським і не маючи од вас відомостей про справу, зречену на поміркування, так зрозумів, же ваші милості самі нехотливі до згоди, хоч зі сторони довідався, що у справі, котру в Дубні рачили, самі до згоди прагнете. Пильно прошу і раджу, абисте в тому предвзятості не було, аби до згоди і милості християнської ви дійти могли. Вірю, що ви самі до любові схилитесь, про що й отця владику прохатиму». З Володимира 6 липця року 95-го Костянтин Острозький рукою власною. Розділ 24. Острозький у Жидичині. Князь Острозький, його почет і кінні козачі сотні рухалися лівим берегом Стиру, але на Глушецький міст не завернули. Потяглися до Пречистинського монастиря, а тоді подалися на гору. Натовп зівак, що зібрався коло Глушецького мосту, розчаровано гудів. «На Крупу поїхали! Князь буває там завжди, коли проїжджає наші краї». Коли вибралися на кряж і коли за деревами сховалася приміська улоговина, князь раптом зупинив свого коня. «Помолитися заїду в Жидичинський монастир», – сказав він. «Чекайте на мене у Крупі». Із сотнею козаків Острозький поскакав наліво, до Сапалаївки, а почет і довгий козачий поїзд потягнув до недалекого княжого села. У монастирі князя чекали. Про його приїзд пана Григорія було попереджено 3 дні тому. Острозький зайшов до Кам'яної церкви, перехрестився коло ікони святого Миколи і одразу повернув до архімандричого дому. Дорога з Володимира втомила старого вельможу. Він принципово не злазив із сідла, а роки брали своє. Острозький втомлено опустився в крісло, потер правицею схиленого лоба. «Я приготував стіл, ваша княжа світлість», – нагадав про себе пан Григорій. Князь навіть не підвів голови, мовив: «Вели зібрати людей, про яких я писав». Коли балабан вийшов, Острозький знову витягнув листа від Скуміна. Одержав його в дорозі. Новогородський воєвода радив, як він каже,
послати до його королівської милості оповідання на облудних і підступних пастирів та прохання, аби на соборі дозволили зустрітися з ними в Новогородку або Городні. А потім сам Бог покаже, що чинити маємо. Он як. Самі, бач, на короля виходити не хочуть. Обережні. У пакеті була і копія листа воєводи до митрополита Рогози, датована останніми числами минулого місяця. «Милостивий отче митрополите», – читав Острозький, – «дійшло до мене писання вашої милості, в якому увідомляєте, що діється між владик, і що почалося те, пишете, без дозволу вашої милості. А мені з двору короля відомість дійшла, же по сеймові краківському були посли у його королівської милості від усього духовенства нашого, і що показували вони письмовий дозвіл вашої милості і грамоти в вірчі. А тепер питаєте, аби раду мою вашій милості подав, що з тим чинити. Тяжко радити там, де уже згода королю подана, і рада б тут була моя марна, на сміх. Ваша милість має знати, куди нас ведете, за нас відповідь давати будете». Скумін також сказав своє слово, сказав чесно, хоча і делікатно, боявся образити отця митрополита чи що. Недостойно поводить себе митрополит. У Володимирі одержав він, князь Острозький, копію послання Рогози, написаного до віленських братчиків. Відкидає, що належить до прихильників унії, погрожує поширювачеві таких чуток Стефану Зизанію строгостями духовного суду. Послав до Вільни навіть свого протонотарія Григорія, щоб той прочитав його грамоту на зібранні братства. Та погрози не злякали братчиків, навпаки, прислали до нього Острозького та Даскуміна делегації з документами, які стверджували участь отця митрополита у підготовці унії. Діє Рогоза із винятковою безхарактерністю. А він, Острозький, ще сподівався схилити його до православ'я. До його спочивальні зайшли викликані для розмови. Крім отця Танаса та князя, Тарануха і Ростопча нікого більше не знали. Острозький почав з похвали. «Діадема, котру одержите в нього», – князь кивнув головою на рукодайного слугу і шкатулою, – «варта маєтності. Але копія соборної грамоти дорожча. Уже те, що ви її роздобули і вчасно мені доставили, виправдало ваше перебування в Жидичині. Я наказав щедро одарувати і вас». Тимко і Карпо знали. Завдяки їм змова відступників була вчасно викрита. Знали і про володимирські події. Пан Григорій уже який день радів за львівського владику, який нарешті знайшов себе. Гедеон Балабан заїжджав до Жидичина і про все розповів синовцеві. «Зібрали ми вас, наших слуг рукодайних», – підвів голову князь, – «сказати, що настав час діяти. Ви повинні будь-що перехопити соборну грамоту до папи Клементія VIII, але не для того, щоб не пустити її до рук папежових. Ні, вони іншу напишуть. Хочу піднести грамоту людям, показати, хто вона є, відступники. Говоріть, що вам потрібно». Присутні довго не подавали голосу. «То нелегко», – першим почав Тарануха. «Владика Кирило, як поїхав до Торчина, так донині і не повернувся. Там зараз Іпатій Потій і католицький біскуп. Без сумніву, там і грамота, але як іде її перехопити?» Князь і справді підкинув нелегке завдання. «А по дорозі на Краків», – порадив Острозький. «Вони знову туди їхатимуть». «То вже інше, хоч знати будемо, що грамота при них». Терлецький завжди ходив до Кракова з півсотнею гайдуків, навіть останнього разу, коли їздив до Корони з Володимирським владикою.
«Візьмете з собою козаків, скільки буде потрібно», – сказав Острозький. «500 вистачить», – загорівся новою дорогою Тимко. «А що відповісти, коли спитають, куди їде такий великий загін?» «Ну, це не складна річ», – враз і розвіяв сумніви князь. «У вас буде поважна причина. Я приготую пакета, якого слід завести до Варшави». І кивнув на Тарануху. «Повезеш ти, а охоронятимуть тебе мої надвірні козаки». Зійшлися на тому, що загін поведе Ростопча. «Але не поспішайте, щоб не зіпсувати справу», – попередив князь. Надвечір Острозький полишив Жидичинський монастир. Розділ 25. Карпо Ростопча. Карпо саме пересікав Ринкову площу і тут помітив знайому відкриту карету пані Юзі, яка стояла біля ратуші. Пані на когось очікувала, гарненько вмостившись на шкіряному сидінні. За її спиною гарцювало 4 кінних гайдуків. Ростопчо підійшов непоміченим. «О, пані Юзя, я так вам хотів сказати...» Шляхтичка рвучко обернулася до козака, густо почервоніла і скрикнула. «Хто сей хлоп? Захистіть мою честь!» Кучер заходився шмагати Ростопчу прямо із козлів, а козак стояв і хоч без слова. До подвір'я Сагакія Карпо прибрів із кривавими п'явками на обличчі. Мелешка заходилася протирати варенухою вражені місця. Тарануха двічі питав товариша, що з ним сталося, але Ростопча запекло мовчав. «Ну й упертий!» Мовчав він і за обідом. На нього вже перестали звертати увагу. Розмовляли про те, се. Тарануха вголос розмірковував, звертаючись до Карпа. «А я хочу бачити Миколку. І знаєш, що я надумав, коли в Острозі були? Віддам хлопця до школи. В Острог чи до Львова. Там, чув, добра школа при братстві. Отець Танас допоможе, або через пана Григорія влаштую». Карпо мовчки кивнув головою, теж, мабуть, думав про своїх. Під вікнами промайнула згорблена постать Сагакія, і сіней він заглянув на Тимкову половину. «Вони уже чекають». Козаки подались до весілкової корчми за колишнім будинком Пилипа Маляра. Власне, то була не корчма, а плетена із верболозу та обмазана глиною розвалюха, хоча вечорами збиралося там немало любителів оковитої. Верещака і Новоша чекали Тарануху та Ростопчу за брудним корчемним столом. Гайдуки були у домашньому одязі, як звичайні міщани. «Господарю, давай випити і попоїсти!» – гукнув Карпо. «Та не дуже барись!» Сиділи, аж доки почали сходитись вечірні завсідники корчми. Перебрали все, що може трапитися по дорозі до Вісли, радили гайдукам, як бути в далекому Римі. «Пильно слідкуйте за владикою при нападі», – розтлумачував Тимко. «Може, він захоче викинути бланкети або приховати». «А коли напад не вдасться?» – засумнівався хтось. «Тоді, щоб на переправі через Віслу про нас знали ваші люди», – озвався Ростопча. «Там будемо чекати од вас вістей, бо далі ходити нам не можна, зрозуміли? А ви ж про наші родини подбайте, коли в Римі будемо», – загукали гайдуки, «бо хто зна, як воно обернеться». Поспішили, щоб встигнути пройти в окольний град до закриття хвіртки. Тарануха побачив Мелешку. Дівчина чекала його біля стиру, де колись напали на неї. Вона ждала Тимка, поки вони сиділи в корчмі. Те зворушило його. Ординці забрали в козака юність, батьків, устинку. А Мелешка – то все, що тепер лишилося у нього на білому світі. Та ще Миколка, як спогад про устинку. Тарануха в ту мить саме наближався до конюшні на Сапалаївці, як раптом з прочинених дверей вилетіла пані Юзя.
Слідом за нею вискочив Карпо із занесеною ногою, видно для повторного удару. «І щоб твоєї ноги тут більше не було, стерво!» – закричав він. Тимко, аби не стати свідком, відступив за копицю сіна. Королівська грамота князю Василю Костянтину Острозькому. Жигмонт III, з ласки Божої король польський, Великий князь Литовський. Вельможний, упрейме нам милий. Відома нам ваша праця і старання предків ваших, котрі прагнули до єдності костьолу римського, передньої столиці апостольської, з людьми набожества грецького, як і на соборі Флорентійському уже були прийшли до того, над чим ми працюємо за прикладом предків наших. Світ увесь тепер побачив, же котрі від послушенства того апостольського одірвалися, шукаючи якісь вольності, потрапили у поганську неволю. Маючи ті слушні приклади, люди релігії твоєї, як нам дають знати із Рима, до послушенства столиці святого Петра повернули. На усе те глядячи і бачачи, же тая столиця царгородська собою не володіє, а поганин нею керує, будеш дякувати пану Богу, же того часу дождався, коли від тих зопсованих і уже висохлих криниць пішов. Дано в Кракові року 1595 місяця липця 28-го дня. Розділ 26. Митрополит Рогоза. Як не розгубитись, коли за неповний тиждень вручають тобі 3 королівські грамоти? Від 28 та 30 липня, а тоді ще й 2 серпня. Перша – особиста, друга і третя – до всіх владик, які дали згоду на унію. Але ж доставлено всі в митрополичий дім на околицю Новогрудок, що стали, либонь, центром світу. Митрополит був у дивному настрої, ще чувся йому стукіт копит коней королівських послів та бачилися почесті, з якими вручалися королівські грамоти. Таке запам'ятовується на все життя. Протонотарій Григорій торжествував від захоплення. «Отче Михайле, ви Бог на землі. Те розуміє і його королівська милість. Як тільки він вас називає, як любить. Велебний у Бозі, нам вірний й милий. Господи, пошли довге життя королеві». Королівська увага тішила, але Рогоза не розділяв наївних захоплень протонотарія. Знав, що звідусюди до короля попливли вимоги мирян зібрати собор, щоб розправитись з недостойними пастирями. Писали і Константинопольському патріархові, щоб швидше прислав на Україну екзарха. Рогоза знав, що уже виїхав до них протосинкіл Никифор, відомий у всьому християнському світі, і хто зна, що несе йому митрополиту той приїзд. Однак візьме та й видасть грамоту, і не стане митрополита Рогози. Тому і втік він од написання соборної грамоти, а знавіснілі владики, виявляється, зробили те самі, ще й від його імені. Коли б він, митрополит, був тоді з ними у Кобрині чи Бресті, підробку ще можна визнати листом церковного з'їзду, а без нього вона не має ніякої законності. Та хіба зважила на це ота хитра бестія Терлецький? А потій кращий? Лукавлять владики і стосовно собору, буцімто вони теж за його проведення.
Мовляв, як собор дозволить унію, тоді і поїдемо до Рима. Вивчаючи грамоту, митрополит побачив там і інші підробки. Владики хочуть його задобрити і з цією метою умисно вписали туди його власне розуміння унії. Вона, мовляв, нічого не змінює, тільки визнає главенство папи. Цим і намагаються показати, що вони не зрадили православної церкви. А скільки ж то уступок єзуїтам зробили! Ох, як обурювало, що владики подали грамоту від його імені. Усім ясно, що складалася вона без нього, адже строк його роздумів не скінчився. Та й владики, які нібито поставили свої імена під грамотою, були на той час хто знайде. Отже, соборна грамота не витримувала ніякої критики. Липа та й годі. «Мало ти знаєш, пане Григорію!» – зітхнув митрополит, снуючи по своїй кімнаті. Знову згадався протосинкел Никифор. Йому, звісно, чинитимуть перешкоди, але він обов'язково проб'ється на Україну, бо за його спиною стоїть всесильний князь Острозький. Та що буде, коли він заявиться? При двох єпископах, які повернулися до православ'я, протосинкел Никифор може повалити їх усіх. На це треба зважити, ой як треба. Але ж протосинкел далеко, а король поруч. Рогоза нарешті сів і уже вкотре заходився перечитувати королівські грамоти. Протонотарій Григорій стояв за його спиною і заглядав до написаного. «Мені б вашу владу, отче митрополите!» – хтиво прошепотів він. «Бачите, які надії покладає на вас його королівська милість? А скільки будете мати благ, коли перескочите до унії?» Про те йшлося у всіх трьох грамотах. «Вірність твою похвалюємо, не оглядайся, не бійся жодних пострахів, статечно до кінця доведи задумане». Писати легко, а доводити задумане до кінця, ох, як важко. «Ходи, Григорій, до канцелярії, відпочити хочу», – перевів дух митрополит. Йому забаглося побути на самоті. Він підвівся і повільно попрямував до старого саду, обважнілого плодами. Сумніви не полишали митрополита. Він тлів ще 2 тижні, а тоді знову почав видавати себе за ревного поборника православ'я. І знову писав Скуміну. «Пане воєводо Новогородський, як одна ластовиця весни зробити не може, так і я сам нічого не вдію. Маю відомість, що владики Володимирський і Луцький нещодавно були у короля і думають пуститися до Рима, а від того у нашого народу християнського може велика розруха статись, а може й кровопролиття. Те, милостивий пане, мені самому не загамувати. Тому і цікавлюсь вашою думкою, і до воєводи Київського з тим же єсми послав». Розділ 27. Останні приготування. Напад на Крупу королівські ротмістри Потоцький і Добринський вчинили давненько, та селяни його не забули. Урядник князя Острозького подав тоді до луцьких гродських книг скаргу, в якій посвідчувалося, що нападники діяли як погані ординці. Навіть церкву пограбували, виламали двері і позагрібали церковні речі. Вівтар злупили, познімали із святих ікон коштовності, забрали книги, хрести, ризи, стихарі, золотоглаву епітрахиль. Тому жителі Крупи навіть зраділи, коли пізнього літнього вечора до маєтку дуже тихо в'їхала 50 надвірних козаків із Острога. Вони мали охороняти якогось князівського посла, котрий ще не прибув. А ще над'їхало сюди кілька козаків із Луцька. Одного з них острожці визнали за старшого. Приїжджі поводили себе надто обережно, мов би побоювалися, щоб їх ніхто не помітив.
але лиховісне око не дрімало. Тарануха давненько не заходив до конторки Сагакія, але тут нічого не змінилося. Усе ті ж копиці архівних справ, вічно замкнуті двері з табличкою «Писар Ггродський Санько Журидович», згорблена постать Сагакія за перегородкою. «Що в тебе?» «Пан писар усе підписує орендні листи, уже 3-й за місяць». Тарануха перебіг очима королівський лист, яким єпископу Кирилові дозволялося закладати нові церковні маєтності. «Позволили єсмо сим листом нашим єпископу Луцькому під від'їзд його до Рима в певних справах добра церковні єпископства, кому охоче орендувати до певного часу, тобто до літ 20. Сагакій перегорнув кілька сторінок. А це орендний лист, даний владикою Льву Чечерському на церковний маєток у селі Жлобові. Тимко переглядав його неуважно, а все ж прочитав. Я, Кирило Терлецький, для з'єдночення костьолу римського з церквою східною грецькою і для з'єднання віри та розширення хвали Божої, відправлений до найяснішого короля в посольстві до Рима. І ж тая дорога така далека, що немало достатку потребує. Для того його королівська милість дозволити рачив листом своїм добре єпископії Луцької орендувати до часу певного. Що робиться у владичому дворі, Сагакію? Збирається владика. Оликій усі маєтності об'їздив, припаси заготовляючи. Вестимуть до Рима білий гриб, там його, кажуть, і не бачили. Папежеві на стіл? Не відаю. І багато уже Оликій набрав ти грибів, Сагакію? Не відаю, вєлций пане. Ти невиправний. А хто він, цей велебний Іона Васюта, протопіп владики, котрий усі його папери до тебе носить? Велепоштивий чоловік. Тарануха безнадійно махнув рукою і відклав орендний лист. Отже, сьогодні Терлецький весь у дії. У якому жіночому монастирі він замовив навіть митру, яку збирається брати до Рима. Часто їздить до Торчина, завжди під посиленою охороною гайдуків. Як і Терлецькому, владикам не сидиться на Волині. Їх не підтримували навіть у власних єпископіях. Особливо бунтували братства та різні світські громади. Усі вимагали розправи з відступниками. Тому сприяла і нерішучість, а швидше дворушність митрополита. Розбери його, коли у нього 7 п'ятниць на тиждень. Стало відомо, що найбільше боялися єпископи приїзду протосинкіла Никифора, і хоч король 28 липня послав старостам грамоту, щоб не пускали через кордон нікого, але князь Острозький може посприяти. Ходять чутки, що протосинкіл уже на Волощині, і нібито там його схопили і кинули в Хотинську фортецю. Кинули, а він звідти загадково зник. Сагакій обережно прибрав з передтимкових очей Гродську книгу. «Та не озирайся, отже боягуз!» Із владичого подвір'я вирвався гурт гайдуків і поскакав до воріт замку, наче то був не єпископський дім, а військовий табір. Владика Кирило наказав нікого до себе не пускати, опріч пані Юзі. Як-не-як братова, але про те він нікому не казав, хоч усі добре знали, що їй дозволялося все. Терлецький сидів у крайній кімнатці першого поверху, де приймав боржників. Загратоване вікно з видом на владичу вежу, завалений касовими книгами стіл, кована скриня та кіот з іконами. Звичайно, не та обставина, що в світелці Володимирського владики, але він тут напише таке, що не розхльобають і нащадки. Він довго шукав засобу, як помститися ненависному балабану за його протестацію,
адже історія з бланкетами набрала розголосу на всю корону. 8 днів тому сам возний генерал Волинського королівства із 2 шляхтичами повезли до Львова королівський наказ, який зобов'язував Балабана з'явитися на королівський суд по скарзі Терлецького. Мандат і наказ, згідно звичаю, уткнули в присутності пресвітера Соборної церкви у щілину дверей храму. За тим мандатом Балабан протягом 4 тижнів повинен з'явитися на королівський суд. Але то владика Гедеон, від нього чекай чого завгодно. Час не ждав, треба було, як би точніше висловитись, утікати до Кракова. Ось тут з'явиться протосинкел Никифор, збере собор, і вони перестануть бути владиками. Та як би не підганяв час, але віддячити Балабанові за протестацію край треба. Терлецький довго думав і таки знайшов засіб, як те зробити. На одному із сокальських бланків вирішив написати грамоту такого змісту. Буцім єпископи зібралися у нього, владики Кирила в Луцьку, перед його від'їздом до Рима і клятовно пообіцяли не відходити від унії. А хто те вчинить, того піддати найжорсткішій анафемі. Отже, виходило, що Гедеон та Михайло зрадники. Терлецький відсунув конторські книги і кілька разів переписував соборну грамоту. Так вирішив назвати своє писання. Виходило не так, як у Потія, але виходило. Ми, єпископи, думаючи про власний порятунок та овець наших, признали єдність Церкви Божої, прийняли єсмо святе об'єднання із митрополитом нашим Михайлом Рогозою, не тільки серцем і устами визнали, але й листами підтвердили єсмо, і жде й того святого об'єднання не маємо до смерті отступати. А ще би котрий із нас хотів угоду і святе об'єднання поламати, труднощі противні тому об'єднанню чинити, теди цією грамотою нашою спільною ми їх відкинемо, а також анафемі піддамо. Писано в Луцьку року Божого 1595-го, місяця серпня, 27-го дня. Внизу стояли печатки та підписи 4 єпископів – Кирила Терлецького, Михайла Копистенського, Гедеона Балабана та Діонісія Збируйського. Терлецький переглянув списаний бланкет. Виходило трохи нескладно, бо серед підписів немає підписів Потія, Іони Гоголя та й самого митрополита. А підписані Михайло і Гедеон уже 2 місяці як відреклися унії. Та треба бути рішучим. Пройдуть віки, хто приглядатиметься до тих підписів? Хто докопуватиметься до істини? Головне, підписи є. Хтось прочинив двері. Терлецький похапцем кинув бланкет на касову книгу і широко перехрестився у бік Кіота. «О, мій владика у вічних трудах! Пані Юзефа!» Вона легенько торкнулася спраглими губами його голови. Свіжа і, як завжди, доступна, Юзя викликала замішання владики уже самою своєю присутністю. «Звідки у пані Юзефи такі цінності?» Зверх її маленьких грудей поблискувала діадема. «Це жіночі таємниці!» Пригорнулася до владики пані Юзя. «Нащо мені чужі таємниці? Своїх доволі!» Прошепотів Терлецький, обхопивши в'юнку талію братової. Розділ 28. Від'їзд. З Луцька владика Кирило виїхав у супроводі усіх своїх гайдуків. Через 2 десятки верст звернули до Торчина, де їх чекав Іпатій Потій. Звідси вони їхатимуть разом. Владика Іпатій про від'їзд нікому нічого не говорив, виправдовувався Яцко, коли вони зустрілися із Таранухою. Сьогодні вранці він гайнув на Торчин, а я до вас.
Навіть старший не знає, куди я подівся. Ну й нехай, заспокоїв його Тимко. Вони стояли на порослому вербами вигині ставги. Звідси було добре видно густо забудований острівний Торчин, гай через заплаву річки і ворота у високій дубовій стіні, що оперізувала містечко. Яцко неодмінно повинен їхати з ними, тільки він знав людей, на яких мали виходити в дорозі. «Дивись, їдуть!» Яцко першим помітив 2 карети і гайдуків за ними. «Але що то?» Із Торчинських воріт слідом за владичим поїздом, що вже виповз на гать, потягнувся довжелезний загін шляхетської кінноти, мабуть, удвічі більший, ніж їхній. «Недарма король назвав їх у грамоті державними людьми», – мовив Яцко. «Як же ми, дурні, те не врахували? Треба було заскочити до Торчина. А раптом бланкети владика тримав тут?» Тарануху аж лихоманило. Він наказав Яцкові вернути до загону, що засів у ліску. «А я цих не випускатиму з виду». Невеликий козацький загін Ростопчі, що охороняв посла із князівською грамотою, слідом за владичим поїздом та шляхетською кіннотою обережно рушив на захід. Трапилось це у Любліні. Владики зупинилися у палаці воєводи Заславського, давнього прихильника Потія. Заславський прийшов до них одразу, як тільки вони розташувалися у відведених для них покоях. «А в мене для вас несподіванка», – вирішив подивувати приїжджих воєвода. «У місті проїздом на Краків зупинився князь Острозький, ваш давній приятель, владико Іпатію. Я вам обіцяю влаштувати побачення». Владики переглянулись, але що вони могли відповісти? Тільки одне – погодитись. Літописці кажуть, що ця зустріч принесла небагато радості владикам. Терлецький тримався осторонь князя і мовчав. А Потій, родич і недавній приятель, був спійманий на гарячому. Кривити душею уже було неможливо, пізно. Він розповів князю все, показав грамоти стосовно унії і просив Острозького пристати до унії, ба навіть став перед князем на коліна і просльозився. «Ви ж також не заперечували проти унії, коли б вона була затверджена Вселенським собором і не торкалася наших церковних треб. Те нам обіцяно». У князя було достатньо інформації. Він знав, як далеко зайшли владики, поступившись єзуїтам під час останнього приїзду до Кракова. Тільки тепер побачив, що вони викривили його колишню думку про з'єднання церков. «Повторюю, нічого не зміниться у наших обрядах», – торочив своє Потій. «Ми ж тільки з вашого дозволу, ми вірні слуги православ'я. Як накажете, так і зробимо». Потій хотів зм'якшити розгніваного вельможу. Князь мовчав, спостерігаючи за тим, як принижується Потій, усе ще стоячи на колінах. Пізніше Володимирський владика шукав примирення із князем через його сина Януша, приїздив із ним до Острога, але Острозький не прийняв Потія, сказав: «Хай Іпатій шукає примирення не зі мною, а з Господом Богом, бо він од віри правдивої нашої отступив і зрадником став». Навіть в останніх листах Потій доводив свою вірнопідданість і повертав справу так, ніби їхав до Рима з примусу. «Не дочекавшись ніякого наказу од вашої милості», – писав до князя, «бачу, що час, визначений для нашої мандрівки до Рима, наближається. Як позбавитись тих мандрів, не знаю. Одна надія на вашу милість, що ви листом своїм утримаєте короля, а він накаже їхати нам уже після собору». Викрутився і тут хитра бестія. «Встань, владико, не до лиця тобі принижуватись. Якщо хоч трохи порядності маєш, теж проси у короля дозвіл на скликання собору,
який би вирішив, їхати вам до Рима чи ні. Ми самі так мислимо, пане мій милостивий, запобігливо вихляв Потій. Те й отцю митрополиту обіцяли, а саме просити короля, щоб справа унії спершу вирішилася на соборі. Князь терпляче вислухав Потія. Документи свідчать, що він протягом цієї розмови ні разу не зірвався. На закінчення сказав: «Без загального собору поїздка до Рима неможлива». Острозький підвівся і рішуче покинув покої, де зупинилися владики. Загін шляхетської кінноти нарешті дістався Вісли і почав спускатись до Завихвостського перевозу. Тут Новоша відірвався від Верещаки і погнав коня до Голодриги, який їхав першим. «Старший, дозволь на хвилинку проскочити до хати, що ото біля переїзду. У мене там приятель. Тільки не затримуйся». Не доїжджаючи мосту, Новоша повернув між верби, за якими ховалося село. Зупинився біля третього двору, кинув повіддя на виступ перелазу. Господар, конопатий Войтех, міцно потис руку приїжджому. Вони і справді були давніми приятелями. «Їдемо до Рима. В дорозі мала статися оказія, та не сталась, бо охорону владик узяв на себе король. Прочули, мабуть, що готується напад. Слідом за нами рухається козацький загін. За старшого там Ростопча, козак із українного покордоння. Із Кракова я повинен тобою передати, що їм робити, бо вони далі в корону не підуть. Зрозумів?» «Як не зрозуміти, Ярмогене? Ходи та пообідаємо», – припросив Войтех. «Кварту житнівки для старшого винеси, вона у тебе пекельна, та шинки, якщо є». Одержавши гостинця, Новоша хутко поскакав за шляхетською кіннотою, яка уже перевалила за Віслу. Розділ 29. Наливайко у Луцьку. Не засиджуючись на Волощині, Наливайко із 2000 козаків заскочив до Гусятина. Йому конче треба було розрахуватися з магнатом Калиновським, але той своєчасно полишив родовий маєток, утік. За тиждень перебування козаків під Гусятином повстало усе Поділля. Шляхетська армія стояла тоді в Молдавії. Королівський уряд гарячково збирав сили, щоб виступити проти повстанців. Незважаючи на підтримку населення, Наливайко вирішив не затримуватись на одному місці і вирушив на Волинь. Про Наливайка говорили тепер усі. Бідні з надією, багаті з ненавистю, одні захоплювалися його подвигами і справедливістю, інші називали його погромником і лотром, приписуючи народному героєві нечувані злочини. Козаки вірили Наливайкові беззастережно, йшли за ним в вогонь і воду. Енергійний, навальний, рішучий, він перемагав навіть тоді, коли ворог набагато переважав його числом. Шляхта втікала з усіх ніг, ледь прочувши його ім'я. Військо Наливайка рухалось у глиб Волині. Золота осінь багрянцем стелила йому шлях. Про те, що наливайківці зупинилися у Крупі, у Луцьку знали всі. Козаки відпочивали після тривалого переходу. Вони не зачіпали навіть купців, що прямували до Луцька на осінній ярмарок. 3 дні стояли повстанці під містом. Ярмарок жив своїм гомінким життям. Одні під'їжджали, інші правилися додому. Жителі ближніх і далеких сіл їхали верхи на конях, возами йшли пішки. А ось же дичинський люд півдня товкся у місті, а разом із ним цілий гурт селян із Крупи. Вони запекло торгувалися, заглядали прискіпливо у всі закутки, заходили під час обідньої церковної служби до замку. Шляхти в Луцьку зібралося чимало. Саме проходили річні судові рочки, та й назбігалося багато за міські стіни, почувши про Наливайка.
Верхній замок був переповнений, бігли під охорону пана Семашка цілими родинами. «Ото буде наливайку роботи!» – сміявся якийсь міщанин, глузуючи із наляканих пань, що сиділи на возі поверх домашніх пожитків. Того недільного дня ще зранку заворушилося усе населення Луцька. Спостерігачі повідомили, що повстанські сотні залишили село і рушили до міста. Ярмаркові збилися на понизі коло своїх товарів. Тривожно спостерігали, як от ратуші через Глушецький міст погнало околицею міста кілька шляхтичів на добрих конях. Делегація від магістратського уряду. Був там хтось із католицького духовенства. «Куди ж вони?» – захвилювалися люди. «Мабуть, хочуть откупитися, аби Наливай до міста не заходив». «Ого, він потрусить їхні гамани». «І твій не помине». «У мене, бовдуре, трусити нічого». Кінна процесія вибралася на кряж і мимо монастиря поскакала назустріч наливайківцям. Ярмаркуючи слідкували, доки не зникли вони за деревами. Міщани теж висипали на вулиці. «Що ж буде, людоньки?» «А що буде? Ходімо відкривати ворота Наливайкові». Шляхетська процесія виїхала назустріч кінним повстанським сотням, що йшли одна за одною, наче на параді. У центрі війська рухалися вози з гарматами. Шляхтичі зупинилися край монастирської огорожі і, мов заворожені, стежили за колоною. От першої сотні відділився Наливайко з кількома козаками. Його надвірного сотника Острозького знали всі. Злякано глипали на статного вершника на породистому жеребці. Наливайко був без рушниці, лише із шаблею при боці та пістолями за поясом. Він зупинився перед шляхтичами. «А де ж це пан Семашко, староста міста?» – голосно запитав Наливайко, не приховуючи глузливого тону. «Чи, може, із владикою Кирилом до Рима подався? І пана Мацієвського щось не бачу». Який шляхтич почав непевно пропонувати Наливайкові кілька тисяч злотих, аби його військо не заходило до міста. «Брати приступом ваше місто я не збираюсь», – сказав Северин. «Але воїнству, яке захищало вас від невірних, перепочити треба. Гроші через ратушу візьму. На стацію. Не хочу бути вам зобов'язаний, панове». Наливайківців зустрічав цілий натовп міщан. Стражники відступили до натовпу і спозиркували повстанців якось вичікувально. «Велексію, ану запали оту розвалюху!» Наливайко кивнув головою у бік якоїсь шопи. «Хай побачать у замку, що ми жартувати не вміємо». Вулиці поступово заповнювали люди. Першими коло тинів повкипали діти, за ними чоловіки. Біля глушця усе ще стояла мовчазна юрба ярмаркових, теж вичікувально дивилися на першу повстанську сотню, що зупинилася коло мосту. Наливайко насмішкувато оглядав натовп. «Так і будемо мовчати!» Якийсь дідок у сіряку та високій баранячій шапці заговорив першим. «Так оце ти і є, Наливайко?» «Я і є, діду!» Хтось засміявся, напруження почало спадати. Та Наливайко на чолі першої сотні уже поскакав через Глушецький міст до замку. Решта війська звертала на Ринкову площу, заповнила її вщерть, од ратуші до набережної Глушця. У передмісті ще стояв густий дим від запаленої шопи. На Ринкову площу плавом попливли діти і чорний люд. Козаки, які заповнили її, так і сиділи у сідлах. Десь у замку пролунав гарматний постріл, за ним другий. Невдовзі за будинку Яроша Терлецького вискочив Наливайко з кінною сотнею, в замок їх не пустили. Люди полишили крамниці-склепи, церкву висипали із корчми. Северин з кількома повстанцями кинувся до ратуші, де зібрався магістратський уряд. «Ти ба, і тут немає пана Семашка!»
обурився Наливайко. А шкода, так хотів із ним перекинутись словом другим. Він хвацько скочив з коня і підійшов до гурту чиновників, що збився під ратушею. То, може, ви знаєте, чому це мене до замку не пустили? Примружив гострі очі. Я ж був лиш із однією сотнею. То суперечить військовим законам, обережно мовив возний генерал Гуляницький. Не можемо ж ми розкривати недругові переваги і вади своєї оборони. Он як? Насупився Наливайко. Тоді самі спробуємо розкрити ваші переваги і вади. Уже третю добу хвіртка не зачинялася і вночі. Мешканці окольного града та висілків до півночі стовбичили на Ринковій площі, де при смолоскипах вершилося правосуддя над шляхтою. Третю добу міщани і чернь, захмелілі від свободи, жили в якомусь божевільному полоні волі, не думаючи про завтра, про ощетинений гарматами замок, який зловісно мовчав. Та ось у натовпі пролунали голоси. «Відходять наливайківці! Кінець нашій волі!» На Ринковій площі гамселили якогось шляхтича, котрий не встиг проскочити до замку. Він несамовито верещав, благав кривдників, щоб відпустили. «А забув, як ти Нестора Вороб'я забив?» – кричали звідусюди. «Забув? Чи йому не боліло?» Бажаючих карати було більше, ніж шляхти, але разом із справедливою карою чинилася і сваволя, хоч у Наливайка була сувора рука. Повстанці кружляли всюди, де пила свою волю біднота. Одначе до міщанських справ вони не втручались. «Пане Наливайківець, шляхтич із цього двору дуже лютий», – скаржився якийсь бідак. «То покарайте його!» «Але ж він у замкові засів!» Повстанець лише руками розвів, а потім оглянувся – горів шляхетський двір. У вечірніх сутінках, просвічених спалахами смолоскипів, погрозливо гойдався знавіснілий людський натовп. Люто блищали очі, вулиці розтинали захриплі окрики, і раптом серед цього содому майнуло миле дівоче личко. «Мелешко, а ти чого тут?» – продзвенів юначий голос. «О, Гринц!» У спалахові смолоскипа сяйнули її ласкаві очі. «Мелешко, я йду із наливайківцями!» «Чую, Гринц!» Натовп крутило в темряві, як у дикому річковому вирі. Із Луцька Наливайко повів свої загони на Білорусію. Розділ 30. Трохи історії. Владики прибули до Кракова і одразу на аудієнції у короля отримали інструкції стосовно поїздки до Рима. Скаржились, що проти них повстала паства, що два єпископи одійшли від унії і підбурюють мирян. Але про те, що митрополит знову захитався і схильний перейти на бік православних, не сказали, побоялись. Зате багато говорили про приїзд проти Синкіла Никифора, який може коштувати їм єпископських кафедр. Король заспокоював настраханих владик. Він ще раз нагадав про універсал до прикордонних старост, який зобов'язував їх не пускати на територію корони людей від патріарха. Король знову засипав відступників жалованими грамотами, намагаючись порятувати унію. Найбільше розмов точилося навколо собору. Король був проти собору з участю мирян. Вони, на його думку,
повинні сліпо йти за своїми пастирями, не втручаючись у справи церкви. Щоправда, він приготував спеціальний універсал на собор, але тримав його у своїй канцелярії, побоюючись, щоб не згубити самої ідеї унії. Дивний це був крок всеможного короля. Становище на Україні напружилось до краю. Наливайко громив панів у Білорусії, йому на підмогу йшов Шаула, на Подніпров'ї наводили жах на панство низовики Лободи. Не давали спокою шляхті десятки менших загонів на Волині і Поділлі, ватажків яких теж можна було б назвати. Польний гетьман Жолкевський писав королю, що повстанці думали про викорінення шляхетського стану. По всій Україні дворяни та земці писали протести проти унії, навіть на повітові сеймики. По церквах і братствах бунтувала паства. У цій ситуації собор задушив би унію. Тож король наказав Терлецькому та Потію негайно їхати до Рима. Те сталося в останніх числах вересня 1595 року. У кишені Потія лежала пропускна грамота за підписом краківського архібіскупа Родзивіла. Митрополит буцімто послав за ними протонотарія Григорія з наказом повернутися назад, але переляканих єпископів уже ніщо не могло зупинити. Скарга Григорія Степановича, слуги єпископа Луцького, на загін Карпа Ростопчі. І ждей був посланий від його милості отця єпископа Луцького з важливими справами, з листами, з мамрамами його милості владики Луцького та інших єпископів з Кракова до протопопа і намісника владики Луцького, аби ті справи і мамрами віддав я до сховання церковного протопопові Луцькому на час від'їзду владики до Рима. Але місяця вересня, 27-го дня року теперішнього, зустрів я за перевозом за Вихвостським в Бору людей кільканадцять на конях. Вони запитали, чи я слуга владики Луцького, і, скочивши на землю, шарпали мене, били, листи та мамрами з торбочкою вирвали, забрали і геть поїхали. Питав де й по дорозі в людей, чиї вони і кому служать. То відповідь була, що то люди українні, козаки якісь, Ростопча з товариством своїм. Розділ 31. Сутичка. Новоша залетів до висілка, як на пожежу. Круто рвонув вудилами, звертаючи коня на скісну вуличку. Біля двору Сагакія перестрибнув через перелаз і опинився на подвір'ї. Там на порозі низеньких сіней стояв Тарануха. «Вони намірилися взяти брата Карпа!» – схвильовано зашепотів Новоша. «Управитель владики Григорій нашкрябав скаргу, ото вони хочуть розправитися із Ростопчею». Замить Тарануха був з яничаркою. «Давай твого коня!» Тарануха спритно прослизнув через хвіртку у стіні окольного града і за Глушецьким мостом перейшов на галоп. Перехожі аж рахалися до тинів од навіженого скакуна. Вирвався на кряж і погнав од монастиря вниз до Сапалаївської греблі. Біля складів «Побий Бога» ще було тихо. «Карпе, сюди!» – крикнув Тимко, але ніхто не відгукнувся. Згори до Яровиці мчали гайдуки. Тимко скочив на землю, шарпнув коня за причілок стайні і виждав, коли вершники добудуться греблі. Аж тоді виринув за кам'яного виступу, пальнув, не цілячись. У першого той сунувся із сідла на самій греблі. Зарядив рушницю і знову вистрілив. Гайдуки саме вовтузилися біля убитого. Від будинку старої Караїмки гупнула півгаківка. «Це Карпо», – здогадався Тимко. Видно, зачув його постріл і приєднався. А тим часом на мосту впало уже 4.
Постріли били влучно, без промаху. Вершники на греблі змішались. Вони гарячково розвертали коні на Луцьк. Якийсь гайдук так і зостався лежати під млиновими вербами за мостом. Униз до Караїмського села скакав кінь без вершника. Гайдуки втратили більше половини своїх товаришів і тепер чимдуж гнали од греблі. Карпо перебіг на причілок стайні, де стояв Тимко. «За тобою їхали», – сказав Тарануха. «Новоша повідомив, що торчинський управитель, якого ти схопив на віслі, написав на тебе скаргу. Тепер усі наваляться». Дорога була кожна хвилина. Не змовляючись, вони кинулися до стайні, вивели коні. Сакви, наповнені немудрим спожитком, стояли у комірчині за сіном. «Новошиного коня бери заводним», – сказав Тарануха. «Та й того, аби його тут не побачили». Карпо прив'язав повіддя гайдуцького коня до вуздечки свого вороного і легко скочив у сідло. Роззираючись навколо, вони погнали на Жидичин. «Жени, отроче, на Тясмин», – сказав отець Танос. «Та проси монастирську братію, щоб молилася за мене, а я зостануся тут, бо такий шлях мені уже не по плечу». Монах перехрестив Ростопчу. Тарануха з Яцком проводжали його до самого Кульчина. «Жди на весну і нас, приїдемо всією сім'єю», – сказав на прощання Яцко. Карпо ще не знав, де буде зимувати, може, навіть у Дубні. Друзі міцно обнялись, і Карпо зник у темряві. Розділ 32. Давні клопоти. Осінь видалась холодною, дули пронизливі північні вітри. На околиці Новогрудок за старим митрополичим садом коло ставу ночами моторошно підвивали вовки. Змучений нежиттю і старечими ломотами, митрополит тижнями не виходив за поріг. Уже і забув, коли їздив за межі Новогрудок, а ще його пригнічувала відсутність протонотарія Григорія. Дуже він звик до нього. Зіщулений, маленький, митрополит сидів у заставленій іконами кімнаті, яку називав келією, і бездумно дивився за вікно. Непокоїла вістка про бунтівників Наливайка, Шаулу та Лободу. Дивно, але вони чомусь пішли на Білу Русь. Наливайко захопив Слуцьк, звідти подався на Могильов, Бобруйськ, Копил. Проти нього виступив сам литовський гетьман Радзивіл. Але Наливайко, уникаючи бою, повернув до Рогачева, а звідти на Речицю. Народ валом валить до Лотра. Одначе він, з погляду на зиму, не збільшує своє військо. Усе це вселяло в душу митрополита непевність. А ще ж неабиякі клопоти з унією. Якщо по щирості, то тут він розгубився зовсім. Як перший пастир митрополії був за усе в отвіті. На нього нарікали, його звинувачували, а він уже і не хотів унії. Навіть написав окружну грамоту, якою запевняв духовенство та мирян, що він проти об'єднання з католиками, закликав паству стояти на старожитній вірі і сам обіцяв бути вірним її захисником. Але йому не вірили. Навіть Скумін, якому він знову адресував своє послання, запевняв воєводу, що не піддався Римській церкві. «Тяжко мені зробити це на старості літ. Треба знову було б народжуватись, знову братися за учення. Не знаючи латини, не зможу я з капеланами римськими біля одного вівтаря служити. Хто до того прагне, той нехай здобуває собі і місце в раді, і ласку королівську. Чутки до мене дійшли, що отці владики, Володимирський і Луцький, будучи у короля, одержали дозвіл їхати до Рима. Я послав умовляти їх, щоб вони відкинули ці наміри.
через які у нашому народі християнському треба чекати великого обурення, а може і кровопролиття. Та своєвольного мені тяжко утримати. Воєвода навіть не відповів на листа. Опасистий, незалежний до митрополичих покоїв увійшов полоцький владика Герман. Слуга доповів про те господареві, який сидів у своїй келії. «Владика Герман за вашим викликом, отче Михайле». Митрополит зрадів своєму колишньому писарю, якого свого часу висунув на владику. «То ваша заслуга, пастирю наш найперший», – цілував руку митрополита Герман. «Повік вдячний буду вашій святительській милості». «Ти бач, воссів там на єпископії, а в мене досі навіть монастиря нема», – поскаржився митрополит. Полоцький владика запопадливо співчував йому. Митрополит повідав Герману, що король, боячись кровопролиття, таки вирішив дозволити собор, але за умови, що в ньому візьмуть участь лише вибрані духовні та мирські особи. Собор збирається в глухих Новогрудках, до того ж буде він єпархіальний, а не всієї митрополії. «За цим і викликав тебе, владико», – сказав митрополит. «Я написав грамоту, ось вона. Може, ще й рано, кінець жовтня, а собор проходитиме на початку Нового року. Але грамоту розсилай. Вважай, що ти ще мій протонотарій. Збираю тільки ближнє духовенство, хоч роблю виняток для двох. Для тебе, близької для мене людини, та владики Гедеона, він також приїде». Новий полоцький владика ще раз поцілував руку митрополита. А віленські братчики писали з Куміну. «Показав нам лист од вашої милості пан Момонич, в якому говорите, що нині велике затривоження у церквах православних діється, і хто тому причиною є. Нам наказано було, юж мусите під зверхністю папеською бути, бо владики і отець митрополит на те зізволили підписатися. До отця митрополита ми посланця направили, аби той, не тривожачи церкви Христової, щось певне сказав. Отець митрополит писаря свого пана Григорія до братства і до панів бурмистрів прислав, котрий повідомив, їхній владика під папеське благословенство подався, отступивши від старожитньої віри грецької. Король обіцяв охороняти його від неблагословення патріарха, на що привілей господарський пан Григорій показував, а також писання, у якому владики немало блюзнірств списали на церкву Христову. Владики і отець митрополит усе те таємно чинили, підступом, не повідомляючи своїх старших і меншого духовенства, без відома ваших милостей і усіх православних християн самі тільки, 4 або 5 осіб, про що ми, духовенство православне, протестували у книгах наших духовних та урядових світських, про що і вас повідомляємо». Послання підписали 7 віленських священників. Розділ 33. У вічному місті. Кінна процесія квапливо просувалася римськими вулицями до Ватікану. Перехожі зацікавлено розглядали вершників, які супроводжували 2 карети та десяток підвід. «Русини!» – по шапках гайдуків визначив хтось. «Видно, здалеку їдуть». 2 вершники із супроводу звернули до якогось палацу неподалік Ватікану. Скоро процесія зникла за високими воротами. Вони прибули до Рима 15 листопада, у середу, пробувши в дорозі 1,5 місяця. Приїжджим відвели один з кращих палаців, обоями і всякими потребами прикрашений. Подбали про добре харчування. Палац стояв біля резиденції самого папи. Владик ніхто не турбував.
Терлецькому стало аж не по собі. Він вибрався на бруковане подвір'я, несподівано здибав там півчого Павла. «Знайди мені кравця Василя Коростеля». Кравець Коростель одразу постав перед владикою. «Ходи по вулицях і дивися, як попи тут одягнуті», – наказав йому Терлецький. «І в чому озуті?» Коростель кивнув головою. Владика Потій відчув себе у своїй стихії. Елегантний, вишколений, поважний, він одразу подався із представниками папської курії до Ватикану, а увечері бродив гомінкими площами великого красивого міста. Рим він добре знав і любив. Наступного дня владик у каретах на високих ресорах з кольоровими ліхтарями біля візників, такими милуватися, а не їздити на них, возили по місту, показували дива світової столиці. Заходили до новозбудованого бокового вівтаря для мощів Григорія та Іоанна Златоуста, отців Вселенської церкви. Вони побували в колегіумі, де навчалися латинському богослов'ю греки, засвідчуючи тим єдність обох церков. Їх водили по численних храмах, показували багатий престол папи, щоб подивувати пишністю тутешньої Божої служби. Все те мало переконати владик у перевазі Римської церкви. Терлецький весь час лишався поза увагою членів папської священної курії, які супроводжували їх. Попервах те ображало владику, він прагнув бути на виду, зачинав розмову. «Ми приїхали до Рима як посли, розумієте, як посли». Святі отці відповідали, але ні він їх, ні вони його не розуміли. До Потія зверталися протягом усієї мандрівки, але він чомусь не прилучав його до розмови. Під кінець дня Терлецький уже не нервував, а грав лише декоративну роль. Через 3 дні владикам влаштували приватну аудієнцію з Клементом VIII. Вони подали папі листи від короля та сенаторів. «Справами будемо займатися пізніше, а зараз передихніть після довгої дороги», – сказав папа. Вони 6 тижнів відпочивали. Тепер потяглися безкінечні зустрічі із членами папської священної колегії. Терлецький був на них лише присутній. Він ні до чого не втручався, хоч бачив, що Потій схилявся до католицької віри ще більше, ніж удома. Почалося з того, що вони згідно з якоюсь булою у присутності всіх кардиналів клялися, що віруватимуть в ісходження, ісхождєнє Святого Духа не лише від Отця, а й від Сина, у чистилище, в причастя під одним видом, в істинні здійснення усіх таїнств тільки за обрядами Римської церкви, у те, що вони визнаватимуть індульгенції як порятунок мирян, приймуть усі постанови Тридентинського собору. Владики клялися на Євангелії, що дотримуватимуться сказаного. «А як називається була, владико Іпатію?» – спитав Терлецький. «Магнус Домінус? А далі ти кажеш як?» Та до кінця назву були владика Кирило так і не запам'ятав. Давали ще якісь клятви, але їх було стільки, що Терлецький безнадійно махнув рукою. «Краще ти сам, владико Іпатію, це роби, я тобі довіряю». За умовами унії, які вони складали вдома, папа лише затверджував, а не призначав митрополита, а уніатська ієрархія взагалі повинна бути незалежною від латинського духовенства. Одначе папська колегія усе те поламала. Усупереч складеному в короні календарю, вони мали прийняти новий і провадити службу не лише в церкві, а й в костьолі. Владикам пообіцяли місце в сенаті, всьому духовенству звільнення від податків. У Терлецького крутилися думки, які його вельми тішили. Бачив, що вони безнадійно відійшли від первісного задуму унії, уже геть відкинули православ'я, переробили його на латинський зразок. Зосталися тільки ті обряди Східної церкви,
які не суперечили вченню католиків. А в соборному ж посланні йшлося лише про римську зверхність при повному збереженні канонів Східної церкви. Терлецький розумів – це зрада, адже присягаються вони від усіх владик без погодження з ними. Але в тому його Терлецького вини нема, усе те робиться потієм. Минуло 1,5 місяця від їхнього приїзду до Рима, а здавалось, що жили вони тут постійно і житимуть далі. 23 грудня 1595 року у найбільшому Константиновському аудієнц-залі Ватикану відбулася урочиста церемонія по утвердженню унії. Тут приймали лише королівських володарів та найвищих світських і духовних осіб. Клемент VIII у свій час був папським легатом у Польщі, добре розумів вигоду унії і воздавав приїжджим найбільші почесті. Аудієнт-зал виявився замалим. Навколо першосвященника сиділи кардинали, біскупи, сенатори, якісь світські вельможі. Окремо розташувалися посли французького короля та інших государів, князі, дрібніше панство. Папа, сухенький і древній, потонув у розкішному престолі, що стояв під балдахіном з червоного оксамиту. На ньому був білий підризник, зверху коротка мантія вишневого кольору, застебнута на гудзики в коштовній оправі, на голові клобук, опушений горностаєм. В аудієнт-зал владик завів поважний майстер Ді Камора. По боках урочисто крокували його помічники. Згідно з етикетом, зайшовши до зали, владики повинні були стати на одне коліно, посеред залу – на друге, а вже біля папи опуститись на обоє колін і поцілувати його стопи. Потій дотримався ритуалу, а владика Кирило щоразу падав обома колінами, а потім протягом усієї аудієнції так і не вставав із килима. Потій подав Клементу VIII соборну грамоту від 12 червня 1595 року та умови унії, підписані папським легатом у Кракові. Того вимагав ритуал. Ксьондз Євстафій Волович, віленський католик, який теж прибув з посольством, прочитав різні папери, адресовані папі, рідною мовою, хоча в залі сиділо лише кілька русинів, які його розуміли. Потім читав грамоти на латині. Кардинал Сільвій Антоніан від імені папи воздав довгу похвалу митрополиту і всім, хто вийшов із пітьми до світла. Присягу, перекладену українською мовою, владики проголошували, тримаючи руки на Євангелії. А ще Іпатій Потій читав сповідь віри з додатком від сина, повідомивши, що цей додаток складено за правилами Флорентійського собору. Потім в аудієнт-залі залягла тиша. Клемент VIII говорив тихо, його чули лише передні. Папа хвалив митрополита і владик, учив їх бути у послухові, ставлячи за приклад нещасну Грецію, покарану за непокірність. Словами не передати радості, яка наповнює наші серця після того, як ви повернулися до католицької віри, сказав римський усеможник. І вас, зре сущих, і тих, хто відсутній, благословляємо Отчим благословенням. Тоді підкликав приїжджих єпископів і сказав кілька слів. Не хочу панувати над вами, хочу немощі ваші на собі носити. На честь цієї події Ватикан виготовив медаль. З одного боку на ній зображувався профіль Клемента VIII, а з другого – русин на колінах перед апостольським престолом. Наступного дня єпископи побували у костьолі святого Петра на вечірній молитві разом із папою та кардиналами. Згодом владики хвалитимуться, що їм дозволили у присутності глави Римської церкви бути в дорогих митрах,
тоді як латинські ієрархи коло папи були лише у скромних білих шапочках без прикрас. Владика Іпатій служив обідню в грецькій церкві на Різдво, а Кирило – на третій день свята. Служили гідно, бо тепер і вони були причетними до історичної місії на сході Європи, допомагали цивілізаторській діяльності шляхетського плуга. Розділ 34. Послання із Рима. Перебування Потія і Терлецького у вічному місті затягувалося, але вони не заперечували. Тепер судили вони про Рим уже тверезіше. Апостольський двір, як і королівський, поставав перед їхніми очима таким, яким він був насправді. Потія щоденно запрошували на урочисті прийоми та бенкети. Тої осені він був, мабуть, найпопулярнішою у Римі людиною. Усі захоплювалися його красномовністю та розумом, гідністю і вишуканістю манер. Він зникав у другій половині дня, а повертався опівночі. Терлецького не брав навіть на наради із членами папської священної колегії. Владика Кирило до того уже звик, бо навіть був задоволений. Василь Коростель знаходив і для нього розваги. Рим виявився щедрим на все. Одного разу і Терлецького запросив у гості один малопомітний кардинал. На прийомі зібрався цілий гурт русинів, знудьгованих за далекою рідною стороною. Вони трималися купно. В центрі їхньої уваги був Терлецький. «А хто вас посилав, єпископе?» Не утримався високий білявий чоловік у багатому камзолі, який одразу виявив до владики вороже ставлення. «Королівський посол єсме», – спокійно відповів Терлецький. Білявий красень у багатому камзолі був присутній на аудієнції. Незважаючи на Терлецького, він осуджував владик. Навіть на аудієнції вони, виявляється, діяли не так, як треба. Папа спершу повинен був погодитись із пунктами унії, офіційно пообіцяти не порушувати їх, і лише тоді єпископи могли цілувати його пантофлю, виявляти свою покору. «То лише перша ваша зрада», – сказав білявий красень. «Ви порушили свої повноваження, прийнявши сповідь віри у присутності всього конклаву. І то від імені всієї православної церкви, включаючи і московську». Терлецький аж розгубився від таких звинувачень. Він навіть не пробував захищатись. «Мало того», – продовжував незнайомий, – «за час перебування у Римі зовсім нічого не сказали про збереження православної віри. Це третє ваше відхилення від власних обіцянок». Кардинал побачив, що суперечка набрала гострих форм і запросив гостей до столу. Терлецького посадив поруч себе як найпочеснішого гостя, біля нього сіли інші русини. Владика приглянувся до того, з ким розмовляв. Вороже настроєний, мав навіть князівське звання. Стіл був заставлений вишуканими стравами. Кардинал сам подав блюдо ушанованому гостю. «Цього нам не можна», – заперечив владика Кирило, обернувшись до господаря. «Можна, біскупе, у нас те не вважається гріховним». І Терлецький їв м'ясо. Вістку про те русини принесли на Україну. Про тяжкий злочин владики Кирила напише через 2 роки автор Перестороги. За столом обговорювалися таємниці Ватиканського та Королівського дворів. Там панували інтриги, неприязнь, заздрість. Можновладці, а за ними і рядова знать тільки й знали, що вбивали, троїли одного. Уся середньовічна Європа стояла на отруєннях. Духовенство, навіть ченці, потонули у перелюбодійстві. Проте писали книги, які читав увесь Рим. А якийсь папа Сілівестр був навіть чорнокнижником. Гостини у кардинала були приємним винятком.
Досі Терлецький користувався лише розвагами за допомогою винахідливого Василя Коростеля, бо взяв його до Рима не заради одного кравецтва. Переодягнувшись у мирський одяг, владика ходив із Коростелем до крамарів, які торгували жіночими недозволеними малюнками. Вони одвідували вшеточність серед білого дня. Коростель приводив їх навіть до палацу. Владика за те його сварив, але вшеточниць не проганяв. До його палат ходили хіроманти, люди таких професій, про які не говорили вголос навіть тут, де дозволялося все. Перед Новим роком, а якщо точніше 29 грудня, Терлецький запросив до себе владику Іпатія. «Знову неприємності, отче!» – занепокоївся Потій. Уже й сюди надійшли лихі вістки з корони. Там осуджували їхнє відступництво навіть прихильники унії. Владики написали листа краківському архібіскупу, просили подбати про безпеку. «А тепер хочу, щоб ви прочитали це послання», – сказав Терлецький. «Воно написане від нас обох». Потій здивувався. «Навіщо ви пишете до Балабана, того мужика в чоботях? Ви ж у сварі, на суд королівський його закликали». Але лист прочитав уважно. Не лист, а звіт про їхнє перебування у Римі. Це чи не єдине свідчення про посольство уніатів, яке дійшло до наших днів. «Проти змісту не заперечую, хоч нащо так медоточиво? Брате наш милий, в Бозі велебний отче єпископе Львівський, аби сме вашій милості доброго здоров'я бажаємо». Владика Кирило нічого йому не відповів. Довго чаклував над листом і лише тоді заклав його до пакета та скріпив своєю печаткою. Розділ 35. Ще трохи історії. Вістка про зраду владик та їхні самовільні уступки папі швидко рознеслася по Україні, викликаючи повсюдне обурення православних. Потій і Терлецький відступили не лише від соборної грамоти, а й від інструкцій. Дехто тягнувся до унії, бо думав, що ґрунтуватиметься вона лише на зовнішній покорі папі, зменшить утиски. А тепер усі побачили, що унія несе нещисленні біди православним, і почали запекло виступати проти неї. Гарячково листувалися патрони церкви, збиралися сходки братств, із церковних кафедр лунали проповіді про Антихриста і кончину світу, збираючи людей, які раніше не ходили до церкви. Особливо різко виступали проти уніатів проповідники братств, а найперше віленський священик Стефан Зизаній. У своїх проповідях та катехізисі він бештав лжепастирів-віровідступників і самого папу римського. Духовенство, причетне до унії, теж висловлювало невдоволення. Воно побачило, що його жорстоко ошукали. А король видавав універсали на захист унії та задобрював її прихильників. Те ще більше обурювало, особливо світських людей, яким заборонялося втручатися у церковні справи. Боячись вибуху, король нагадав про собор. Про нього заговорили, як про його милість, лише в день відкриття. 25 січня 1596 року. На собор зібралася жменька духовенства із однієї глухої єпархії. Документи кажуть, що то був не собор, а сум'яття. Ходили поголоси,
що на собор приїде Острозький з протосинкілом Никифором судити відступників, але він вирішив не порушувати заборони короля. Той наказав не пускати на собор небажаних осіб. Їхали без виклику найрішучіші в митрополії віленські братчики. На соборі одлучили від церкви Стефана Зизанія і двох його помічників. Митрополит помстився своєму ворогові, але те ще більше збурило пристрасті. Віленські братчики, які добралися до Новогородка Литовського, на третій день після початку собору опротестували відлучення своїх товаришів у Гродському суді, бо Зизаній і два його помічники проти церковних правил були осуджені заочно. Михайло Рогоза остаточно загубив авторитет верховного пастиря. Гнів і обурення переслідували його тепер на кожному кроці. Назрівання вибуху відчувалося навіть на Варшавському генеральному сеймі, який відбувся одразу після собору. Магнати з'їхалися на сейм із загонами надвірного війська, як на війну. Острозький привіз із собою навіть гармати. Земські посли усіх воєводств подали від своїх виборців вимогу до короля позбавити Потія і Терлецького духовного сану, бо ті без відома пастви і патріархів поїхали до Рима і самовільно віддали Україну під владу папи. У вимозі говорилося, що згаданих владик паства не буде більше визнавати за своїх пастирів і не допускатиме до духовної влади. Острозький зібрав більшість фундушевих грамот на єпископські маєтності відступників. Усі православні провінційні сеймики також подали вимогу, щоб єпископами на Україні були особи тільки грецької віри. Усе те просив від себе і князь Острозький. Та король не зважив на подання депутатів і особисте прохання Острозького. Розділ 36. Стефан Зизаній. Троє подорожніх у грубих сіряках з відлогами, підперезаних валом, у чоботях і незграбних суконних шапках, схожих на чернечі клубуки, прямували зимовою лісовою дорогою до Слуцького монастиря. Усі позаростали бородами до самих очей. «Ого, скільки намело!» – шурхнув у сніговий намет середній, найменший зростом. Йшли довго, втомилися і зголодніли, а дорозі не було кінця. «Але ж до монастиря часто наїжджає Рогоза», – сказав літній подорожній. «І архімандрит Іоасаф, його ревний прихильник». «Не бійся, отче Стефане», – заспокоїв його високий молодий супутник. «Там у мене чернеча братія, вважай, уся своя». «Дай Боже, отче Герасиме». Третій – отець. Василь мовчки прямував лісовою дорогою, промацуючи патиком снігові замети. Були то Стефан Зизаній та двоє його прихильників, яких на соборі піддали анафемі. Нарешті між ялин замелькала околиця міста, а потім і кам'яний мур монастиря, за яким стирчали церковні шпилі. Подорожні збилися за ялинками неподалік воріт, стояли там, вистукуючи чоботами, аж поки зовсім не промерзли. Вони бачили, як довгий монах у кожусі прочиняв ворота, впускаючи приїжджих. Виждали, коли там нікого не було, і також кинулися до воріт. «Так і є, знайомий!» – хрипко запевнив отець Герасим, а тоді «Отець Паїсей, очиняй!» У віконці мелькнуло чиєсь бородате обличчя, потім заскрипіла хвіртка. «Свят, свят, отче Герасиме, ти сповна розуму? Як ти посмів заявитися сюди? Тебе ж у єресі звинувачують. Нас таких аж троє!» Отець Паїсей, крадучись, повів їх у глиб монастирських служб. Нагодовані і зігріті вони розморено дрімали на задвірках монастирської трапезної.
Затим сюди прошаснуло ще кілька знайомих отця Герасима, куди збігав отець Паїсей. Архімандрит Іоасаф теж підписав грамоту про ваше відлучення від церкви, сказав, повернувшись Паїсей. Я її читав, там особливо звинувачується отець Стефан у єресі. Зизаній кивнув головою. Знаю. Братчики і миряни любили свого проповідника, захищали його, а митрополит писав у грамоті, ніби він проти всієї церкви, святих апостолів та учителів вселенських виступав, пустившись у велике єретицтво. Він згадав про книжку і про однодумців, попів братських Василя та Герасима. Усіх їх, говорилося в грамоті, от справ священницьких і дійства пресвітерського відсікаємо, упражняємо і відлучаємо. Долетіли і сюди вістки з Рима. Тепер тут знали, що владики продали православну віру, і що сам папа воздавав хвалу митрополиту. Ченці також розповідали гостям про Наливайка. Наливайко у Слуцьку зброї чимало узяв, лише гармат 12 та гаківниць 8 десятків, і контрибуції шляхта здала 5000 кіп. До козаків потрапили сини віленського каштеляна Хоткевича. Католицькі кляштори громить Наливайко, а нас не зачепив. Кажуть, він знову повернув на Волинь. Отець Паїсей заклопотався, звертаючись до гостей. Чи не помітив вас хто? Бо чого отець архімандрит забігав за урядом послав? Не можна вам лишатись. Подорожні заночували у жебрацькій хаті, в прошаків, які жили при монастирі і де завше зупинялися прихожани. Розділ 37. Два брати. На початку зими король створив спеціальну комісію, яка мала на меті підбити Наливайка та Лободу на переговори, а тоді схопити їх і віддати під суд. Проте комісія ухилилася від такого небезпечного доручення. В кінці січня 1596 року з'явилося королівське звернення до волинської шляхти. «Не досить маючи на тих зброднях, котрі на Україні чиняться, прагнучи безпеченства Речі Посполитої, писали єсмо до гетьманів, жеби військо рушило проти ворога коронного, жебисте до війська нашого з милості, до ойчизни і власного безпеченства, і ви проти тих людей свавільних пішли». Але волинська шляхта та князі сиділи у своїх замках і не спішили виконувати королівський наказ. А повстання уже охопило Україну, Білорусію і частину Галичини. Король змушений був повернути з Молдавії армію, очолювану польним гетьманом Жолкевським. Цьому сприяла перемога, яку одержала Річ Посполита під Яссами. Армія рушила на Поділля лише на початку січня, коли настали морози. Йшла повільно, бо не знала, де розташувалися головні сили Наливайка. А Наливайко в кінці січня вийшов з Білорусії на Волинь. 2 лютого він уже переправляв гармати через Прип'ять. Хотів знову вирушити на Луцьк, та коли почув, що шляхетська армія прямує на Поділля, вирішив податися до Острога, де мав більшу підтримку. Повстанці були дуже розпорошені, без єдиного керівництва. Багато з них розійшлося по домівках. Шаула лишився в Білорусії, Лобода ходив на Подніпров'ї. Окремі загони на чолі з полковниками Федоровичем, Шостаком та Кремпським загубилися у різних волостях Полісся. З'являлися десятки інших повстанських загонів, які причисляли себе до наливайківців. Під Луцьком діяв загін Остафа Слуцького, який чомусь називав себе сотником Лободи. Стояла люта зима,
і згуртувати багатотисячне повстанське військо в таких умовах було нелегко. Та й не дуже вірили керівники повстання, що шляхетська армія, втомлена тривалим переходом, зможе без відпочинку виступити проти них. Наливайко розставив свої кінні сотні в Острозі та прилеглих селах, а сам зупинився у рідного брата Дам'яна. Він подбав про обережність, виставивши кілька загонів за 500 верст від Острога, послав лазутчиків у Константинів та Кременець. Брати зустрілися за обідом. У Северина було чимало клопотів. Простежити за ростом повстанських сил тяжко, люди йшли і йшли, тому повстанці часто не мали елементарного. Не вистачало зброї, коней, сідел, кожухів. А ще ж треба було нагодувати кількатисячний людський гурт, щоб не причиняв він шкоди населенню. «Нам багато чого треба, брате», – сказав Северин. «І найперше – це зброя та їжа. Умотузує козак шматок сала, то йому й на мороз наплювати». Брат мовчав. У нього завжди було більше самовладання, ніж у Северина. Взагалі Дем'ян вразив своєю рішучістю. «Чому такий невеселий, Дем'яне?» – спитав Наливайко. «А звідки узятися їм, веселощам?» Дем'ян підсів до свого знаменитого брата, про якого зараз говорив увесь світ, від короля до жебрака. «Важко тобі». Северин не відгукнувся. Він перепочивав на лаві, відкинувшись ліктями на підвіконня, розстебнув біля шиї червоний жупан, по-домашньому кучерявився буйний чуб, густро притрушений сивиною. Красень козак. А тим часом його іменем шляхта лякала дітей. Дем'ян пригадав, як брат тікав із двору, коли мати збиралися різати курку, усміхнувся невесело. Вони розуміли один одного, хоч характери мали різні. Особливо дивувало, що Дем'ян змінив хрест на шаблю. Мав сотню і особисто водив її на маєтки прихильників унії. «Пани усі однакові, Дем'яне, уніати чи православні», – нарешті озвався Северин. «Усіх їх на одну гіляку». Дем'ян теж заводився легко. «Таку наругу чинять уніати над церквою нашою, що далі терпіти не сила», – гаряче заговорив він. Він багато розповідав про Рим, де владики продали свою віру, ганьбив світських відступників, найпаче ж луцького старосту Семашка. «От ми на них ходимо», – провадив далі Дем'ян. «Не я один. Крім Слуцького та Ганського, водять сотні Олександр Гулевич, навіть обидва князі Воронецькі. Ти їх знаєш, на княжих бенкетах завжди крайніми справа сиділи. Б'ємось за віру свою, як і ти. Нас теж лотрами називають, у гродські книги записують, що ми зло чинимо, вуха селянам відрізаємо. Хто в те повірить? Тож моя паства, як я їй вуха різатиму? Хто мене пастирем назве, якщо я таке робитиму?» А Северин знову за своє. «Не одні прихильники унії знущаються над людьми, Дем'яне. Хоч біль твій я розумію і поділяю». Дем'ян оповідав, як минулого місяця наскочили на Хубків, як Семашко тиждень сидів у власному замкові і не міг до Луцька виїхати на суд. Крім Хубкова, побували вони у 8 селах Семашка. Дем'янів загін осідає у Межиріцькому замкові, і управитель Скотницький не зачіпає його. Спілкуються вони із повстанцями Остафія Слуцького. У Северина вольове підборіддя, різко розкрилені брови. «Ти нам поможи, брате», – попросив Дем'ян. «Є у мене намір віддячити дияволу тому, владиці Кирилові Терлецькому, а як те зробити, не знаю». «Козаків не дам і не проси. Не через попівські чвари голови свої прийшли вони класти. А сам допоможу. Викладай, що задумали».
14 лютого 1596 року Северин Наливайко, Флоріан Гедройт, колишній слуга луцького владики, та Павло Кміта з невеликим загоном місцевих козаків зробили наскок на пінські маєтки Яроша Терлецького, маючи серце зле проти єпископа Луцького, котрий до Рима поїхав. За допомогою козака, що пристав до загону під Луцьком, вони знайшли на Пінщині міщанина Григорія Крупе, до якого перед поїздкою Терлецький знову відправив найцінніше із свого майна, і ледве розшукали там два якісь особливо важливі документи за підписами і печатками Терлецького, сховані у запечатаній шкатулі. Як видно із скарги Яроша Терлецького, нападники забрали також інші цінні папери – листи, мамрами, боргові книги. У скарзі записано, що при наїзді на дім мій був і піп Острозький Дем'ян, брат Наливайка, він із маєтністю моєю в Острог додому поїхав. У протесті самого Кирила Терлецького, написанім пізніше, також говориться про це. У маєтках Терлецьких наливайківці реквізували ще деякі цінності. Все те завезли до Степаня, села князя Острозького, Северин забрав лише коней. А тоді, як навіжений, гнав до самого Острога, лаючи себе, що згодився на пропозицію брата. Урядник Отовчицький Якуб Домашевський лишив свідчення. Наїзд зроблено з розказання княжати його милості воєводи Київського. Але князь Острозький заперечував те. Щодо того Лотра Наливайка, нібито я його посилаю або це чинилося з мого відома, то Бог бачить і знає се. Значить, я його і на волохів та угрів посилав. Той Шаула за моїм наказом на Литву пішов? І Лобода зруйнував Україну з мого відома? Подібні підозри до Острозького висловлювалися вголос і на Березневому сеймі. А Микола Родзивіл прямо писав: «Князь воєвода Київський учора бачився зі мною. Їхав через Люблін з немалим почетом, і серед нього мало не половина наливайківців. І в самому Любліні, і на дорогах перехоплюють вони листи, а в кожній господі п'ють за здоров'я Наливайка». Северин Наливайко недарма гнав коней. В Острозі на нього чекала неприємна вістка. Шляхетська армія Жолкевського вступила до Кременця. Війську, знесиленому тривалим переходом, потрібний був перепочинок, але король вимагав негайно, до розливу річок, розправитися із повстанцями, поки вони не об'єдналися. На допомогу Жолкевському він кинув князя Ружинського, не менш жорстокого, ніж польний гетьман. У Кременці до шляхетської армії приєдналося кілька загонів подільських і волинських магнатів під орудою Струся. Всі чекали наказу про виступ. «От і добре, хай чекають», – дізнавшись про приготування короля, сказав Наливайко. «Ми теж не сидітимемо, склавши руки. Кличте сотників». Радилися до пізнього вечора і дійшли такої думки. Перше. Починати битву з невеликими силами не можна. Друге. Треба затягти шляхетську армію в південні степи, знесилити її швидкими маневрами і розгромити на Братславщині, зібравши там свіжі сили. Третє. Водити шляхту за носа, поки не об'єднаються Наливайко, Лобода та Шаула. Того ж вечора Наливайко відрядив посланців до Лободи та Шаули, аби повідомити їх про рішення ради, а сам заходився готуватися до відступу. Він мав намір захопити кращі гармати, огньовий запас до них та продовольство, хоч те й сковуватиме маневреність повстанського війська. 28 лютого 1596 року Жолкевський одержав наказ про виступ.
він послав уперед кілька загонів добірної кінноти, щоб нав'язати бій і затримати повстанців до прибуття усієї шляхетської армії. Але наливайківці вночі тихо залишили острог. Ще й схитрували. Створили видимість, наче пішли на Корець, а насправді між Горинню і Случем повернули на Костянтинів. Не вийшло у польного гетьмана із несподіваним нападом. До повстанців перейшов пан Плоский з ротою козаків і розкрив наміри шляхти. Озлоблена невдачею, шляхта напала на козацькі сотні, які лишилися для прикриття відступаючих у Мацієвичах між Константиновом і Острополем. Розгорівся жорстокий нерівний бій. Шляхта запропонувала повстанцям здатися, але ті билися до останнього. Тоді Жолкевський наказав підпалити село, і козаки згоріли, але не скорилися панам. Наливайко повів своє військо втричі менше шляхетського на Острополь, а звідти повернув на Пиков. Там його не пустили до міста, і ночувати довелося в степу просто на снігу. Удосвіта за кілька годин до приходу Жолкевського повстанці рушили на Братслав, зруйнувавши за собою міст, аби затримати шляхетське військо. З-під Пикова Наливайко написав братславським міщанам, щоб зібрали озброєний загін. Там він завжди мав підтримку. Та Жолкевський перекрив дорогу і не дав їм з'єднатись. Повстанці змушені були повернути на Прилуки. Козаки чинили Жолкевському шалений опір. Коли передові загони шляхетської кінноти наздогнали повстанців біля Ольшаниці, Наливайко, уміло використавши узвища берега, відбив напад гарматним вогнем і рушив далі на південь, знищуючи за собою переправи. На початку березня він перейшов в Собош, зарив у лісі гармати і щез в пустельних уманських степах. Жолкевський не зважився переслідувати козаків далі, він повернув до Прилук і заходився умиротворювати край. З Уманщини повстанський ватажок знову послав гінців до Лободи та Шаули і запропонував з'єднатися під Білою церквою. Завдяки Наливайкові, який потяг за собою шляхетську армію, повстання розгорялося далі. Охопивши всю Україну, Білорусію, Буковину, уривався терпець народному терпінню і в Короні. Та особливо клекотіла збурена Волинь. Крім згаданих повстанських загонів, з'явилися нові. Біля самого Острога Охрім Гуменицький, міщанин Межиріцький, зібрав під свою руку аж 200 люда. Геть забув про хрест отець Даміан. Одразу після відходу брата із своїм загоном, яко збройця вперед ідучи перед військом Наливайковим, він учинив напад на Тучин, маєтність Олександра Семашка. Управителю Тучина сказав, що брат Северин не збирається на них нападати, а сам забрав із фільварку сідла, кожухи, котли, кращих коней. Намісник Тучинський свідчить, що піп Даміан узяв коней їздових 8, жеребців 17, кляч з табуна 8 і все те до Острога переправив для брата. Луцький возний Григорій Вербський із 2 шляхтичами і тучинським урядником Валентином Плевкою 28 лютого 1596 року прибули до Острога і в дворі попа Даміана упізнали 3 своїх жеребців. Вони хотіли поличкувати коней, але отець Даміан гукнув сусідів і прогнав приїжджих. Вони подалися в замок до старости, щоб той дав вижа, який би посвідчив наявність у попа чужих коней. Але староста відповів: «Раджу вам, їдьте звідси геть, бо всі загинете». Посланці луцького старости накивали п'ятами. Розділ 38. Рідні краї. Карпо рвався до Дніпра. Із Таращі він перемахнув на Богуслав,
Звідтіль можна було взяти до Холодного Яру, але Ростопча повернув на Мошни, аби скоріше до Дніпра, наче там очікували на нього. Вони пробиралися на південь утрьох – Карпо та двоє втікачів, молоді недосвідчені хлопці. Один прилучився ще у Мирополі, а другий вранці. Ростопча навіть не знав, як звати козака. В утікачів не було ні сідел, ні путньої зброї, тільки щербаті шаблі. І все ж утрьох веселіше, безпечніше. По дорозі втікачам трапилася вутла гребелька, і вони спинились. За гребелькою розкинулося село, все у багрових барвах осінніх садів. У центрі якісь великі будівлі, мабуть, то був фільварок. Тут починалося покордоння. Ростопча згадав застереження хутірських людей про те, що реєстровців усіх проїжджих вбачають наливайківців і зупиняють. Так воно і сталося. Тільки вони переїхали гребельку, як за вітряка вискочило 50 вершників, усі добре озброєні, в багатому одязі. Шляхта, прикинув Карпо і приготувався до найгіршого. Вершники швидко наздогнали проїжджих, які намагалися прослизнути до лісу, що розкинувся за селом. «Стій!» – гримнули постріли. «Хто такі?» Карпо видобув зброю. Задзвеніла сталь. Супутників Ростопчі одразу збили з коней. Реєстровці навалювались. Зачувши постріли, от фільварку мчала підмога. Та Карпа вони ніяк не могли взяти. Він наче бавився із нападниками, якийсь різонув його по плечу, потім заболіла нога. Те вивело з рівноваги. «Розбійники з великої дороги!» Ростопча звалив ближнього реєстровця із сідла, далі ще одного, та їх було багато. Ще мить і сам полетів на землю. «Видно, із бунтівників!» – залементували навколо Карпа. А йому хотілося завити одвіччаю. Пройшов сотні верст, вважай, від самої корони, добрався в рідні краї і на тобі. До місця сутички збігалися селяни, але шляхта на них не зважала. «Розвелося вас, лайдаків!» – кричали вони. «Ану, вставай!» Над Ростопчею схрестилися шаблі. Він розумів, що шляхтичі не подарують йому тих двох, що впали. «Наливайківець, одразу видно!» – сказав якийсь, видно, старший. «До пана воєводи його! У замку він заговорить!» «Он воно що!» – здогадався Карпо. «Виходить, це ще київське староство, а не черкаське». Він важко звівся на ноги, права горіла вогнем. Накульгуючи, обернувся до старшого, який так і сидів у сідлі. «Я рукодайний слуга князя Острозького. Що вам од мене треба?» Реєстровці враз притихли. Старший занепокоївся, а селяни, що оточили їх, обурено закричали. «Дивіться ж, він кров'ю спливає! Сваволю чините, окаянні! Нам наказано брати усіх бродячих козаків», – пояснив старший. «Може, він до лободи чи шавули скаче? А чим доведе, що нібито рукодайний слуга князя Острозького?» Ледь не падаючи від знемоги, Карпо видобув із сакви золоту медаль із зображенням князя, одержану колись у Дубні. «Ти ще матимеш халепу, вилупок!» Старший тихо вилаявся. Реєстровці забрали двох утікачів, уже зв'язаних, і тихенько зникли, лишивши Ростопчу на селян. Карпо полишав придніпровське село вже по снігу. Рана на нозі заживала погано, гноїлася. «Рано тобі на коня, козаче!» – хитали головами селяни. «Якось доїду!» Його ще кілька днів зупиняли в дорозі, але хто міг затримати рукодайного слугу київського воєводи? Оце похвалив Тимко за винахідливість. Згадав Карпо Тарануху. Як він там? В Худяках у нього відкрилася рана на нозі, та до Онуфріївського монастиря лишався один перехід. Це б знала Текля, де він,
орлицею прилетіла. Добрі люди дали йому притулок. Він полежав, поки вгамувалася кров, а тоді якось виліз на коня і вночі причвалав додому, упав на порозі. Текля виходила чоловіка. Та він би, здається, одужав лиш від уваги, якою був оточений. На водохреща вперше вийшов на вулицю, правда, у супроводі Теклі та дядька Юхна. «От козакував ти, голубе», – казав дядько. «Не от козакував, ще моє попереду», – бадьорився Карпо. Ростопча не розлучався із синами та Миколою. Якось він сказав хлопцеві, що Тарануха збирається віддати його до школи. Миколка розцвів. «Добре діло, наука!» – схвально відгукнувся Юхно. «Хоч без неї жити легше». А як почав танути сніг, знову нагадала про себе благенька хата. Вона скрізь протікала. Карпо зодягнув свій давній сіряк, узяв палицю і подибуляв до монастиря. Через кілька днів звідти раптом привезли до двору кабанця, а потім монастирські теслі вкрили новою дранкою хату. «Це мені князь Острозький поміг», – похвалився Ростопча. Але й не сказав, що відніс ігумену княжу медаль. Настала весна, і Карпо засумував. Якогось вечора повернувся додому аж надто заклопотаний. «Кажуть, Лисогор хворіє», – похилив голову. «Це не на добро. А Логвин новий хутір під Черкасами звів. Поїду я до Холодного Яру». Текля мовчки заходилася збирати чоловіка в дорогу. Скарга Григорія Балабана, управителя Жидичинського монастиря, на єпископа Кирила Терлецького року 1596 місяця марця, 17-го дня. На уряді Гроцькому Володимирському пан Григорій Балабан, державець усіх добр Жидичинського монастиря, обтяжливо скаржився і оповідав, що одержав лист з 2 печатками від казнодія Михайла, пресвітера Кирила Терлецького, котрий живе в маєтку церковному в Кульчині, поблизу Жидичина. «Даючи мені листа в руки, – казав пресвітер Михайло, – що лист із Рима писаний владиками, а одержав його Ярош Терлецький і мені передав. Побачив я зверху титул, що не мені лист адресовано, а владиці Львівському, і, не читаючи, поклав його у коморі на столі. Наступного вечора приїхав до мене з Луцька один крилошанин монастирський. Питаю, що в Луцьку чути? Він відповів, що владика Луцький у костьолі римському хвалив Господа Бога, що владики зі втіхою повертаються із Рима. Згадав я тоді про лист, принесений казнодієм Михайлом. А мав я вказівку від владики Львівського, що листи, надіслані йому, навіть таємні, перечитувати, а потім, скріпивши своєю печаткою, надсилати йому. Пішов я до комори і взяв лист. А коли розгорнув його і підніс до свічки, щоб прочитати підписи, раптом якимсь порохом з листа мені в обличчя вдарило, від чого я відразу зомлів і мало не помер. Від людей і від брата свого, який у чужих краях бував, дізнався я, що таким порошком через листи альбо в інший спосіб людей отруюють. На той час князь Костянтин Острозький до Варшави на Сейм їхати рачив і звернув до нашого монастиря помолитися. Побачивши мене смертельно хворим, його княжа милість ліки мені дав, якими я і порятувався. До протестації своєї додаю лист, яким отруївся, і прошу, щоб його до Гроцької книги актикували.
Розділ 39. На Волині. Вони і справді повернулися додому. Владика Іпатій лишився у Володимирі, а Терлецький переночував у Фалемичах і виїхав до Луцька. За віконцем карети буяла весна, та владику Кирила вона не радувала. Стривожила братова розповідь про спалені маєтності, взяті фундушеві грамоти про розтривожену паству. Найбільше страху наганяв отой проклятий Наливайко. У Кракові запевнили, що Жолкевський погнав його кудись на Умань, але страх не проходив. Допікала й хвороба, яку він підхопив у Римі, тому він поклав якось добратися до Торчина і там перепочити кілька днів. А за віконцем карети мелькали села, верби, що сягали віттям до самої води в Турії. Знайомі пейзажі. Але вони видались йому сумними. Терлецький був украй пригнічений, і те ніяк не полишило його ще звідтоді, як побував у Короні. Там його прийняли насторожено, майже вороже. Звичайно, не король та його ближні, а духовенство, яке схилялось до православ'я. Він переконався, що унія не викликала у багатьох ніякого співчуття і запровадити її можна було тільки силою. Навіть прихильники почали визнавати, що вона приведе до великого лиха. І про все те він чув, скільки їхав. Він ще здалеку побачив милий його душі Торчин на високому горбатому острові, щедро омитому весняними водами Ставги. Владичий поїзд розтягнувся широко, усі були втомлені далекою дорогою. «Нас уже помітили, бачиш, як забігали?» Звернувся до візника Терлецький і припав до віконця карети. На вулицях містечка сновигали люди, поглядаючи на Володимирський шлях. Їх усе більшало на понизі, біля центральних воріт у дерев'яній стіні. «Тут тебе, владико, завжди чекають», – усміхнувся полегшено Терлецький. Йому потеплішало на душі, коли угледів натовп торчинців біля воріт міста. «Вискакуй наперед», – наказав Терлецький візникові. «Хай гайдуки пропустять нас першими». Та ледве коні наблизились до дубової стіни, як ворота раптом зачинилися, і на карету Терлецького звідусюди полетіло каміння. Факт цей дійшов до нас від очевидців. У Луцьку настрій владики зіпсувався остаточно. Брат Ярош розповів йому про розгром поліських і пінських маєтків. «Маєтності пана Семашка теж погромлені», – казав він, – «а холопи побігли до Наливайка». Вони сиділи у кімнаті із загратованим вікном, звідти виднілися дерев'яні сходи до владичої вежі. «Чим ще порадуєш, брате? Та говори відверто», – вимагав Терлецький. Виявилося, ходять уперті чутки, що і його маєтності заберуть. На те нібито у князя Острозького є відповідні повноваження. Доля істини в тому була. Князь наполегливо збирав документи на маєтності Луцької єпархії. «А ще страшні знамення почали з'являтися», – провадив далі Ярош. «Так люди речуть, а то гнів Божий на уніатів». Ярош розповідав, що такі знамення бачили у Рогатині та на Галичині. У Бресті, в Соборній церкві, кажуть, вино в потирі перетворилося на воду, а в Грубешеві одна жінка під час обідньої відправи почала кричати на священника, який підтримував уніатів. Їй розбили губу до крові. І раптом потир, залишений на престолі, лопнув, і вино залило облачення священника. Люди кинулись до нього, і їх ледве зупинили. «Оближ, мирські побрехеньки!» – урвав брата Терлецький. До кімнати заглянув Оликій. «Католики служать молебень у костьолі на честь вашого благополучного повернення, владико». «То ж то!» – недбало всміхнувся Терлецький.
Одначе Оликій умовчав, що православна паства на вулицях і площах міста, збиваючись у гурти, кляла, проклинала його владику. Брати довго сиділи над борговими книгами. Кирило цікавився кожним злотим. Потім разом вечеряли. «Поглянь, що я привіз із Рима», – похвалився владика і добув із скрині якісь книги, подав Ярошеві. Той споглядав сороміцькі малюнки, смакував відвертими жіночими позами. «Вперше бачу таке, Кириле! Ей, вперше!» Автор Апокрисису, написаного через рік після повернення Терлецького із Рима, говорить про привезені ним книги невстидні, фігурами вшеточними наповнені, перегляданням яких владика очі свої безбожні випасав. Мало того, же сам от споглядання тих розкошів втіху мав, ще й учтивим мотронам показував їх, не встидався. А через кілька днів лучани вдарили в дзвони, що владика приправив із Рима погану хворобу. Дослідники унії твердять, що Терлецький помер безносим. Розділ 40. Страта. У Луцьку було два так званих публічних місця, де вивішувалися королівські універсали. Біля них вічно юрмилися міщани та жителі приміських сіл. Сюди збиралося чи не найбільше людей. Тут уже давно вивісили оповіщення про страту нападників на маєток Семашка. 1 квітня 1596 року на Ринковій площі при зібранні велому людей зацних, шляхти, отця владики Луцького та народу простого відбулася страта найбільш небезпечних повстанців – Андрія Ганського, Яна Карлинського, Адама П'ясецького та Заремби. Ранок видався похмурим. Площа уже не вміщувала людей, що зійшлися сюди з усього міста та прилеглих до нього сіл. Декотрі стиха перекидалися словами, а більшість важко мовчала. Катівський поміст звели там, де восени при Наливайкові карали шляхту. Владика Кирило Терлецький, староста Олександр Семашко та хтось із магістрату зупинилися біля помосту, оточеного щільними рядами гайдуків. У замку гупнуло кілька гарматних пострілів. Низьке небо вкрило потривожене гайвороння. Ждали, коли приведуть приречених. «Що ж це там? Бургграбію!» Повернувся до начальника замку невдоволений Семашко. «Чого так довго не ведуть?» Бургграбій запопадливо скочив на коня і почав пробиватися крізь натовп до Троїцької вулиці. А тим часом приречених уже вивели із замкового підземелля. Побрязкуючи ланцюгами, вони поминули підворіття надвратної вежі і вибрали на призамкову площу, теж ущерть заповнену людом. «Розійдіться! Розійдіться!» – кричали гайдуки-охоронці, пробиваючись до недалекої Троїцької вулиці. Конвой ледве рухався, на нього напирали звідусіль. А в горловині коло виходу на Троїцьку конвой взагалі спинився, бо з воріт костьолу Святої Тройці на нього раптом повалили жаки. «Бийте гайдуків! Звільнимо бранців!» – галасували на всю площу несамовиті юначі голоси. «Стріляйте!» – розривався од натуги старший конвою. Постріли, крики, зойки, матірна лайка злилися в одне суцільне ревище. Натовп притиснув конвой до арки. Позаду жаків гайдуки загледіли статечного шляхтича. Його не раз бачили в замку. Шляхтич підбадьорював жаків, і ті діяли знавісніло. Незважаючи на постріли, вони таки вирвали одного в'язня – Адама Сикорського, може тому, що стояв він найближче. Його потягнули кудись на костьольне подвір'я, а гайдуки нічого не могли вдіяти.
Вони оточили решту бранців, щоб і ті не розбіглись. Та ось до конвою пробилася підмога із замку. «Хапайте там того шляхтича! Він призвіться!» – скомандував бургграбій. Але шляхтич і жаки з Адамом Сикорським уже встигли зникнути у безкінечних костьольних підземеллях. Бургграбій та Возний у своєму протесті проти жаків писали наступного дня, що напад був підготовлений. На Катівський поміст упало лише 3 голови. Розділ 41. Прощання. Вони стояли під Кульчинським лісом ще довго, хоч віз давно зник в гущавині ледве примітного шляху. Теплий весняний вітерець шелестів мелещеною полотняною сукенкою. Дівчина стояла посередині, між Тимком і Стахом. «Що чутно про Наливайка?» – спитала, обернувшись до Тимка. Він розповів те, що знав. Наливайківці таки з'єдналися із загоном Шаули та Лободи під Білою церквою, але не встояли перед шляхтою. Тоді намірилися перейти московський кордон, однак уже на Лівобережжі в урочисті Солониці після впертих затяжних боїв їх розбили. Поранених Наливайка і Шаулу козацька старшина видала Жолкевському. Лободу ж, запідозреного у зраді, вбили самі козаки. «Стратили Наливайка», – перевів дух Тимко. «Кажуть, чинили над ним дику наругу. Коли привезли до корони, навіть не давали спати. Били в барабани, коли він засинав. Та зломити не змогли. Стратили його у Варшаві, на Старому ринку, щоб потішити вельможне панство і налякати чернь. Він помер з гордо піднятою головою, вірив, що на зміну йому прийдуть інші». Вечоріло. Тарануха торкнув Мелешку за плече. «Нам пора». «Нехай наминає Яцькову родину щастя», – тихо проказала дівчина. «Одірвалися, вважай, назавжди». Вони повернули на вигін стиру, де стояв Кульчин. Розглядаючи мальовничі звиви річки, Тимко розпитував про монастир, до якого прямували. «Сумує отець Танас», – мовив Стах. «Відколи повернулись із Рима владики, то зовсім чогось поник». А в монастирі ще не улігся переполох від повторного замаху на пана Григорія Балабана. Знову йому підсипали отрути. Він тяжко захворів, невідомо чи й виживе. До монастиря Тарануха зайшов сам. Отець Танас молився у літній церкві. Тимко чекав на нього під кам'яним храмом. Усе ще думав про повторне отруєння пана Григорія Балабана. Воно стало в короні звичним явищем. «Хай береже тебе Господь, отроче!» Тимко обернувся і побачив отця Танаса. Він, здається, ще більше посивів і згорбився. Тарануха навіть не одразу впізнав його. «Світ суєтний і невлаштований», – сказав чернець. «Істинне лише царство Боже». До келії Тимкові не хотілося заходити, та отець і не запрошував. Стояли за монастирською огорожею, вітер рвав сиві пасма ченця. «Не пастирі вони, лже-пастирі, продали свою паству», – тільки й сказав про владик Терлецького Іпотія. Маніфест Сигізмунда III про призначення собору в Бресті. Прикладом давньої згоди костьолу Східного із Західним ми прагнемо теж єдності і сполучності. Поневаж у згоді малі річки великими стають, а у незгоді найбільші гинуть, так і розрив церкви грецької з костьолом римським осудити можна. Умислили ми людей релігії грецької в панстві нашому до єдності з костьолом римським під послушенство одного з верхнього пастора привести. За згодою духовенства грецького, старших ваших,
відправлені були до святого папи в столицю апостольську Велебні Іпатій Потій і Кирило Терлецький, котрі нічого осудного вам не зробили і від церемоній ваших церковних не відступили. Та й немало людей значних віри грецької, прагнучи святого з'єднання, просили нас, абихмо для швидшого проведення того ми синод призначили. Як господар дозволяємо єсмо велебному митрополиту Михайлові Рогозі, яко зверхньому грецькому пастирю, аби синод він у Бресті зложив, щоб ту єдність межі народами примножити і цілісність Речі Посполитої стерегти. На синод вільно кожному з людей релігії грецької прибути, хоч не варто брати з собою зграй непотрібних. Хочемо також, щоб крім католиків і людей грецької церкви, на синод іновірці не були допущені. Писано у Варшаві літа 1596-го, місяця травня, 29-го дня. Розділ 42. Владика Кирило. На дзвіниці соборного храму били у Великий, скликаючи прихожан до Божої молитви. А владика Кирило заперся у своїй комірчині із загратованими вікнами і блаженно потирав руки з довгими хижими пальцями. «Воістину воздає Господь своїми щедротами», – шепотів він. «Так що ще не настав час співати нам за упокій, князю Острозький». Терлецький був щасливий. Король протягом 10 днів обласкав його двічі. Злі язики уже позбавили його владичого сану і маєтностей. Але король 21 травня оголосив підтверджувальну грамоту на єпископію Луцьку та Острозьку, а через 9 днів видав йому ще одну грамоту на Кробинський монастир як подарунок королеви Анни, великої княгині Литовської. Вкотре перечитував грамоту, де говорилося про той щедрий дарунок. Монастир з церквами, з двором монастирським, і селами і підданими, і зо всіма до нього належачими пожитками вище пом'янутий владика Луцький має тримати і всякі пожитки оттуль приходячи на себе уживати аж до живота свого. Він уявив, як сидить у передпокої князь Острозький і не менш ненависний Гедеон Балабан, а з ними і екзарх патріарха Протосинкел Никифор. Сидять, очікують, щоб низько поклонитися йому. О, як він їх ненавидів! Дзвони вмовкли, почалася служба, на якій повинен бути і він, владика Кирило Терлецький. Але сьогодні у нього свято. Не вийшло із Жидичинським монастирем, то одержав Кобринський. Терлецький занурив руку до кованої скрині, потягнувся до однієї з книг невтребних, там на початку така гарна юна стать. Аж рукою провів, як по гарячому живому тілу. Відклав книгу і дістав із самого дна скрині пакунок, загорнутий полотном. Таки не стримався от спокуси. Зодягнув митру, високу, на білому атласі, усіяному самоцвітами. День тільки починався, а до невеликого єпископського замку вже покотили незугарні селянські вози із Колодезів, Губина та інших церковних сіл. Упряжки йшли переважно волові, на возах плуги та збруя. Стояв кінець липня, буяли зелені хліба, цвіла гречка, а наглядачі наказували селянам рихтувати плуги до оранки. Зібралося тут, каже документ, плугів зо 100. До орачів надійшли жабчинські селяни. «Що намислив владика?» – дивувалися. «Нащо перед жнивами плугатарів зібрав?» «До жнив, дурню, ще місяць, весна затяжною була».
Тим більше, нащо тоді плуги? Наглядачі кого нагаями, а кого словами, доки плугатарі не вирихтувалися під замком. «А тепер чекайте», – наказали. «Що чекати? Кого чекати?» Та ось за селом на Луцькій дорозі з'явилися вершники, чоловік зо 200, з гаківницями, напівгаками, рушницями, сагайдаками та іншою зброєю. Увірвалися в село з криками та стріляниною. Першим котив на бігунцях владика Кирило. Поминувши Улоговину, приїждже військо зупинилося. «Боже, благослови!» – перехрестився владика, а його збірне військо потяглося 2 ланцюжками у прилеглі до села зелені хліба багатодітної поміщиці пані Смиковської. «Заганяй плуги!» – забігали наглядачі. Плуги вийшли на зелені ниви, стали руйнувати чужі волоки, почали від маєтності Войтиха Защинського і до самої долини напроти Ілковської греблі, а звідти до Озерищ, а тоді через урочище до шляху, який пролягав із Голятина на Луцьк. За 2 дні плугатарі переорали землі Смиковської, що прилягали до Жабчого і Колодезів, прилучивши і річкову заплаву та урочища. Владика Кирило не залишав орачів до кінця. Крилошанин Іона Вацюга, протопіп соборного храму, не в міру опасистий і з надиво маленьким обличчям. Очі теж маленькі, ще й бігають, як у миші. Хоч людиною він був упертою і часто ламав владичі накази. Протопіп і вдвоє менший єпископ стояли один проти одного у ризниці, яка прилягала до вівтаря. Тут їх ніхто не чув, тому Терлецький говорив різко. «Ти, отче Іона, розпустив духовенство, поки я до Рима їздив. Бачу, що керунок соборним клиросом тобі непосильний». До клирусу, як і належало, входили усі приходські священники Луцька. Вони по черзі вели службу в соборному храмі Іоанна Богослова. На клирусі творили духовний суд, висвячували священників. Клирос правив єпархією, коли владика був відсутній. Керував ним протопіп Іона Вацюта, утверджений Терлецьким. Він далеко не з усіма вимогами владики був згодний. Терлецький одразу після Рима усі православні церкви перетворив на уніатські. Паства, яка не визнавала унії, лишилася без храмів. Миряни тепер за усіма потребами бігли до черницького попа Стефана Добринського. Отець Іона хотів давно сказати владиці, що діяти так не гоже, особливо в неспокійний нинішній час. Та вагався. А сусідній владика Іпатій ще жорсткіший за Луцького. Минуло кілька місяців, як повернувся із Рима, а вже кидав непокірних попів до в'язниці, виганяв з приходів, голив їм бороди та голови, а найбільш упертих видавав урядові як бунтівників. Отож скажи Терлецькому, що паства не безсловесна, він одразу пошлеться на Потія. Іона почав виправдовуватись, відкидати звинувачення. «Навіщо ви так, владико? Мене крилошани слухають, та й за вас я голову покладу». «Маленька вона у тебе, отче!» У дверях ризниці виріс дячок. Пора було виходити. «Владико, я за вас!» – шепотів отець Іона на вівтарі, забувши, що то гріх. «Казав, опечатай його церкву, а ти…» Він не висловив свою думку до кінця, бо уже був за вівтарем і мусив співати молитву. «Господи помилуй, Господи помилуй!» Терлецький молився, а пастви не бачив. Гнів не проходив. «Стережися, отче Стефане, на моїй дорозі стояти небезпечно». Ще перед поїздкою до Рима наказав слідкувати за ним. А сьогодні миряни за перевіз через Тир ідуть більше, ніж до соборного храму. «Буде так, як сказали ви, владико!»
почув шепіт Іони. Все зроблю із церквою на Чернчицях. Довго думав, видно тому, що голова маленька. Буркнув сердито владика і далі махав кадилом над головами схилених прихожан. Наступного дня церква на Чернчицях була опечатана. А з Володимирського повіту доходили невтішні вісті. Владика Іпатій зовсім розперезався. Скарга кастелянші Братславської Загоровської про напад Іпатія Потія на Ільїнський монастир року 1596 місяця серпня 10-го дня. В Бозі велебний владика Володимирський із слугами своїми, 12 із них названі поіменно, давно до того підготовленими зі зброєю на монастир Ільїнський і церкву пророка Іллі моцно гвалтом наскочили. Не виявляючи ніякої учтивості дому Божому, без усякої пристойності глумилися над церквою, от цвинтаря до олтаря, альбо престолу, на якому служба Божа проходить і таїнство святе. Владика руками своїми власними олтар пообдирав, усе з нього на підлогу скинув, антиминс і посвяти усі здер, поглумився і знищив. Для огляду оскверненного олтаря слуга її милості пані Братславської просив, щоб суд з'їхався і все оглянув. Ми, уряд, для огляду 2 возних послали, котрі в присутності 11 шляхтачів, названі поіменно, засвідчили, що в Іллінському монастирі та церкві святого пророка Іллі владика Володимирський гвалтовно над цвинтарем і олтарем поглумився, на божества жодного не маючи. Окружне послання митрополита Михайла Рогози про собор у Бресті-Литовському. Волею Божою Михайло, архієпископ митрополит Київський, Галицький і всія Русі їх милостям князям, панам, воєводам, каштелянам, маршалкам, старостам і всім благовірним християнам, людям закону грецького. Знати вашим милостям даємо, іж за волею і дозволом його королівської милості зложили єсмо собор в році тепер ідучому, місяця жовтня, 6-го дня, за старим календарем в місті Бресті-Литовському. Писано в Новогородку року 1596-го, місяця серпня, 21-го дня. Розділ 43. Отець Танас. Стах приїхав за Таранухою перед обідом і забрав його до Жидичина. Їхали по обік стиру зеленою літньою дорогою. Скільки сходжено тут, скільки пережито. Тимко згадав Яцка. Де він тепер? Економ вислав за ним погоню, та вона повернулася ні з чим. То добре, що виїхали під Пасху, встигли одірватись. Монах твій уже з келії не виходить, сказав Стах. А це почув про собор, де унію затверджуватимуть, і послав за тобою. Отець Танас сприйняв римські події як особисту поразку. Але дарма, боротьба лише починається. Хіба могли вони зупинити унію, якщо творилася вона королем? Такій силі не могли протидіяти навіть Острозький, Скумін, Гулевичі, куди їм проти держави. Але Тимко вірив, це лише початок боротьби. Відчував у собі силу і, мабуть, не тільки він. А відступники навістіли з кожним днем, особливо владика Іпатій. Разом з іншими уніатами він нападав на православні церкви, виносили святі престоли, іконостаси, жертовники, забирали церковний одяг, нищили старі книги і замінювали їх уніатськими. Ось і Жидичин. Монах, що стояв на воротах, широко розчинив їх, здалеку забачивши Тарануху.
Козак лишив коня Стахові і побіг на другий поверх архімандричого дому. Отець Танас, блідий і висохлий, безпомічно лежав на своєму дерев'яному полику. «А я думав, не встигнеш, отроче!» Полегшено зітхнув монах, повертаючи до козака сиву голову. «Посидь коло мене, там сядь, щоб я тебе бачив. Душа уже далеко звідси, а тут одна неміч. Почув, що унію утверджувати мають, сили геть облишили мене». «Чому утверджувати? Ще невідомо, куди усе поверне, отче. Паства проти унії одностайна, а якщо король і утвердить, то люди будуть проти. Пастви он скільки, а унятів жменька. Ми ще побуваємо з вами на Тясмині, отче Танасе». Монах вражав своєю беззахисністю. «Пастви багато, але немає істинних пастирів», – сказав він. «А патріархи далеко, і східні, і московський. У них свої клопоти, їм до нас діла мало». Зайшов Григорій Балабан. Теж од вітру хитався, ніяк не міг одійти від хвороби. Мовчки сів на лаві біля якогось монаха. «Тобі, отроче, як найближчій людині, останнє слово сказати хочу», – знову озвався отець Танас. «Пам'ятаєш, що говорив отець Даміан, коли ми до Межиріцького монастиря їздили? Я також хочу, аби мене поховали не коло монастиря, а в полі, бо й сюди уніати прийдуть. Та при дорозі поховайте, хай люди біля могили моєї відпочивають. Може, хто крашенку покладе чи яблучко». Помер він тихо, смиренно, зітлів, як свічка. Сказав останні слова і помер. Вона й понині стоїть, його могила, між Жидичином і Кульчином. Хто там лежить, говорять різне. Королівська грамота Віленському духовенству, громадянам православної віри. Підданим нашим, що мешкають у місті Вільні, ласка наша господарська. Дійшло до нас, іж ви збунтувалися проти велебного отця митрополита, противитесь оному, бунти і сходки покутні чините, залучаючи людей різних вірувань, церкви опечатуєте, попи ваші протести проти пастиря свого складають. Ми, господар, будучи обороною всіх духовних осіб римського і грецького костьолів, повинні єсмо сваволенство таке в панстві нашому постерегти, абись воно не діялось, і під суворим каранням наказуємо усім вам, аби єсте більше такого проти старших своїх не чинили, сходок непотрібних не влаштовували, а як овівці пастиреві, так ви митрополитові і старшим своїм послушні були, не противились одним і науку їх слухали, бо вони про вас дбають. А щоб більше таких своєволенств ви не хотіли, ми, господар, усяким способом гамувати вас будемо, як свавільних бунтівників і порушників спокою Посполитого суворо карати. Писано в Кракові року 1596, місяця вересня, 12-го дня. Розділ 44. Напад. Щоб не привертати уваги, Тарануха попрямував до торгових рядів на берег Лужця,
де стояли прив'язані до металевих гаків різні човни та ком'яги. Бродив по дерев'яному настилу, спостерігаючи за каламутними водами річки, що впадала за відкритою дубовою хвіртку у загублений між вербами стир. Тут і призначив Тимко побачення Броникові Стахурському, але той, як завжди, запізнювався. Через 2-3 дні владика Кирило з кількома крилошанами їде до Бреста на собор, бере усіх гайдуків і, звичайно ж, пана Броника. Із Ринкової площі уже розійшлися перекупки. День випав не базарний. Біля корчми телесувались якісь п'янички та вешталися між торгових рядів волоцюги, мабуть, шукали місця, де осушити кварту. На площі їм чомусь не сподобалось, і вони теж спустилися до пристані. Заправляв волоцюгами циган з чорними нечесаними патлами, здоровенний, як бугай. Тимко уже десь бачив його. А пан Стахурський безнадійно запізнювався. Певно, знову звалюватиме на якусь панянку. Дивні у них склалися взаємини. Коли Броник перебував у Римі, Тимко аж скучив за ним, а як повернувся, знову відштовхував своєю хвалькуватістю, гонором та зневагою до бидла. Цікаво, а що діється із панею Юзею? Щось давненько вона вже не виходить на люди. Та й взагалі, після повернення владики з Рима пані Юзя втратила свій блиск. Подейкують, що також занедужала на погану хворобу. Отак, роздумуючи, Тарануха спіймав себе на тому, що і сам не проти махнути до Бреста. Чия ж там візьме? У Луцьку прихильників унії одиниці, але ж за них король. Лиш так прикинув, як відчув, що якась петля зашморгнула тіло. Потягнувся до шаблі, але в ту мить на ньому повисло 50 волоцюг п'яничок. Тимко розмахнувся і садонув одного, другого чоботом. Перший звалився і знасипав глушець, другий ухопився обома руками за живіт, але їх багато. Мотузя уже вдруге оплело йому руки. Розумів, що встряв у халепу. На пристані ні душі, а ті, що біля корчми, в бійку не полізуть. Тарануха отбивався головою, ногами, але сили були нерівні. Його спеленали мотузям, як немовля. Циган тримав у руках мішок, видно, приготувався накинути його Тимкові на голову. Ні, це не звичайні грабіжники, майнув здогад. Тут усе продумано. Йому враз потемніло в очах, і він звалився. «Ах ти ж!» – скрикнув хтось. «Бидло! Псякрев!» Щось діялося непорозуміле. Тимко вловив замішання між нападників, а потім тупіт ніг. Потім хтось зірвав із його голови мішок. «Що то є, пане Тимоше?» – стривожено запитав Стахурський, розрізаючи батурівкою мотузя на Тимкові. «Звідки я знаю, що то, пане Бронику?» – розвів руками Тарануха. «Не знаю, кому я був потрібний». Волоцюги уже розбіглися. Двоє виповзли на берег по той біч глушця, якийсь прошмигнув у корчемні двері, а патлатий циган майнув за ратушу. «Того цигана, власне, угра, я бачив не раз у дворі владики», – сказав Тарануха. «Дивний чоловік». «Виходить, і тут рука владики». Стахурський допоміг Таранусі прибрати належного вигляду, і вони рушили на Троїцьку вулицю. У Тимка поболювало плече, настрій був пригнічений. «Я тобі вдячний, пане Бронику. Розраховуй на мене, як на самого себе». А таки непоганий цей гоноровий шляхтич. До Жидичина вони поїхали втрьох. Провідали Стаха, а тоді повернули мимо могили отця Танаса на Кульчин. «Хто не був у Кульчині, той стиру не знає», – переконувала козаків дівчина. Гринц повернувся додому справжнім мужчиною. Він ходив з наливайком на Білорусію, звідав нелегкий відступ в Уманські степи. Під Білою церквою ще бив шляхту, та в урочищі Гострий Камінь його поранили.
Повстанці тоді перемогли, але не мали сил переслідувати Жолкевського, щоб повернув назад до Білої церкви. Коло Трипілля вони переправились на Лівобережжя, а поранених залишили у придніпровських селах. Гринц почув на Подніпров'ї про трагедію на Солониці, де шляхта розгромила повстанців. Од Дніпра цілий місяць добирався до Луцька. Усе переховувався від шляхетських роз'їздів, що шастали по всіх дорогах, виловлюючи повстанців. Тимко відверто милувався молодим козаком. Таким був і він десяток літ тому. Гай-гай, як летить час. Мов би так, між іншим, Тарануха помітив, що цей Гринц подобається і Мелешці. Взаємини між ними вирівнялись, мабуть, Мелешка розповіла, що ніякий Тимко не шляхтич. Троє вершників, 2 козаки і дівчина, довго стояли на узвищі перед зеленою вилученою стиру, якій не було меж. От мерехтливих краєвидів неможливо було одірвати очей. Відтоді, як на Тарануху напали коло Глушця, Тимко і Гринц всюди ходили разом і завжди при зброї. Розділ 45. Брестська унія. Приїжджі заповнили усі двори Бреста, геть обставили шатрами околиці невеликого міста. Береги Бугу та його приток обсіли кінські та волові хури, ридвани, карети, вози. І хоч король заборонив брати з собою надвірних козаків, та хіба обережний магнат вирушить без них сьогодні в дорогу? А що то за козак, у якого немає зброї? Ото й виходило, що поміж наметів на березі Бугу вешталося більше козаків, ніж соборних людей. Це непокоїло королівських послів, які відповідали за проведення собору. Вони догадали Острозькому про королівську вимогу, але князь запевнив, його варта не порушить спокою. Перевага православних була очевидною. А якщо так, то про збройну сутичку нічого й думати. Православних з'їхалося справді багато. Лише у почті Острозького було 40 князів і кілька тисяч дворян. Назбиралося більше 200 послів від різних областей. Миряни, особливо з Волині, з'явилися до Бреста без усяких повноважень. На собор прибули владики Гедеон та Михайло, екзарх митрополита Київського Нестор Козминич, 9 архімандритів, 2 ігумени, більше сотні священиків та монахів. Прибули як духовні особи. До соборян пристало усе православне духовенство Бреста. Завдяки князю Острозькому в Бресті несподівано об'явилися давно очікуваний намісник патріарха Протосинкіл Никифор та екзарх Кирило Лукарес. Прибилися на собор також великогородський митрополит Лука із Сербії та 2 архімандритів із Афонської гори, де мешкав Іван Вишинський. Одне слово, всього зібралося до 10 тисяч православних. Собор повинен тривати 4 дні. Так розраховували в короні. Православне духовенство прибуло раніше, щоб увійти в контакт з митрополитом, домовитись про місце, час і порядок засідань. Митрополит прийняв послів, але говорив з ними загальними фразами, і вони повернулися од нього невдоволені. Літописець каже, що Рогоза спершу мав намір з'явитися до православних делегатів собору на пораду, але ніччю прийшли до нього отступники і чарами диявольськими намовили його до себе, і ж на день завтрашній до них юж пристав. Владика Потів діяв навальніше. Він, як місцевий єпископ, позамикав усі церкви в місті, крім соборної, в якій осіли уніати. Настало 6 жовтня 1596 року. Православним членам собору довелося зняти великий зал у протестантському молитовному домі, котрий належав якомусь райському. Поставили посеред зали аналой.
На нього поклали Євангеліє та хрест, визначили місце духовним особам, виходячи із сану кожного, а навпроти аналоя півколом повсідалися світські посли. Тут же прилаштувалися і перекладачі для греків. Довго чекали митрополита, який повинен був відкрити собор, але той усе чомусь зволікав, не приходив. Послали депутацію до львівського арцибіскупа Дмитра Соліковського, який виконував обов'язки представника короля по проведенню собору. Арцибіскуп доповів, що собор готовий до нарад, але митрополита ніяк не можуть знайти ні вдома, ні в церкві. Депутації обурювались. «Глумиться над нами отець митрополит! Розпочинаємо собор без нього!» Православні розбили депутатів на два кола – духовне і світське. На чолі духовного поставили екзарха Нестора Козминича, а на чолі світського – Дем'яна Гулевича. Посли од воєводств заявили, що вони готові читати інструкції, складені на місцях, але тут вирішили перенести знайомство з інструкціями на інший день. Духовне коло відкрив Гедеон Балабан. Дяк Кипріян перекладав сказане грецькою мовою. Владика говорив, що всі присутні стоять і помруть за свою віру, що митрополит з відступниками-єпископами вчинили беззаконня, відмовившись від покори патріархові. Він засудив їх, що вони не з'явилися на виклик протосинкіла Никифора, не виконали вимогу старшого пастиря. Протосинкіл Никифор, центральна постать собору, вразив знанням церковних законів і суворим їх виконанням. Він запропонував слідувати прикладу древніх, послати відступникам триразове запрошення на суд, так званий парагностик. Якщо вони після цього не з'являться, їх будуть судити заочно. Перший парагностик понесли 7 духовних осіб на чолі із архімандритом Никифором Туром. Послали найавторитетніших – отця Геннадія, архімандрита Дерманського, острозьких пресвітерів Ігнатія та Дам'яна, щерецького протопопа Іоанна, львівського пресвітера Андрія, певно, автора Перестороги, та отця Григорія. У польських джерелах вдалося розшукати текст парагностика. Перше увіщення митрополиту було таке: «Краще було б, велебний брате у Христі, щоб ти не був причиною такого збурення. Але коли так сталося і його королівська милість дозволив собор, для чого ми й приїхали сюди, то слушно було б велебності вашій до патріархових намісників прийти, стати добровільно перед ними та послухати, як ваша повинність велить. Через наших братів пильно нагадуємо і просимо, аби до синоду ви прийшли, щоб ми злагоджено збурення те за допомогою Святого Духа заспокоїли». Послів очікували довго, а тим часом між делегатів собору наростало обурення. «Рогозі, главі церкви у митрополії, треба бодай хоч засвідчити свою присутність. Нащо було скликати нас? Бояться відступники. Нас он скільки, а їх жменька. Суду нашого духовного бояться». Кирило Лукарес вимагав суду над віровідступниками. Судити вони могли. Звання отця Никифора було вищим від митрополичого. Той пред'явив собору грамоту всіх ієрархів Східної церкви, яка утверджувала Никифора як протосинкіла і екзарха. Поборники унії добре знали його як впливову людину при султанському дворі, а дехто і як колишнього ректора Падуанського університету. Та ось нарешті повернулися виборні. «Яку відповідь несете?» – першим запитав перемишльський владика. «Відступники сказали, що спершу порадяться із біскупами Соліковським, Мацієвським та Гомолинським.
одповів делегований острозький священик Ігнатій. Аж тоді й дадуть відповідь. Православні чекали уніатів до вечора, але вони не прийшли. На тому і скінчився перший день Брестського собору. Велигородський митрополит Лука, який виступив наступного ранку першим, висловив загальну думку, що відступники самі себе осудили, не з'явившись на собор. Він запропонував послати до уніатів нових представників православ'я з другим перагностиком. Далі почалося слухання інструкцій. Та раптом у залі з'явилися королівські посли і зажадали визначити депутатів для слухання королівського наказу. Не виходячи із зали, вони повідомили обраним, що король хоче об'єднати православну церкву з католицьким костьолом. Собор письмово дав таку відповідь. «Ми поважаємо короля і готові до об'єднання. Але унія оголошується не вперше і ламається, бо не ліквідована різниця в догматах віри. Робити це треба обережно, та й не одним єпископом, а за згодою усієї Східної церкви і особливо патріархів. Таке ж об'єднання ми рішуче відкидаємо. А буде згода патріархів і законні шляхи унії, ми об'єднаємось, щоб не гнівити короля». Собор продовжував роботу. Посли із другим парагностиком чекали митрополита і не дочекалися. Поза як він збирався радитись із католицькими біскупами, вони знову пішли до Соліковського, доповіли про митрополита, який, вочевидь, уникає від участі в роботі собору. Потім безрезультатно шукали отця Михайла по місту, а парагностик вручили пінському владиці Іоні Гоголю для передачі митрополиту, аби той не говорив потім, що його не одержував. Тепер усі побачили, що митрополит Рогоза лише на словах говорить про вірність православ'ю, а насправді теж відступник. Подвійний непослух Протосинкілу уже був провиною, але останнього слова сказати він не зважувався. Щоб остаточно розвінчати лицемірство Рогози, зачитали його листи до різних осіб, в яких він запевняв у своїй відданості православ'ю. Про поведінку митрополита йшлося і третього дня. Виявилося, що він не слухав намісника патріарха і раніше. Місяць тому Протосинкіл надіслав йому листа, просив зустрітися перед скликанням собору, але Рогоза відбувся мовчанкою. Отець Никифор знову хотів зв'язатися з митрополитом, та так нічого і не домігся. Примикарій Ігнатій оголосив, що копії обох листів Протосинкіла у нього в руках. «Чи треба їх зачитувати?» «Треба», – рішуче заявив Никифор Тур. Читали дворушницькі листи митрополита до Скуміна та Острозького, де він клявся у своїй вірності православ'ю. Протосинкіл Никифор зажадав послати до митрополита останнє посольство з третім парагностиком, сказати відступникам, що їх судитимуть заочно. Знову пішло 7, ті, хто носив перший парагностик. Цього разу повернулися вони швидко. Никифор Тур поінформував собор, що Рогоза прийняв їх несамовито, фурією, і заявив, що вони на православний собор не прийдуть, бо відходять до Західної церкви. У залі щинився галас, усі вимагали повалення владик, які відійшли до унії. Протосинкіл Никифор ледве заспокоїв духовенство. Аж тоді собор приступив до осуду віровідступників. Протосинкіл Никифор піднявся і урочисто сказав, тримаючи в одній руці хрест, а в другій Євангеліє: «Отступники не послухали нашого канонічного позову і не відповіли на соборі, як посміли вони до схизматичних вигадок вдатись, які ми розслідувати хотіли. Умислили вони від святого патріархового трону одійти і піддатися папі.
З огляду на те змушені ми за Божими і святими канонами декрету скласти. Протосинкел зачитав грамоту і зняв із відступників архієрейські уряди та звання. Ось уривки з грамоти. Митрополит з єпископами своїми, котрі злому умислу його помічниками стали, Іпатієм Володимирським, Кирилом Луцьким, Германом Полоцьким, Діонісієм Холмським та Іоною Пінським, віднині хай зганьблені будуть навіки за безбожні поступки свої. Собор виносить рішення і наказує через нас, аби митрополит Михайло та й найменовані єпископи були повалені та відлучені. Акт осуду підписали всі духовні члени собору. Тільки тепер помітили, що у залі немає старого князя Острозького, а він сидів у невеликій сусідній кімнатці, де скарга доводив князеві правоту унії. Доповіли про те Протосинкелу. «Нехай іде до нас та посперечається з богословами, а не переконує по закутках необізнаних з релігійними догматами світських людей. До нього у нас багато питань». Скарці передали запрошення, проте він на собор не прийшов. Присутні змушені були шукати відповіді на питання віри у своїх екзархів. Були докази, були заперечення. Диспут записали в акти. Їх мали надрукувати, але вони невідомо куди зникли. Собор скасував грамоту митрополита про відлучення від церкви Стефана Зизанія та двох його спільників. Через те, що митрополит у послуховій церкві східній бути не хотів, говорилося в грамоті, він шельмував тих священиків тільки за книжку, складену на костьол римський. Зала пожвавішала. Усі вже мали нову книжку Зизанія «Казання святого Кирила, патріарха Ієрусалимського, про Антихриста і знаки його». В основу свого творіння віленський братчик поклав 15-те слово святого Кирила, де сказано, що на землю йде царство Антихриста, посланого сатаною. В образі сатани виступав не хто інший, як папа римський. Так сприйняли це присутні на соборі. Мабуть, тому так переконливо пролунали голоси з місць. З книжки виходить, що час антихристовий – час унії. Зизаній показав їх поруч – папістів і наших відступників. Ще й князю Острозькому посвятив. Латинці та уніати бісяться, її читаючи. Виходить, припекло? А уніати проводили свій собор у церкві святого Миколи. Почали його відправою звичайних молитов. Крім відступників владик, були тут також 3 архімандрити, кілька ігуменів, священників і дяків. Всупереч усяким канонам до участі в соборі допустили арцибіскупа Яна Дмитра Соліковського та біскупів Бернара Мацієвського і Станіслава Гомолінського. Жили відступники у королівському замку і тим тішились, пише літописець, як ведмеді музикою скоморозькою. На другий день собору прибули від короля князь Христофор Родзивіл, канцлер литовський Лев Сапега та підскарбій Дмитро Халецький, він же староста Бреста. Ходили всі, оточені посиленою вартою, жахалися людей, а миряни сміялись з відщепенців. Жодної овечки словесної притягнути не змогли. Тільки самі вовкуся отдали, а отара, слава Господові, ціла лишилась. Зрадники і супостати. Жовніри, пробиваючи дорогу в натовпі, палили із рушниць над людськими головами. Ренегати пробували шукати зв'язки з тими, хто відмовився від унії, але робили те потаємно, у приватному порядку або через католиків, не пишучи грамот. А то було канонічно незаконне спілкування. Більше того,
На православному соборі розгорілася полеміка, а в уніатів її не було. Усе вирішилось у Римі і ствердилось папою. Нарешті в православному соборі брали участь миряни, представники пастви, в уніатів не було жодного земського посла. Втративши надію на об'єднання, відступники вислухали з Амвона акт про прийняття унії і подалися до костьолу Святої Марії на богослужіння. «Христопродавці! Боговідступники!» – кричали йому слід міщани та приїжджі і жбурляли в них усякими покидьками. «Стережіться, отче митрополите!» – пригнувся владика Терлецький, коли мимо пролетіло гниле яблуко. Того дня митрополит Рогоза відлучив від церкви усіх, хто брав участь у православному соборі. Мовляв, то був не собор, а сходка в домі, де збиралися єретики і велись богохульські розмови. А ще, заявив митрополит, Никифор не мав права головувати на соборі, бо він самозванець і погана людина. Завдали клопоту православним і королівські посли. Коли дізналися, що духовні особи, послані з парагностиками, вперто розшукували митрополита і навіть погрожували йому, посли знову подалися до князя Острозького. «То з вашого відома вчинено?» «Так», – відповів князь, хоч до парагностиків він був взагалі непричетний. В останній день православного собору віровідступників звинуватили у зневазі до влади патріарха, якому вони присягали, у тому, що перейшли до римської віри, порушили правила 3 Вселенських соборів – 2, 4 і 6, що згодились на канони Західної церкви, які не визнаються Східною. 5 канонів було названо. Відступників позбавили духовного сану та церковних маєтностей. Вирішено було також просити короля, щоб він визнав законність соборної постанови про клятвопорушників, а також призначив нових пастирів, відданих православ'ю. Собор посла Никифора Тура з кількома духовними та світськими особами до митрополита вручити йому соборне рішення. Мали передати Рогозі і соборний вирок такого змісту: «За відступництво і непокору святим правилам ми позбавляємо вас усякої гідності». 10 жовтня 1596 року. Никифор Тур застав митрополита на подвір'ї Володимирського владики. Були з ним інші архієреї, які чекали на королівських послів. Києво-Печерський архімандрит мовчки подав записку Рогозі. Уніати визвали її недійсною. Записка була непідписаною. «Це просто сповіщення постанови собору», – пояснив Никифор Тур. Під'їхали королівські посли. «Поступати так із митрополитом значить виявити непослух королю», – заявили вони і відразу направили до князя Острозького 3 комісарів – Претвича, Шуйського і Камінського. Ті сказали Острозькому: «Королівські посли висловлюють своє обурення тим, що од вашої милості надсилаються декрети, не показані попередньо нам, послам. Ми прислані його королівською милістю для контролю, тому ніякі постанови не повинні нас обходити». «Не знаю, що вас розгнівило», – відповів Острозький. «Гніватись повинні ми, бо терпимо образи від зрадників та від тих, хто їм сприяє. На цьому я стояв і буду стояти». До розмови пристав Дем'ян Гулевич. «Не його милість князь, а ми послали митрополитові рішення собору. Князь лише приватна особа, а якщо їх милостям королівським послам треба написане, ми пришлемо його вам». На обличчі Гулевича аж проступили багрові плями, але він стримувався. І це не вперше. На останньому сеймі сам коронний гетьман ганьбив його, Дем'яна Гулевича, який виступав проти унії. Треба відзначити, що депутати Брестського собору трималися гідно.
вони зважували свої вчинки. В особливому універсалі було описано дії кожного знатного члена собору для нащадків. Хотіли занести універсал до Гродської книги, але Дмитро Халецький не дозволив. Тоді вписали його в книгу Новогродського трибуналу, а виписку – у Гродські Володимирські книги. Та повернемося до звіту про події Брестського собору. Дем'яна Гулевича підозрювали у протестанстві, тому один з королівських послів сказав зневажливо: «Не з вами ведемо мову. Нас прислано до його милості князя, а з новохрещеними євангеліками не хочемо мати справу. Там, де вони орудують, не буває справедливих рішень». «А я вас і не прошу», – круто відповів Гулевич. «Я й сам не хочу говорити з вами». Наведений діалог зафіксовано в документах. Затим православні відрядили 4 посланців до уніатів, аби дізнатися про королівську волю. Криштоф Радзивіл, Лев Сапега та Дмитро Халецький сказали, що собор повинен прийняти рішення про об'єднання з Римською церквою. Додали також, що протосинкел Никифор не мав права втручатися у справи собору, що він турецький шпигун. Князь Острозький відповів на останнє. «Що тичиться Никифора, котрого ви шпеггом називаєте, то ми королівським послам письмово засвідчимо, що він протосинкел патріарха Константинопольського і приїхав з листами патріарха. Замість прославлення Бога єдиними устами і єдиним серцем під владою одного пастиря, Брестський собор скінчився грізними анафемами. Замість одновір'я прийшов розкол. В короні з'явилося 2 церкви, ворожі одна одній. Річ Посполита пишалася тим, що була країною, де шанувалася свобода віри. Тепер їй пишатися було нічим. Того ж місяця, 27-го дня, Тарануха прийшов до конторки Сагакія у Верхньому замку з якимись паперами. «Сагакію, впиши цей документ до Гродських книг. Тут позовщики від монастиря Віленського є, і підстароста Луцький згоду дав. Не питай, якою ціною». «Але ж те повинні були записати у Вільні», – сказав Сагакій, – «або у Бересті, де інструкція писалася. Пиши, якщо захочеш мати чисту совість перед нащадками». Сагакій, людина малодушного характеру, мовчки схилився над Гродською книгою і заскрипів пером. Інструкція була довга, доказова, підписана 500 найповажливіших членів собору. Соборних послів до короля не допустили, а інструкція, видана їм, зникла. Та не безслідно. Дійшла вона до нас з глибини віків, записана у Луцьку Гродську книгу, бо історія нічого не забуває. Окружна благословенна грамота протосинкела Никифора ієреєм і дияконам, які не прийняли унії. Никифор, великий протосинкел і екзарх патріаршого Константинопольського престолу, від усіх 4 найсвятіших патріархів посланий. Доки патріарх повалення кінцеве вчинить митрополитові Михайлові Рогозі та деяким єпископам його, яко отступникам і розорителям церкви Соборної, силою і владою Святого Духа подаємо всім благочестивим ієреям і дияконам іж наших мудрих звичаїв і догматів дотримуватись, службу Божу вершити у всій митрополії, патріархові будучи вірними, доки інші пастирі замість повалених поставлені будуть, а єпископам приймати тих, хто іде до церкви нашої, виходячи з істинних звичаїв та догматів. Таке наказуємо всім, і хай буде з вами благодать Божа. Писано у Бересті на синоді року Божого 1596, місяця жовтня,
11-го дня. Розділ 46. Отець Дам'ян. 5 грудня 1596 року луцький возний Станіслав Яшевський із шляхтичами, які його супроводжували, уткнув у Дубинську браму скаргу пана Семашка про невчинення справедливості від княжати його милості воєводи Київського з попа Острозького Дем'яна, брата Наливайкового, яко розбійника. Позов луцького старости кинув Острозького у глибоку задуму. Кілька годин блукав князь по своїх покоях, а тоді сів до столу. Покликав слугу і наказав: «Відправ листа до віленських братчиків, та хай візьме гонець надійну охорону». Слуга низько уклонився князю. А потім сталася нова подія. До Острога прибула слідча комісія від Терлецького з королівським універсалом, який вимагав видати луцькому владиці його колишнього слугу Гедройта, розбійника, зрадця і люпестя, а також повернути срібло, яке Северин Наливайко через острозького міщанина Старушича одіслав з пінських маєтностей єпископа до Острога для виготовлення мисурок і сагайдаків. Комісія зупинилася у єпископському дворі під Судною горою і одразу подалася до князя, але той її не прийняв. «Волимо бачити старосту, пана Ждана Боровицького». Затялися біля замкових воріт луцький возний та шляхтичі, які його супроводжували. Та бунтували вони недовго. Надвірні козаки, не шкодуючи нагаїв, пов'язали крикунів і кудись відправили. В Острозі їх більше не бачили. Лише через 11 днів зголодніла і обідрана комісія повернулась до Луцька і подала скаргу на Ждана Боровицького. Потерпілі писали, що острозький староста до двору свого замку як лотрів нас привів. Посторонками бити хотів, питаючи, за чим до Острога приїхали од владики Луцького. Те дихмо нас до в'язниці розно посадив, день і ніч голодом морив, а потім, яко злочинців, повезли нас на конях до замку Кременецького. У Кременці послів луцького владики як людей шляхетних відпустили. Напередодні Різдва князь Острозький запросив отця Дам'яна, Дем'яна Наливайка, до себе. Вони довго говорили про різне, а найбільше про боротьбу з уніатами. Кілька разів отець Дам'ян починав про брата, та князь уникав тої розмови. Зрештою сказав: «Маєш зникнути, велебний отче, їдь до Вільне, там на тебе чекають братчики, і не спіши вертатись, особливо коли я помру. А щоб не перехопили тебе люди Терлецького, дам тобі надійну охорону». Князь знав, що робив. Потій інакше не називав віленських братчиків, як Наливайківською ордою. Розділ 47. Протосинкіл Никифор. Лиш устиг він віддати на перепис окружну благословенну грамоту, як його заарештували і повезли до урядового замку. У присутності маршалка Протосинкіла звинуватили в шпигунстві, потверджуючи це тим, що перехоплено посланого ним гінця до Туреччини з ворожими для корони листами. Никифор тримався, як свідчать документи,
з надзвичайною гідністю. Він не вважав за потрібне навіть заперечувати. Того ж дня до урядового замку приїхав князь Острозький і переконав маршалка, що таку поважну особу, як намісник патріарха, не можна судити повітовим судом. Якщо Протосинкел звинувачується у державній зраді, то його судитиме лише сенат. Никифор сказав князю: «Я своє діло зробив і тепер нічого не боюся». Суд над отцем Никифором відклали. Князь Острозький узяв його на поруки і повіз до свого родового замку. Отець Никифор жив у князя кілька місяців. Він ревно займався справами православної церкви на Україні, писав учені трактати проти унії. Наближався весняний сейм, і король прислав гінця до Острозького, щоб князь узяв із собою і Протосинкела. Прибули вони до Варшави в кінці лютого 1597 року. На сеймі постало питання, чи вести розслідування проти Константинопольського екзарха. Уніатські єпископи виступили за розслідування. Острозький поставив умову: якщо Протосинкела судитимуть не приватно, а в присутності членів сенату, то будь ласка. Для розгляду справи вибрали кількох світських і духовних осіб. На них князь залишив отця Никифора, а сам із сенатором пішов до королівських покоїв. Він був ображений судовою справою, під час розгляду якої недруги князя хотіли очорнити і його. Коронний прокурор став викладати звинувачення, яких назбиралося багато. Протосинкел Никифор, виявилося, був не лише зрадником корони, а й порушником спокою у всьому християнському світі. А ще виявився чорнокнижником, ходив у пошані султана завдяки сестрі, яка перебувала у султанському гаремі. Звинувачення сипались, як зерно з розірваного мішка. Отець Никифор привів на Волощину татарського хана, наклав на господаря волоського турецьку данину, сіяв неспокій на Україні, намагався скинути із духовних посад митрополита і владик, щоб прийти до корони з поганським військом. Протосинкел не розумів польської мови, йому перекладали по-волоському. Він одразу відкинув звинувачення, назвав усе сказане неправдою. Та навіть коли б то була правда, його не мали права судити за справи, що діялись на чужій землі. І навпаки, він міг судити відступників, бо на те одержав грамоту патріарха. Сенатори розійшлись. Одні до кімнати, де був і князь Острозький, інші до короля. Мали всі одну думку – Протосинкел Никифор не винен. Та ось до кімнати, де зібрались сенатори, зайшов король. Встав князь Острозький і сказав, що помагав він королю при коронуванні, що сини його сидять по обидва боки короля в сенаті і тим тішать його старість. Нагадав і про заслуги предків, а недруг Замойський ловить його слуг на вільних дорогах, відбирає у них гроші, хоче збезчестити князя, нападає на духовних осіб, називаючи їх зрадниками. «Його королівська милість», – продовжував далі Острозький, – «умисно не хочемо помічати насильство, забуває присягу свою не ламати прав наших. Не хоче нас у православній вірі тримати, ламає вольності наші, підтримує відступників. Його королівська милість на старість літ зачепив мої найсвятіші почуття – совість і віру православну. Бачу смерть перед очима і нагадую королю – стережися. Наші предки присягали королям на вірність, а зате одержували від них справедливість і оборону прав своїх. У нас того нема. А отця Никифора лишаю на твою совість. Кров його на страшному суді шукати буду». Опираючись на руку одного з приятелів, князь гордо покинув королівські покої. «Треба зачекати відповіді короля», – намагалися зупинити його. «Не хочу».
Король послав за ним Радзивіла, зятя князя. Той догнав Острозького на виході з палацу. «Верніться, князю! Король відпустить Никифора!» Та Острозький, в жалю будучи, вернутись не схотів. Отця Никифора обступила королівська сторожа, але Олександр Острозький не допустив, щоб намісника патріарха погнали до в'язниці. Він, як і батько в Бресті, забрав Протосинкіла з собою, пообіцявши наступного дня доставити його на суд. Сейм закрився, так і не довівши справу отця Никифора до кінця. Так розповідають сучасники, та крутіше малюють справу судові протоколи, написані невідомими людьми. Справа отця Никифора, великого Протосинкіла патріаршого трону Константинопольського, котрася точила на сеймі вальному Варшавському в році 1597, місяця березня, 11-го дня. Звинувачували отця Никифора, що він був шпекгом цісаря турецького, листи посилав через якогось волоха до турків. Хотіли його приватно судити, та боронив воєвода Київський. Довів, що справа то не покутня, а перед королем та сенатом має проходити. Першого дня королівський прокурор сказав, що отець Никифор листи писав до турецького кесаря і через слугу княжого пересилав. Ось копія одного з 4 листів. «Я, Пафнутій, пишу до сестри своєї, же єсмо приїхали до Польщі, між драпежних вовків, між псів ляхів, котрі примушують наших християн на свою папейську віру і б'ються межи собою. Же їх коло 20 тисяч полягло. Маю на увазі, же за віру була з Наливайком битва. Їду теперішнім часом до Москви, а звідти маю волю їхати до Святої Гори і там хочу живота свого скласти». Другого листа чернець написав до матері своєї, 3-го до знайомого попа, 4-го до ченця якогось, де просить чекати, поки він із Москви повернеться. Питано волоха Яна: «От кого ті листи мав? Хто їх дав і хто до турок послав?» Той відповів: «Мене послав князь Острозький купити коней, давши пенязи і 2 бояр, а в Шаргороді урядник все забрав, тільки 2 червоних золотих лишив на страву. Листи дав мені один чернець, котрий із Моратом із-за мости поїхав до Москви. Довідався, що я до Греції їду, і дав мені 4 листи до своїх приятелів, а отець Никифор ніяких листів мені не давав». Князь Острозький показав, що отець Протосинкіл ніяких листів до Греції не слав. Ян віз листи якогось ченця, не до цісаря, а до своїх приятелів. Князь сказав королеві: «На сумління його королівської милості людину цю полишаю, не хочу невинною кров'ю його тішитись». Одразу, сльозами облившись, вийшов із сенату і поїхав з Варшави. Говорив пан гетьман Коронний Замойський довго, та більше про волоські справи, ніж про отця Никифора. Отця Протосинкіла мовлення. Отець Протосинкіл звернувся до короля та сенату на волоській мові, привітав їх від 4 патріархів, згадав, що був ректором у Падуї, і багато присутнього панства слухало його лекції. Повернувшись до Константинополя, став він Протосинкілом, що посвідчать усі християни. Ось його слова: «А що на мову на мене невинну людину зводять, то прошу дати мені товмача та прокуратора, і я невиновність свою доведу». Його до в'язниці кинули, на 2-й і 3-й день слухати не хотіли. Лише згодом король, великими проханнями усилуваний, вже не перед сенатом, а приватно наказав 3 сенаторам і 2 канцлерам
Протосинкіла вислухати. Знову волоха Яна про листи питали, а відповідь була одна. Отець Протосинкіл і князь листів тих мені не давали, вони про них і не відали. Отець Протосинкіл відповів депутатам на задані артикули. Заперечив причетність свою до справ турецьких і волоських, сказав, що в Хотині сидів і звідти втік, через кордон переходив, бо листи короля до старост покордонних забороняли послів от патріарха в корону пускати. А на керівництво собором він привілеї має, бо синоди помісні очолюють Протосинкіли. Дозвіл від короля для участі в соборі взяти не міг. Але ж князь воєвода Київський з усіма волинськими панами упевнили його, що послали з елекції Володимирської, що перед собором приходила, послами до короля пана Матея Мелінського і пана Лаврентія Древинського, двох зацних шляхтичів, з повідомленням про мій приїзд. Та й король писав, що на синод кожному православному вільно приїхати. Кажуть, що він чорнокнижник, але ж це треба довести. Протосинкіл спростував вигадки про вбивство ним якогось хлопчика в Константинополі та що нібито у нього були непристойні зв'язки із султаншею, матір'ю кесаря, відкинув свою причетність до татарських справ. Тоді король, не вдаючись до декрету, наказав отця Протосинкіла затримати, допоки достатньо вивчимо справу. А ви, правовірні християни, слухаючи те, вперто ідіть на подвиги, наслідуючи достойного пастиря свого, який замість вигод вибрав хрест. Автор перестороги про дальшу долю Протосинкіла Никифора писав: «В'язня неповинного до Мельбурка, замок у Східній Прусії, відправили, довго в підземелі тримали, аж поки не заморили постом». Розділ 48. Останнє доручення Острозького. Лучани визнавали отця Стефана Добринського своїм і після того, як уніати піддали його анафемі на Брестському соборі та повторно опечатали Чернчицьку церкву. Владика Кирило вважав, що через нього надто багато розумних розвелося у Чернчицькому монастирі, котрий, як і Жидичинський, одностайно відкинув уніатську віру. Терлецький переслідував Стефана Добринського люто, але проти нього різко настроїлися миряни. Вони вголос заявили: «Владика глумиться над нашим попом. Не дамо обидити нашого попа. Щоб мені ноги всохли, коли хоч раз піду до соборної церкви. Краще додому отця Стефана покличу». Його, проклятого собором, щодня кудись запрошували. А він щоразу не забував згадати лихим словом владику Кирила. І раптом отця Стефана не стало. Сталося це в грудні, незадовго до Різдва, а якщо точно, то нещасливого 13-го дня. Він приїхав до Луцька по першій кризі підкувати коней. Бачили люди, як вертався пізньої ночі у Чернчиці, але додому не прийшов. Кудись зник і коваль Павло, який його проводжав. Пішов поголос, що то робота владики Кирила, а коли в березні витягли із тиру труп коваля, а 7 квітня попа Стефана, брат утопленого Микола Добринський, посилаючись на зізнання селян, офіційно звинуватив Кирила Терлецького у вбивстві отця Стефана. Та суд не відбувся за відсутності доказів. А Терлецький ще й заявив, що на суд не прийде, мовляв, згідно з Литовським статутом, духовна особа не підлягає світському судові. Тарануха давно не був у Жидичині. Стах, який зустрів Тимка та Гринца, здавалося, подовшавши більше. Такий був худий. Гай-гай, час і літа беруть своє. «Чого кликав?» – спитав у Стаха Тарануха.
Отець Григорій тебе чекає. Гринц лишився із Стахом, а Тимко поспішив до архімандрита. Вони зустрілися у чорній, як називали її тепер, келії. Усе тут нагадувало отця Танаса та Карпа. Та й архімандрит говорив про речі, од яких Тарануха давно відійшов. Він мав досить хворобливий вигляд, але очі блищали молодо. «У його королівській милості досі не виходить з унією», – казав він. «Видав окружну грамоту до православного духовенства і знову переконує їх прийняти унію. Але люди тепер навчилися дещо розуміти». Вони вийшли на монастирське подвір'я, а далі за ворота і побрели зеленою Кульчинською дорогою. Зупинилися на шляху біля могили з потемнілим від дощів дерев'яним хрестом, під яким лежав отець Танас. Архімандрит перехрестився, мовчки стояв Тарануха, згадуючи дорогу йому людину. «А тепер слухай, чого я тебе кликав», – озвався отець Григорій. «Може, випадає тобі остання нагода виконати волю князя Острозького. Князь наміряється покарати Терлецького, вбивцю отця Стефана Добринського. Він збирається на сеймі порушити справу, і йому потрібні докази. От ми й повинні допомогти йому в цьому». Вони стояли біля могили отця Танаса, поки на дзвіниці монастирської церкви не вдарили у дзвони, оповіщаючи до вечірньої молитви. У ніч з 20 на 21 серпня 1597 року, із середи на четвер, десь опівночі на Жидичинський монастир було зроблено наскок з великим оршаком збройного люду кінного, як записав наступного дня в актовій книзі брат Жидичинського архімандрита Федір Балабан. Жовніри Семашка та збірний люд Терлецького, а їх виявилося кількасот чоловік, проломили у кількох місцях огорожу монастиря, збили обоє воріт і з великим окриком та густим стрілянням вдерлися до архімандричого дому. «Він у тому помешканні, що на кладовищі!» – крикнув якийсь жовнір. Перескочивши вибалок, нападники почали виламувати двері та бити вікна цвинтарного будинку нареченого архімандрита. Та надамо слово архімандриту. Почувши таке стріляння і не відаючи, що то могло бути, ми в тили тихо єсми вийшли. Я з гостями був, котрі у мене ночували. Пан Ян, Войт Луцький, пан Матфій Лавриновський, пан Павло Ленковський. Нападники побачили, що ми із цвинтаря до церкви головної побігли, і закричали: «Он Балабан! Бий його! Бий!» Ми пруткіше в церкву муровану Святого Миколая відходити мусили, але доки зачинилися там, мене з пулгака в ліву ногу нижче коліна підстрелили, а Григорія Ступницького, слугу мого, в руку праву також з пулгака попали. Кам'яна Жидичинська церква нагадувала фортецю, навіть вхідні двері були оковані. Архімандрит, завчасно попереджений, на рештуваннях під куполом призапасив чимало харчу та різної зброї. Наказав і слугам, до яких довіру мав, на випадок нападу до церкви відходити. Збіглося їх десятків зо два. Металеві двері церкви з гуркотом зачинилися, а з-під купола по нападниках ударили гаківниці. «Потім», – свідчив Федір Балабан, – «церкву, де ми зачинилися, вони штурмували, з пулгаків стріляли, купол на церкві бляхою покритий і дзвіницю попсували. Монахи ж сиділи по своїх келіях, навіть свічок не палили, доки і ранок настав». У досвіта до церкви пробрався Стах, кинув у просвіт дзвіниці грудку із запискою, але його помітили і мало не вбили. Нападники пробували вибити церковні двері тараном, далі ковальськими начиннями. Але без успіху, по них стріляли.
23 серпня 1597 року на третій день облоги до монастирської церкви прибув гродський писар із 2 возними і від імені луцького старости став вимагати добровільної здачі монастиря. «А кгди не схочеш по добрій волі зійти», – погрожував посол, – «пан староста накаже зо 2 бочки пороху під церкву підкопати і вас підірвати». Отець Григорій відповів згори, подається дослівно: «Монастиря я не поступував і не поступую, а моцно боронити буду за правом своїм, гвалтовно на церкву загнаний і обложений. Буду терпіти, доки Бог Всемогутній наді мною змилується. З монастиря не піду, бо от людей відомість маю, же на мене засаду у гаю жидичинському шпекти стежуть, аби м'я горло перерізати». Посли старости кинулися до монахів, що збилися під келіями чорною грудкою. Писар знову завів мову проти отця Григорія, яко чоловіка світського, виклятого і анафемі підданого. Але ченці мовчали, вороже поглядаючи на послів та нападників, які обклали церкву. Потім з гурту вийшло 2 крилошан – ченці Михайло та Іован, і віддали церковні ключі послам. Ще й казали про отця Григорія, що він свавільно і розпутно у святій обителі мешкав, а тепер сидить під церковною банею, і людей з ним служилих чоловік 20 із стрільбою, живності там достатньо, і посторонки є, щоб спуститися вниз. А більшість добра церковного архімандрит до брата свого Федора Балабана у маєток Хорохоріна відправив. Михайло та Іоанн самі відчинили церкву. П'яне юрмище заповнило Божу обитель, поранило церковного сторожа Герасима Цегольникова і заходилося збивати замки з комор і склепів підземелля. Далі нападники увірвалися до вівтаря та в ризницю. Все зґвалтовано побрали, пограбували. Забрали навіть книги та церковні обладунки і все вивезли у Ківерці, Вишнев і Красне, а потім продали в Луцьку. Всього на 6190 польських злотих. Але обложених нападники узяти не змогли. Ті сиділи під церковними куполами і стріляли по кожному, хто з'являвся на подвір'ї Божого храму. Михайла та Іована, які вернулися до келій, чернечий гурт не прийняв. Нападники й не помітили, як до монастиря прискочили селяни Єжидичина, Кульчина та прилеглих хуторів Сидів, очолювані 2 козаками. «Бий христопродавців!» Слуги Терлецького та старостинські жовніри кинулися за ворота, але далеко від монастиря не відходили. «Того, котрий привів селян, я знаю», – сказав хтось з нападників. «Зацний пан, а з мужиками». «Та це ж той шляхтич, який у горбатого Сагакія живе», – впізнав Тимка ще один. Осаджені на посторонках опускалися з-під церковних бань. Стах привів отцю Григорію та його гостям осідланих коней. «Сам Бог тебе послав, козаче!» Архімандрит по-мирському потиснув руку Таранусі. «І вам, панство, мій уклін та дяка. Тепер звернемося до мого брата, щоби поміг монастир відбити, твердь нашу православну». Отець Григорій виявився господарем своїх слів. Після звільнення отця Григорія Тарануха взявся за доручення князя Острозького. Із шляхтичем Миколою Добринським, братом утопленого попа, він провів разом цілий вечір. А наступного дня десь поділися 2 з обслуги соборного храму – дяк Дем'ян та прислужник Клим Сила. Їх відсутність помітили, та не надали тому значення. А дарма, бо дяк Дем'ян, захищаючись від звинувачень Миколи Добринського, назвав справжніх убивць отця Стефана. В одному з польських джерел збереглося свідчення дяка Дем'яна.
Владика Луцький давно був лихий на чернчицького попа. Забороняв ходити до нього пастві, приймати святі тайни, а мене часто посилав до монастиря, щоби я описував, хто до нього заходить. Минулого року, в грудні, на День Святого Миколи, владика приїхав пізно ніччю до Луцька, але звідки – не знаю. Була то п'ятниця. Наступного дня донесли владиці, що піп Чернчський в Луцьку. Владика послав мене і хлопця Мартина, щоби смо того попа вигляділи. Знайшли ми його швидко, бо він зайшов на той час до коваля. Проте дали смо вістку владиці. Той вислав одразу свого кухаря Войтіха, Василя Коростеля, Угра Вижкгу. Ми з Мартином ішли позаду. Догнали попа з ковалем коло церкви Воскресіння та й говоримо, щоби йшов він до владики. Була 1 година ночі. Піп був п'яний і не хотів іти. Кухар, Коростель і Вижкга взяли п'яного попа і повели його берегом Глущця мимо двору князя Острозького на гору до замку. В замку віддали вони попа Терлецькому і лишились в кімнаті владики. Нас туди не пустили, тільки наказали мовчати. Кімнату замкнули, що там діялось, не знаю. А наступного дня пішло між народом, що піп загинув. Коли отім донесли владиці, він сказав: «То прокляцтво берестейське і молитви його побили». А потім додав: «Ах, тимні, ах, тимні! Люди скажуть, же владика попа втопив». Тепер Тарануха знав, кого брати. До підвалу Крупівського фільварку, де давав показання дяк Дем'ян, пробрався надвірний козак. «До вас, пане, якась дівчина прибігла. Дуже просить вийти». Тарануха здивувався, але подався сходами. «Ой, Тимко!» – кинулася до нього Мелешка. «Не ходи на виселок, тебе гайдуки владики хапати хочуть». Обставини загострювались. Того вечора Тарануха з десятком надвірних козаків помчали до Луцька. Із замку загадково зникли ще 3 слуг єпископа – кухар Войтіх, Василь Коростель та Угр Вижкга. Лише в Крупі, коли пов'язаних бранців прикривали на возі рогожаним плетивом, Тарануха упізнав 2. Це він їх стукнув лобами, коли визволяв Мелешку. А патлатий Вижкга накидав йому мішок на голову під час нападу на пристані. «О, давні знайомі! Ми таки побачились!» Пізньої ночі просторий селянський віз, оточений надвірними козаками, прибув до Дубна. Їм одразу відкрили ворота та опустили фортечний міст. Добиралися з осторогою. Тепер по дорогах після королівського універсалу на козака всюди чигала небезпека. Знищували їх, де збиралося 5-6 чоловік. З вогнем гралася шляхта. Віз зупинився неподалік лівої вежі, з якої колись поклялася вискочити в ікву княжна Острозька. Бранців розв'язали і кинули до кам'яного мішка в підземелля фортеці. А вранці місто залишили 2 вершники із примотузованими до сідел тугими саквами. Один кремезний, статний, а другий – дівчина. Вони погнали коней кудись на схід і скоро розтанули у лісовій далечині. Розділ 49. Епілог. Пройде багато століть, а її так і називатимуть – Таранова могила. Самотинно стоїть вона у степу, відкрита усім вітрам, тільки величиною переважає інші, що імліють на обрії. На вершині могили незугарна жердяна споруда спаліччя, а вгорі на її помості, куди веде ненадійна драбина, жмут бур'яну у непридатному для вжитку щербатому казані. Безкрайній ранковий степ по-особливому принадний і тихий. Високе літнє небо над безміром світу. Тільки но визиркнуло сонце,
і кожна билинка заграла усіма барвами, вітаючи новий день. Та старому Таранусі не до споглядання. Він саме готував немудрий козачий сніданок. Напарник теж уже немолодий козак розгнуздував біля могили коня. «Знову Саламаха, Ростераха та Юшка Тетеря», – сказав Тарануха. «Коли уже домашньої страви звідаємо, Миколо?» Старий козак звично вимішував саламаху, час від часу доливаючи у казан холодної джерельної води. Згадалася мила Волинь. На його очах підступом і зрадою запровадили на Україні унію, яка стільки горя завдала людям. А скільки ще завдасть? І за життя, і після смерті старого князя Острозького протидія унії не вщухла. Було все. І замах на Іпатія Потія, який після Рогози став київським митрополитом, і розправа над запеклим полоцьким владикою Іосафатом Кунцевичем. Паства, доведена до відчаю його жорстокостями, порубала ненависного уніата сокирами та й викинула у Двіну. Уже понад 2 десятиліття точиться невпинна сеймова боротьба з унією, зростає опір козацтва, яке все владніше стає на ноги. Уже і Сагайдачний з усім низовим лицарством улився до Київського братства. Тарануха задоволено покректував: «Слава Богу, дожив таки він до торжества православ'я». І Єрусалимський патріарх Феофан, їдучи позаторік з Москви, зупинився на Великий піст у Києві і одурив хитромудрих єзуїтів та шляхетського короля. За кілька місяців потаємно, ночами, у різних кінцях України висвятив він православних владик на усі 6 єпархій. Патріарх міг би пишатися, що у тому велику допомогу подали йому він, Тарануха, Старе Луб'я, та Микола, колишній Устин-годованець. Старий Тиміш окинув теплим поглядом Миколу, який усе ще вовтузився біля коня. Таки дав йому науку, і немалу. Після козацької школи на Січі скінчив хлопець ще Київський колегіум, той, що на Подолі. Гай-гай, хіба запам'ятаєш усе? Скільки весен оцвіло на землі? За довгий свій вік громив Тарануха ляха і бусурмена з Кішкою і Сагайдачним, з Дорошенком і Павлюком. Минулої осені бився у 20-тисячному загоні гетьмана Жмайла із шляхтою Конецпольського біля Круківського озера під Табурищем. Влаштували жовнірам та рейтарам засідку. Немало потонуло їх у річці, яку так і прозвали козаки – Конотопка. Але за довгі роки зазнав він багато невдач. Та останнім часом звідав і радість перемог. Повеселішало, бо вже почали шляхту бити повсюдно. Усе владніше виступають люди проти проклятої унії. Тепер і помирати не страшно. Та й зміна є. Бач, яким красеним став Микола. Біля його родинного гнізда грівся душею, коли знову лишився сам. «Не пам'ятаєш, Миколо, коли до Києва приїжджав Феофан?» – спитав Тарануха. «Позаторік чи раніше?» Та враз насторожився, облишив дерев'яну ложку. Почув, у степу загрозливо наростав тупіт кінських копит. Тарануха різко обернувся. «Так і є. Он вони, за байраками, як мурашва у високих травах. Орда!» «Скачи, Миколко, з обома кіньми!» – крикнув старий Тарануха. «Вони вже обходять! Та чи повторювати тобі, скорше скачи!» Козак заскімлив ніби від тяжкого болю, а тоді рвонув повіддя і помчав навскіз, бо ординці уже перекривали відступ. Тарануха того не помічав, він спокійно кресав, щоб добути вогню для багаття. Оточуючи віялом сторожову могилу, бусурмени дивувалися козакові. Йому наче і не до них, знай собі, креше та дмухає. А коли перші нападники сипонули до кособокої жердяної споруди на вершині могили, густий дим потягнувся у ранкове небо. «Брешеш, враже плем'я, горить!»
глянув на Миколу, таки вислизнув з облоги. Потім окинув поглядом бусурменів, що лізли до надмогильної вежі. Тарануха приклався до яничарки і пальнув у гущу ординців. Тоді поцілував вичовгане ложе рушниці, поклав її на палаючий казан і з оголеною шаблею скочив униз із жердяної могильної споруди. Вони хотіли взяти його живим, але знали – козаки живими не здаються. «Це вам за себе, а це ось ще раз за себе, а сини добавлять», – не підпускав до хисткої вежі ординців. Уже притиснутий до дерев'яного поруччя, він помітив, як над далекою сусідньою могилою біля Чорного лісу теж завалував у небо дим. Пройде година-дві і вдарить на сполох усе покордоння. «Послав Господь померти по-козацькому!» Це були останні слова Таранухи. У чистому ранковому небі звихрювалися дими, мовби закликаючи народ до зброї. Луцьк, Кіровоград, 1979-83 роки.